Жуль Верн 80 днів навколо світу Розділ перший, де укладається взаємна угода, згідно з якою паспорту наймається на службу до Філеаса Фога. У будинку номер 7 на Севіль Роу барлінгтон Гарденс у тому самому, де 1814 року помер Шередан, у 1872 році мешкав Філеас Фог, есквайр. Хоча ця людина всіляко намагалася не привертати до себе увагу, його вважали великим оригіналом і найпомітнішим членом лондонського реформ-клубу. Відтак одного з найвидатніших ораторів, що своїм талантом прославляли Англію. Змінив той самий Філеас Фог, людина загадкова, про яку знали лише те, що він належав до англійського вищого світу, був чудово вихований і гарний вроду. Подейкували, що він скидався на Байрона, однак лише обличчям, обидві ноги в нього були здорові, але то був Байрон із вусами і бакенбардами, Байрон безпристрасний, котрий міг би прожити не старіючи тисячу років. Філеас Фог, без сумніву, був англійцем, проте цілком, ймовірно, не був уродженцем Лондона. Його ніколи не бачили на біржі чи в банку у жодній з контор Ситі. Лондонські причали й доки ніколи не приймали корабля, що належав би судновласникові Філеасові Фогу. Ім'я цього джентльмена не зазначалося в списках ніякого урядового комітету. Навіть згадки про нього не було ні в колегії адвокатів, ні корпораціях юристів темпля, Лінкольна чи Грея. Він ніколи не виступав ані в канцелярському суді, ані в суді королівської лави, ані в шаховій палаті, ані в церковному суді. Він не був промисловцем, негоціантом, купцем чи землевласником. Він не мав стосунку до Британського королівського товариства, Лондонського інституту, Інституту прикладного мистецтва. Інституту Рассела, Інституту західних літератур, інституту права, ні, нарешті до Інституту наук і мистецтв, що перебувають під високим покровительством її величності королеви. Не належав він також до жодного з численних товариств, які набули поширення в столиці Англії, від музичного до ентомологічного товариства, заснованого переважно з метою винищення комах шкідників. Філеас Фок був лише членом реформ клубу. На запитання цікавих, як цей загадковий джентльмен увійшов до такої поважної асоціації, слід відповісти, його обрали за рекомендацією братів берінгів, у яких йому було відкрито поточний рахунок. Той факт, що його чеки справно і вчасно сплачувалися, додавав йому ваги в суспільстві. Чи був Філеас Фок багатієм? безсумнівно. Та як він нажив свої статки. На це питання не могли відповісти навіть найобізнаніші люди, а містер Фок був останнім, до кого доречно звертатися по такій відомості. Він не був марнотратом, але й скупим його не назвеш, адже для здійснення якоїсь шляхетної чи корисної справи він мовчки і зазвичай анонімно надавав допомогу. Словом, важко навіть уявити менш товариську людину він говорив рівно стільки, скільки було потрібно. І ця мовчазність лише додавала таємничості його персоні. Тим часом його життя було у всіх на очах, однак він із такою математичною точністю день у день робив те саме, що незадоволена уява мимоволі шукала собі поживи поза межами цього видимого життя. Чи подорожував він? Цілком можливо, бо ніхто краще за нього не знався на мапі земної кулі. Не було такого пункту, навіть дуже віддаленого, про якого він не мав би найточніших відомостей. Не раз, за допомогою кількох коротких, але зрозумілих зауважень, йому вдавалося припинити нескінченні суперечки, що точилися в клубі стосовно зниклих мандрівників. Він називав найімовірніший результат справи, і подальший розвиток подій незмінно підтверджував його припущення, ніби Філіас Фог мав дар Ясновиця. Здавалося, ця людина встигла побувати всюди, принаймні подумки. Проте було достеменно відомо, що він уже багато років не полишав Лондона. Ті, хто мав честь знати його ближче, стверджували, що його можна зустріти тільки по дорозі з будинку до клубу або назад, і ніде більше. У клубі Філеас Фок лише читав газети і грав у віст. Він часто вигравав у цій мовчазній грі, що вельми пасувала його натурі. Утім, виграш ніколи не осідав у його гаманці, а становив леву в частку благодійних пожертв. Слід зауважити, що містер Фок взагалі грав не заради виграшу. Гра для нього була змаганням, боротьбою з певними труднощами, але боротьбою, що не потребує ані руху, ані зміни місця, а тому не вельми стомливою, і це цілком відповідало його натурі. Наскільки відомо, Філеас Фок був неодружений і не мав дітей що трапляється навіть із найповажнішими людьми і не мав ані рідних, ані друзів, що воістину буває рідко. Він жив самітником у своєму будинку на Севіль-Роу, куди ніхто не навідувався, його особисте життя ніколи не було предметом обговорення. Прислужувала йому лише одна людина снідав і обідав він у клубі в суворо визначений час завжди в тій самій залі і за тим самим столиком. Не пригощаючи своїх партнерів по грі і не запрошуючи нікого зі сторонніх. Точно о півночі він повертався додому, ніколи не заночовував у розкішних комфортабельних кімнатах, які з цією метою реформ клуб надає своїм членам. Години з десять на добу він проводив у будинку або в ліжку, або за туалетом. Якщо вже Філеас Фок прогулювався, то незмінно міряв своїми рівними кроками приймальну залу клубу вистеленому мозаїчним паркетом або ходив круглою галереєю, увінченою куполом із блакитного скла, що тримається на двадцяти іонічних колонах із червоного порфіру. Кухні, комори, буфети, рибні коші, молочні клуби забезпечували його найкращою провізією. Клубні лакеї, мовчазні, пафосні постаті в чорних фраках і черевиках на повстяній підошві. Прислужували йому, подаючи страви у вишуканому порцеляновому посуді. Стіл був накритий чудовим саксонським полотном, сервірований старовинним кришталем, призначеним для шері, портвейну чи кларету, настояного на кориці, на гвоздиці, і нарешті до столу подавали лід, гордість клубу, що надавав цим напоям приємної свіжості. Його з величезними витратами доставляли до Лондона просто з американських озер. Якщо людину, яка веде такий спосіб життя називають диваком, то варто визнати, що дивацтво річ доволі приємна. Будинок на севілі Роу не назвеш розкішним, але з поміж інших він вирізнявся комфортабельністю. До того ж, за незмінних звичок хазяїна, обов'язки прислуги були зовсім нескладні. Однак Філеас Фок вимагав від свого єдиного слуги виняткової точності й акуратності. Саме того дня, 2 жовтня, він звільнив свого слугу Джемса Форстера, який завинив у тому, що приніс своєму хазяїнові воду для гоління нагріту до 84 градусів за Фаренгейтом замість 86. і тепер він чекав на нового слугу, який мав з'явитися між 11 і пів на 12 ранку. Філеас Фок сидів у кріслі, звівши п'ятий, ніби солдат на параді. Він сперся руками на коліна, виструнчився, підвів голову і стежив за рухом стрілки годинника на каміні, що одночасно показував години, хвилини, секунди, день тижня, число, місяць і рік. Рівно пів на дванадцяту містер Фок, за звичкою, повинен був вийти з будинку і вирушити до реформ клубу. Цієї ж хвилини пролунав стукіт у двері маленької вітальні, де перебував Філеас Фок. З'явився звільнений Джемс Фостер. Новий слуга, доповів він. У кімнату з поклоном увійшов молодий чоловік років тридцяти. Ви француз і вас звуть Джоном? запитав Філеас Фок. Жан, з вашого дозволу, відповів новоприбулий. Жан паспорту. Цим прізвиськом охрестили мене давно. І воно доводить, що я здатен викрутитися з будь-якої халепи. Я вважаю себе чесною людиною, пане, але, щиро кажучи, змінив чимало професій. Я був мандрівним співаком, наїзником у цирку, вольтежував і танцював на дроті, потім, аби краще застосувати свої вміння, став викладачем гімнастики і, нарешті, був старшим пожежним у Парижі. До мого послужного списку внесено кілька великих пожеж. Та ось уже п'ять років, як я полишив Францію, і, щоб пізнати принади домашнього життя, служу в Англії лакеєм. Залишившись без місця і довідавшись, що містер Філеас Фог – найакуратніша людина і найвідоміший сидень у Сполученому Королівстві, я прийшов сюди з надією зажити в спокої і забути про те, що я збусь паспорту. Ви мені підходите паспорту, відповів джентльмен. Мені вас рекомендували і в мене про вас гарні відгуки, чи відомі вам мої умови? Так, пане. Гаразд, котра година на вашому годиннику. Одинадцята година двадцять дві хвилини, відповів паспорту, витягаючи з глибокої жилетної кишені великого срібного годинника. Ваш відстає, зауважив містер Фок. Даруйте, пане, але це неможливо. Він відстає на чотири хвилини. Але це не має значення достатньо встановити розбіжність. Отже, з цієї миті, тобто з одинадцятої години 29 хвилин ранку середи, 2 жовтня 1872 року, ви в мене на службі. Промовивши це, Фок підвівся, взяв лівою рукою капелюха, звичним рухом надягнув його на голову і вийшов із кімнати. Не додавши жодного слова. Паспорту чув, як гримнули зовнішні двері. Це вийшов його новий хазяїн. Потім вони гримнули ще раз Це пішов його попередник Джемс Форстер. Паспорту залишився сам у будинку на Севіль Роу. Розділ Другий У якому паспорту переконується, що нарешті знайшов свій ідеал. Слово честі! промовив трохи стропілий паспорту. Таких живчиків, як мій новий хазяїн, я зустрічав лише в Мадам Тюсо. Тут доречно пояснити, що живчики Мадам Тюсо це воскові фігури, досить популярні в Лондоні, яким, далебі, бракує лише дару мовлення, щоб вважатися живими. За кілька хвилин розмови з Філіосом Фогом. Паспорту встиг побіжно, проте пильно роздивитися свого майбутнього хазяїна. То був чоловік років сорока, високий на зріст, з гарним шляхетним обличчям, прикрашеним білявими вусами і бакенбардами, на чолі жодної зморшки, колір обличчя матовий, зуби бездоганні. Його зовнішність навіть не псувала певна огрядність. Здавалося, він досконало володів тим, що фізіономіста називали «спокоєм у русі, особливістю властивою людям, які діють, а не базікають. Незворушний, флегматичний, з ясним, безпристрасним поглядом він був уособленням типу холоднокровного англійця, таких людей нерідко зустрічаєш у Сполученому Королівстві, і Анжеліка Кауфман блискавично, хоча й трохи академічно. Відтворює їх на своїх малюнках. За будь-яких життєвих обставин така людина незмінно залишається врівноваженою, всі частини її тіла правильно припасовані, настільки ж точно вивірені, як хронометр фірми Лерой або Ерншоу. І справді, Фок був уособленням точності, що можна було визначити за його руками й ногами, адже в людини, як і у тварини, Кінцівка є кращими виразниками її пристрастей. Філеас Фог належав до числа тих математично точних людей, які ніколи не поспішають, завжди і всюди встигають вчасно, заощаджуючи при цьому кожний рух. Він ніколи не ступив зайвого кроку і завжди йшов найкоротшим шляхом. Не дозволяючи собі роздиратися на всі біч, він не робив жодного непотрібного жесту його ніколи не бачили збудженим чи пригніченим. Його можна вважати найнеквапливішою і водночас найакуратнішою людиною в світі. Зрозуміло, що така людина жила самотньо, і, якщо можна так висловитися, поза суспільними зв'язками. Він знав, що в житті хоч-не-хоч хоч доводиться, як то кажуть, тертися поміж людей, а поза як терця сповільнює рух, він тримався осторонь від усіх. Щодо Жана на прізвисько паспорту. Справжнього парижанина аж до кінчиків волосся, то він уже п'ять років жив в Англії на посаді слуги і марно шукав собі в Лондоні хазяїна, до якого міг би звикнути. Паспарту не був схожий на жодного з тих фронтенів або маскарілів із самовпевненим і холодним поглядом, які ходять із задертими носами і розправленими плечима та поводяться як безсоромні нахаби. Ні. Паспарту був добрий молодий чоловік, з привітним обличчям і повними губами, завжди готовими щось скуштувати або когось поцілувати, лагідний, послужливий і з симпатичною округлою головою, яку хотілося б бачити на плечах друга. У нього були блакитні очі, рум'яні щоки, такі пухкі, що він мав змогу милуватися власними вилицями. Високий назріст, широкі груди і потужна мускулатура, він вирізнявся Геркулесовою силою, яку ще змалку розвинув постійними вправами. Його темне волосся завжди було скуйовджене. Якщо античні скульптори знали 18 способів укладати волосся мінерви, то паспорту знав лише один спосіб упорядкувати свою чуприну два-три змахи гребінцем, і зачіска готова. Заздалегідь прогнозувати, чи уживеться цей моторний парубійко з філасом фогом, не дозволяла елементарна розсудливість, чи стане паспарту тим бездоганно акуратним слугою, якого потребував його хазяїн? Дати відповідь, напевне, можна буде лише згодом. Паспарту, провівши, як відомо, досить брухливу молодість, тепер жадав спокою. Наслухавшись про англійську методичність і безпристрасність, що увійшла в приказку англійських джентльменів, він вирушив пошукати щастя в Англії. Але дотепер доля йому не усміхалася. Він змінив із десяток місць, однак ніде довго не затримувався. Усюди хазяї були норовливі, погано ставились, шукали пригод або часто переїжджали з місця на місце. Це не задовольняло паспорту. Його останній хазяїн, член парламенту, молодий лорд Лонгсферії, після ночей, проведений в устричних залах Гаймаркета, досить часто повертався додому на плечах полісменів. Паспорту, прагнучи насамперед зберегти повагу до свого хазяїна, ризикнув зробити йому кілька шанобливих зауважень, які були прийняті з осудом, і паспорту покинув його. Тим часом до нього дійшли чутки, що Філеас Фог Есквайр шукає слугу. Він розвідав про цього джентльмена людина, що веде такий розмірений спосіб життя, завжди ночує вдома, не подорожує, ніколи не залишає будинку навіть на добу, сто відсотково підходила паспорту. Він вирушив до Філеаса Фога і влаштувався на службу за вже відомих читачеві обставин. Отже, годинник пробив пів на дванадцяту. Паспорту був сам у будинку на севіль Роу. Він одразу ж узявся оглядати нове житло і обдивився його всюди, від горища до підвалу. Йому сподобався цей чистий, добре влаштований, пристойний, суворий пуританський будинок. Він скидався на равликову черепашку, але на черепашку, що освітлюється і опалюється газом. На третьому поверсі паспорту легко знайшов відведену йому кімнату. Вона цілком його задовольнила. За допомогою електричних дзвінків і переговірних трубок вона була сполучена з кімнатами другого і першого поверхів. На каміні стояв електричний годинник, з'єднаний з годинником у спальні Фога. і обидва маятники вдаряли одночасно, аж до секунди. Це саме про мене, це саме про мене, повторював паспорту. У своїй кімнаті над годинником він помітив пришпилений до стіни аркуш паперу. Це був розклад його щоденних обов'язків. Паспорту прочитав його. Тут було докладно зазначено все, чого вимагали від слуги з восьмої ранку, коли прокидався Філеас Фог. І до пів на дванадцяту, коли він виходив із будинку і вирушав снідати до реформ клубу. Чай з підсмаженим хлібом о восьмій годині 23 хвилини. Вода для гоління о 9 годині 37 хвилин, за двадцять хвилин десята зачіска і так далі. І далі, з пів на дванадцяту ранку до півночі, пори, коли пунктуальний джентльмен лягав, усе було розписано, передбачено, впорядковано. Паспорту із задоволенням перечитав цей розклад і став зазубрювати його на пам'ять. Щодо гардеробу джентльмена, то він був прекрасно дібраний і утримувався в чудовому стані. Кожна пара штанів, фрак чи жилет мали порядковий номер, зазначений у вхідному або вихідному реєстрі, із вказівкою дати, коли залежно від сезону їх належало вдягати. Так само зразково утримувалося і взуття. Словом, цей будинок на Севіль Роу. Храм безладу за часів знаного, але не путящого Шередана тепер був комфортабельно обставлений і свідчив про статок. У будинку не було бібліотеки і книг, бо містер Фог не мав у них потреби. Реформ клуб надавав у розпорядження своїх членів дві бібліотеки в одній були книжки з красного письменства, в іншій з питань права й політики. У спальні Філеаса Фога. Стояла середньої величини вогнетривка шафа, що чудово захищала цінності, які в ній зберігалися, від пожежі та злодіїв. У будинку не тримали зброї ні мисливської, ні військової, що було свідченням мирного способу життя хазяїна. Роздивившись до найдрібніших подробиць своє нове житло, паспорту потер руки, розплився у широкій усмішці і радісно мовив Це мені до вподоби. Це саме про мене. Ми чудово поладнаємо з містером Фогом. Який сидень. Справжнє втілення точності. Не людина, а машина. То що ж, я не проти служити машині. Розділ третій. У якому зав'язується бесіда, що може дорого коштувати Філеасові Фогу. Філеас Фог вийшов зі свого будинку на севіль Роу о пів на дванадцяту. І, відлічивши 575 кроків правою ногою і 576 лівою, дістався реформ клубу. Цей величний будинок у Пелмал коштував не менше трьох мільйонів. Філеас Фок попрямував просто до їдальні, всі дев'ять вікон якої виходили в прекрасний сад. Осінь уже позолотила його дерева. Він зайняв своє звичне місце за столиком, на якому вже стояв його прибор. Сніданок складався із закусок, відвареної риби, приправленої чудовим соусом рідінг, розбіфа з кров'ю з грибною підливою, пирога з ревеном і агрусом та шматка честерського сиру. Все це запив кількома чашками чудового чаю, вирощеного спеціально на замовлення реформ клубу. О 12.47 Наш джентльмен пройшов до великого салону, розкішної кімнати, обвішаної картинами в дорогих рамах. Там слуга подав йому свіжий номер газети Таймс, і Філас Фок старанно розрізав його аркуші, виявивши при цьому вправність, що свідчить про давню звичку до такої доволі складної операції. За цією газетою Фок провів час до 3 години 45 хвилин. Вивчення стандарта тривало до обіду. Обід був подібний до сніданку і відрізнявся від нього лише королівським британським соусом на додачу. О 20 хвилин по шостій наш джентльмен повернувся до великого салону і поринув у читання Морнінг Кронікл. За півгодини в залі з'явилося кілька членів реформ клубу і підійшли до розпаленого каміна. То були партнери містера Фога, такі самі затяті гравці у віст інженер Ендрю Стюарт, банкіри Джон Селіван і Семюал Фалентин, бровар Томас Фленаган. І готьє Ральф, один із адміністраторів англійського банку. Всі люди заможні й шановані навіть у цьому клубі, серед членів якого трапляються промислові і фінансові тузи. Ну, Ральфа, як справи з крадіжкою? запитав Томас Фленаган. Що ж, банкові, очевидно, доведеться попрощатися зі своїми грішми, зауважив Ендрю Стюарт. А я сподіваюся, що ми все таки впіймаємо злодія, заперечив готьє Ральф. Ми послали спритних поліцейських агентів в Америку і Європу в усі найголовніші портові міста, так що цьому панові важко буде вислизнути. То виходить, прикмети злодія відомі? запитав Ендрю Стюарт. Почнімо з того, що це не злодій, серйозно відповів Готьєр Альф. Як молодчик, що поцупив 55 тисяч фунтів стерлінгів банківськими білетами на злодій? Ні, повторив Готьєр Альф. То це ділок? Запитав Джон Селіван, Морнінг Кронікл запевняє, що це джентльмен. Ці слова належали Філеасові Фогу, голова якого вигулькнула за стосу навалених газет. Він привітався зі своїми партнерами ті, у свою чергу, привітали його. Подія, про яку йшлося і яку з таким захопленням обсмоктували всі газети Сполученого Королівства, трапилася три дні тому. 29 вересня пачку банківських білетів на величезну суму, 55 тисяч фунтів стерлінгів – викрали з конторки головного касира англійського банку. На здивовані запитання, як могла статися ця крадіжка, помічник банківського управителя Готія Ральф обмежувався такою відповіддю: Тієї миті касир вносив до списку надходжень три шилінги і шість пенців. Завсім не встежеш». Щоб обставини цієї справи стали зрозумілішими слухачеві, доречно пояснити, що чудова установа з назвою англійський банк ревно оберігає чесне ім'я своїх клієнтів, і тому немає ні охорони, ні навіть град. Золото, срібло, банкноти всюди лежать відкрито і надані так би мовити, на милість першого ліпшого зайди. Хіба припустимо сумніватися в чесності своїх відвідувачів? Один із пильних спостережників англійських темпераментів оповідав навіть про такий випадок якось в одній із зал банку його зацікавив золотий зливок за важке 7 чи 8 фунтів, що лежав на конторці. Він узяв його, оглянув і передав сусідові. Той іншому, так що зливок, переходячи з рук у руки, зник у глибині темного коридору і повернувся на своє місце лише за півгодини. Причому касир навіть не підвів голови. Але 29 вересня все було інакше пачка банківських білетів не повернулася на своє місце, і коли чудовий годинник, що висів у відділі чекових операцій, пробив п'яту годину, час закінчення роботи, англійському банкові нічого не залишалося, як внести ці 55 тисяч фунтів стерлінгів у графу збитків. Після встановлення факту крадіжки у найбільші порти Ліверпуль, Глазго, Гавр, Суець, Брензині, йорк та інші розіслали детективів, дібраних із лав найспритніших агентів відділу розшуку. В разі успіху їм було обіцяно премію у 2000 тисячі фунтів стерлінгів і ще 5% від знайденої суми. Детективам доручили ретельно стежити за всіма новоприбулими і від'їжджими мандрівниками. Як стверджувала газета Morning Chronicle, можна припустити, що особа, яка вчинила крадіжку, не входила до жодної злочинницької ватаги Англії. Того дня, 29 вересня, багато свідків бачили, як добре вдягнений, поважний на вигляд джентльмен із чудовими манерами походжав у залі виплат, де скоїлася крадіжка. Слідчим пощастило досить точно встановити прикмети цього пана. І їх негайно ж розіслали всім детективам Сполученого Королівства і континенту. Деякі проникливі розуми, зокрема Госья Ральф, мали тверде переконання, що він не вислузнути. Легко уявити, що ця подія була в центрі уваги Лондона і всієї Англії. Про неї гаряче сперечалися, обговорювали можливий успіх або невдачу дій столичної поліції. Не дивно, що й серед членів реформ клубу точилися подібні розмови. Тим паче, що один зі співрозмовників був помічником банківського управителя. Високоповажний готьєра Альф і на йоту не сумнівався в позитивних результатах пошуків, вважаючи, що призначена премія неабияк стимулюватиме запопадливість і кмітливість агентів. Однак його колега Ендрю Стюарт категорично не поділяв цієї впевненості. Суперечка тривала і за картярським столом. Стюарт сидів проти Фленагана, Фалентин проти Філеаса Фога. Під час гри партнери не розмовляли, але між роберами бесіда поновлювалася з дедалі більшим запалом. Я переконаний, сказав Ендрю Стюарт, що всі шанси на боці злодія спретний парубок, що й казати. Оце вже зась, відповів Ральф. Немає жодної країни, де він би міг сховатися. Це як? Куди ж йому, по-вашому, податися? Не знаю, відповів Ендрю Стюарт, але в усякому разі світ великий. Колись був великий, упівголосу зауважив Філеас Фок. Зніміть, додав він, простягаючи колоду Томасові Фленагану. На час робера суперечка вщухла, але незабаром Ендрю Стюарт поновив її. Що значить колись? запитав він. Чи, може, земля зменшилася? Безперечно, відповів Готьє Ральф, я згоден із містером Фогом. Земля зменшилася, якщо тепер її можна об'їхати в десятеро швидше, ніж сто років тому, а це в даному випадку пришвидшить пошуки. І полегшить утечу злодієві. Містере Стюарт, ваш хід, мовив Філеас Фог. Та недовірливий Стюарт не вгамувався і після закінчення партії знову повернувся до теми. Треба визнати, містер Ральф, сказав він, ви обрали справді кумедний спосіб довести зменшення розмірів землі. Отже, раз її тепер можна об'їхати за три місяці. Лише за вісімдесят днів, зауважив Філеас Фок. Справді, панове, підхопив Джон Селіван. За вісімдесят днів відтоді, як було відкрито рух між Роталем і Аллахабадом та велику індійську залізницю. Ось розрахунки Морнін Кронікл. З Лондона до Суеца через Монсеніс і Бриндизі. Потягом і пакетботом. 7 Сім днів із Суеца до Бомбея пакетботом. 13 Тринадцять днів з Бомбея до Калькути потягом. Три дні з Калькути до Гонконгу. Китай пакетботом. 13 Тринадцять днів з Гонконгу до Йокагами, Японія. пакетботом. 6 Шість днів з Йокагами до Сан-Франциско пакетботом. Двадцять два дні із Сан-Франциско до Нью-Йорка потягом, сім днів з Нью-Йорка до Лондона, пакетботом і потягом, дев'ять днів усього вісімдесят днів. Так, вісімдесят днів. вигукнув Ендрю Стюарт, через неуважність скидаючи козир. Але тут не враховано погану погоду зустрічні вітри, корабельні аварії, залізничні катастрофи тощо. Все це враховано. Відповів Фог, роблячи хід, бо цього разу суперечка точилася вже під час гри. Навіть коли індуси або індіанці розберуть рейки, гарячкував Ендрю Стюарт, якщо вони зупинять поїзд, пограбують вагони, скальпують пасажирів. Усе це враховано, повторив Фог і оголосив, кидаючи карти на стіл. Два старших козирі. Ендрю Стюарт, чия черга була здавати. Зібрав карти зі словами. Теоретично ви маєте рацію, містере Фок, але на практиці. І на практиці також, містере Стюарт. Хотів би я подивитися, як це у вас вийде? Це від вас залежить. Їдьмо разом. Боронь Боже. вигукнув Стюарт. Але заставляюся на чотири тисячі фунтів, що подорож за таких умов неможлива. Навпаки, цілком можлива, заперечив містер Фок. То здійсніть її. Навколо світу за вісімдесят днів. Так, охоче, коли? Негайно. Це божевілля. крикнув Ендрю Стюарт, якого вже почала дратувати впертість партнера. Краще продовжуємо гру. В такому разі здайте заново, зауважив Філеас Фок. Ви припустилися помилки під час здавання. Ендрю Стюарт гарячково зібрав карти і раптом жбурнув їх на стіл. Гаразд, містер Фок, я ставлю чотири тисячі фунтів. Любий Стюарте, сказав Валентин, вгамуйтеся, адже це жарт. Коли я закладаюсь, то це не жарт, відповів Ендрю Стюарт. Гаразд, сказав містер Фок. Потім, повернувшись до своїх партнерів, додав: У мене лежить двадцять тисяч фунтів стерлингів у банку братів Берінгів. Я охочу ризикну цією сумою. Двадцять тисяч фунтів. вигукнув Джон Селіван. Двадцять тисяч фунтів, які ви можете втратити через непередбачену затримку. Нічого непередбачуваного не буває, спокійно відповів Філеас Фок. Містере Фок, але вісімдесят днів термін мінімальний. Добре використаного мінімуму цілком достатньо. Але щоб не спізнитися, вам доведеться з математичною точністю перескакувати з потяга на пакетбот і з пакетбота на потяг. Я і зроблю це з математичною точністю. Це просто жарт. Справжній англієць ніколи не жартує, якщо йдеться про таку серйозну річ, як парі, відповів Фок. Заставляюся на двадцять тисяч фунтів проти кожного охочого. Що об'їду навколо земної кулі не більше, ніж за 80 днів, тобто за 1920 годин або 115 200 хвилин. Приймаєте парі? Приймаємо, – відповіли Стюарт, Фалентин, Селіван, Фленаган і Ральф, порадившись між собою. Гаразд, підсумував містер Фок. Потяг до дувра вирушає о 8.45. Я поїду цим потягом. Сьогодні ввечері? перепитав Стюарт. Так, сьогодні ввечері, відповів Філас Фок. — Отже, додав він, глянувши на кишеньковий календар. Сьогодні в нас середа, 2 жовтня. Я повинен повернутися в Лондон у цю саму залу реформ клубу в суботу ввечері, 21 грудня о 8 годині 45 хвилин. Інакше 20 тисяч фунтів стерлінгів які нині лежать на моєму поточному рахунку в банку братів Берінгів, по праву і справедливості належатимуть вам, панове. Ось чек на цю суму. Протокол парі було складено і одразу підписано шістьма зацікавленими особами. Філеас Фок залишався незворушним. Зрозуміло, він бився об заклад не для того, щоб виграти гроші. Він поставив 20 тисяч фунтів половину своїх статків, бо передбачав, що другу половину йому можливо доведеться витратити, аби успішно довести до кінця свій важкий, щоб не сказати нездійсненний намір. Що ж до його суперників, то їх бентежив не розмір ставки, а сумнів у тому, чи порядно приймати парі на таких умовах. З настанням сьомої години партнери запропонували містерові Фогу припинити гру, щоб той мав час підготуватися до подорожі. Я завжди готовий, відповідав непохитний джентльмен, здаючи карти. Дзвінки козирі, сказав він. Ваш хід, містере Стюарте. Далі буде. Ставте свої вподобайки і до зустрічі на каналі Світ Казок. Вітаю вас на каналі Світ Казок. Жуль Верн Навколо світу за 80 днів. Розділ 4 ДЕ Філеас Фог дивує свого слугу паспорту. О 7 годині 25 хвилин хвилин Фог, вигравши у віст приблизно 20 гіней. Попрощався зі своїми поважними партнерами і залишив реформ клуб. У сьомій годині п'ятдесят хвилин він відімкнув двері і увійшов до свого будинку. Паспорту, який уже встиг старанно вивчити розпорядок дня, був трохи здивований, що містер Фог, попри свою пунктуальність, з'явився у невизначений час. Відповідно до розкладу мешканець будинку на Севіль Роу повинен був повернутися лише опівночі. Філес Фок прийшов до своєї кімнати і звідти покликав. Паспорту. Паспорту не відповів. Цей заклик не міг його стосуватися, зараз був не його час. Паспорту. повторив містер Фок, не підвищуючи голосу. Паспорту війшов. Я кличу вас уже вдруге, зауважив містер Фок. Так, але зараз не північ, відповів паспорту, вказуючи на годинника. Я це знаю. Сказав господар, і не дорікаю вам. За десять хвилин ми вирушаємо в дувр і кале. Щось подібне до гримаси з'явилося на кругловиді фізіономії француза. Було очевидно, що він чогось не дочув. Ви приїжджаєте, хазяїне? запитав він. Так, відповів містер Фок. Ми вирушаємо в навколосвітню подорож. Паспарту витріщився, звівши брови і розвів руками. Він увесь якось обм'як і остовпів. Навколосвітня подорож, пробурмотів він. За вісімдесят днів, пояснив містер Фог. Тому нам не можна гаяти жодної хвилини. А багаж? запитав паспарту, розгублено позираючи на біч. Ніякого багажу лише ручний саквояж із двома вовняними сорочками і трьома парами шкарпеток. Те саме стосується і вас. Решту купимо в дорозі. Пригопіть мій плащ і дорожню ковдру. Надягніть міцне взуття. Втім, нам зовсім або майже зовсім не доведеться ходити пішки. Ідіть. Паспорту хотів щось відповісти, але не зміг. Він вийшов із кімнати хазяїна, піднявся до себе і, упавши на стілець, від щирого серця вилаявся. «От так штука, чорт, забирай. Я ж думав пожити спокійно, бурчав він. Затим він машинально почав готуватися до від'їзду. Навколо світу за вісімдесят днів. Чи не до божевільного він найнявся? Начебто ні. Можливо, це жарт. Вони їдуть у дувр, гаразд, у кале де наше не пропадало. Зрештою, це не могло дуже засмутити цього гарного парубка. Він уже п'ять років не ступав на землю своєї батьківщини. Можливо, вони дістануться й до Парижа. Ну що ж, слово честі, він залюбки ще раз побачить велику столицю. Звичайно, такий солідний джентльмен неодмінно там зупиниться. Нехай так. Однак він зривається з місця, він переїжджає, цей джентльмен такий сидень. О восьмій годині паспорту склав у скромний саквояж дорожні речі свої і містера Фогга. Потім, схвильований, він вийшов із кімнати. Акуратно замкнув її на ключ і ввійшов до кімнати господаря. Містер Фок був готовий. У руках він тримав знаменитий залізничний і пароплавний довідник і путівник Бред Шоу, що мав згодитися йому під час подорожі. Він узяв із рук паспорту саквояж, відкрив його і вклав туди грубу пачку хрустких банківських білетів, які ходять у всіх країнах. Ви нічого не забули? Запитав він: Нічого, пане, мій плащ і ковдра. Ось вони, чудово, беріть саквояж. Містер Фок передав саквояж паспорту. Бережіть його, додав він, тут двадцять тисяч фунтів. Саквояж ледве не вислизнув із рук паспорту, ніби ці двадцять тисяч фунтів були в золотих монетах, і бозна, скільки важили. Пан і слуга вийшли з будинку. Вхідні двері замкнули подвійним обертом ключа. Стоянка екіпажів знаходилася в кінці Севіль-Роу. Філеас Фок і його слуга сіли в кеп, що швидко повіз їх до вокзалу Черінг-Крос, звідки починається гілка південно-східної залізниці. О восьмій годині двадцять хвилин кеп зупинився перед гратами вокзалу. Паспорту зіскочив на землю. Його пан пішов за ним і розплатився з погоничами. У цю хвилину якась жебрачка, боса, у порваній шалі на плечах, у м'ятому капелюшку зі зламаним пером, тримаючи за руку дитину, підійшла до містера Фога і попросила милостиню. Джентльмен дістав із кишені двадцять гіней, що тільки но виграв у віст, і простягнув їх жінці зі словами: Візьміть, моя люба, я радий, що зустрів вас. І він попрямував далі. Паспарту відчув, як на його очі набігла сльоза. Вчинок нового пана зворушив його серце. Містер Фок у супроводі слуги увійшов до великої зали вокзалу. Тут він наказав паспорту взяти два квитки першого класу до Парижа. Потім, обернувшись, помітив п'ятьох своїх колег із реформ клубу. Панове, я їду, сказав він. І різні візи поставлені в моєму паспорті, якого я беру з цією метою. Допоможуть вам по моєму поверненні. Перевірити маршрут. О, містере Фок, поштиво відповів Готіє Ральф. Це зайве. Ми цілком довіряємо вашому слову джентльмена. Так буде ліпше, зауважив містер Фок. Ви не забули, що повинні повернутися, почав Ендрю Стюарт. За вісімдесят днів, урвав його містер Фок. У суботу, двадцять першого грудня 1872 року. О восьмій годині сорок п'ять хвилин вечора. До побачення, панове. О восьмій сорок Фок і його слуга зайняли місця в купе. О восьмій сорок п'ять пролунав свисток, і потяг рушив. Ніч була темна, мрячив дрібний дощ. Філеас Фок мовчав, відкинувшись на спинку дивана. Усе ще приголомшений паспорту машинально пригортав до себе саквояж із грішми. Але не встиг поїзд пройти Сайденхем, як паспорту розпачливо залементував. Що з вами? поцікавився містер Фок. Річ у тім, що поспішаючи від хвилювання, я забув, що саме? Загасити газ у своїй кімнаті. Що ж, шановний, незворушно відповів містер Фок. Він горітиме за ваш рахунок. Розділ п'ятий, у якому на Лондонській біржі з'являється нова цінність. Залишаючи Лондон, Філеас Фог, без сумніву, не підозрював, що його від'їзд породить такий великий ажіотаж. Звістка про Парі спершу розлетілася в реформ клубі, спричинивши сильне хвилювання серед членів цього поважного товариства. Потім з милості репортерів. Це хвилювання перекинулося на газети, а через газети воно передалося населенню Лондона і усього Сполученого Королівства. Питання про навколосвітню подорож коментували, обговорювали, розбирали з такою гарячковістю і пристрастю, наче йшлося про нову алабамську справу. Одні прийняли бік філа Сафога, інші, і вони незабаром становили значну більшість, виступили проти нього. Здійснити навколосвітню подорож за допомогою сучасних засобів пересування не в теорії, не на папері, а на ділі і за такий короткий термін, це не просто немислимо, це божевілля. Таймс, Стандарт, Івнінг Стар, Морнінг Кронікл і 20 інших великих видань висловилися проти містера Фога, лише газета «Дейлі Телеграф певною мірою підтримувала його. Майже всі називали сафога, маніяком, божевільним, а його колеги з реформ-клубу гудили за те, що ті уклали парі з людиною, у якої явно не все гаразд із головою. З цього приводу пресу завалила лавина палких, зате доволі логічних статей. Усім відомо, що англійців і хліба не давай, а напиши щось цікаве на географічну тему. Тому не було жодного читача, незважаючи на його соціальний стан, який не пожирав би очима газетні шпальти, присвячені подорожі Фога. У перші дні кілька сміливців, переважно жінки, були за нього, особливо після того, як Ілюстрейтед Лондон News надрукувала його портрет, відтворений із фотографії, що зберігалася в архівах реформ клубу. Деякі джентльмени навіть сміливо розмірковували вголос, Чомби і ні, траплялися й дивовижніші речі, здебільшого то були читачі Дейлі Телеграф, але незабаром стало помітно, що ця газета починає втрачати свої позиції. Аж ось 7 жовтня у вістях Королівського географічного товариства вийшла велика стаття, у ній докладно розглядалося це питання і переконливо обҐрунтовували цілковиту абсурдність затіяної справи. У статті доводили, що все буде проти мандрівника і люди, і стихія. Успішно подолати всі перешкоди можна лише за умови, якщо буде точно погоджено години прибуття і відправлення потягів і пароплавів, яких нема і не може бути. Мабуть, у Європі, де відстані не такі вже й великі, можна ще розрахувати на точне відправлення і прибуття поїздів. Та хіба можна засновувати здійснення такого задуму на точному дотриманні розкладу, сподіваючись перетнути за три дні Індію і за сім днів Сполучені Штати? Поломки машин, катастрофи, зіткнення, негода, снігові замети, чи не обернеться все це проти Фога? А подорожуючи взимку на пакет боті, чи не стане він заручником вітрів і туманів? І хіба рідко таке трапляється, що навіть найшвидкоплавніші судна океанських ліній спізнюються на 2-3 дні? Достатньо одного запізнення, тільки одного, і весь план подорожі буде незворотньо порушено. Якщо Філеас Фокс спізниться до відплиття пакетбота хоча б на кілька годин, він змушений буде чекати наступного, і його подальша мандрівка втратить сенс. Стаття здійняла великий галас, майже всі газети передрукували її, і акції Філеаса Фога дуже впали. У перші дні після від'їзду нашого джентльмена ймовірний результат його справи послугував приводом для укладання великих парі. Всім відомо, що аматори парів Англії люди значно розумніші за звичайних гравців битися об заклад це в англійському дусі. Ось чому не тільки члени реформ клубу робили великі ставки за і проти Філеасафога, а й рядова публіка взяла участь у цій грі. Філеасафога, наче скакового коня, внесли до своєрідного списку чистокровних рисаків. Він виявився цінністю, яка одразу ж набрала вартості на лондонській біржі. Філеасафога купували і продавали за готівку і в кредит. Він став об'єктом великих угод, та через п'ять днів після його від'їзду, коли вийшла стаття у вістях королівського географічного товариства, почалася побільшена пропозиція на Фога. він знецінювався, його пропонували просто пачками. Спочатку проти нього ставили по п'ять або по десять, але потім уже по двадцять, по п'ятдесят ба навіть по сто проти одного. У нього залишився тільки один вірний прихильник, це був розбитий паралічем старий лорд Орбермейль. Високоповажний джентльмен, прикутий до крісла, віддав би всі свої статки, щоб об'їхати навколо світу хоч за десять років. Він поставив на Фога 5 тисяч фунтів стерлінгів. І коли йому вказували не просто на безглуздість, а й на марність цієї справи, він уперто відповідав. Якщо така подорож можлива, то нехай першим її здійснить англієць. Отже, кількість прихильників філіаса Фога дедалі танула. Усі ставили проти нього. Тепер парі проти Фога укладали з розрахунку 150 або 200 проти одного, а через сім днів після від'їзду нашого джентльмена Одна доволі несподівана подія призвела до того, що він і зовсім упав у ціні. Того дня, о 9 годині вечора, директор Лондонської поліції одержав телеграфом таку депешу Із Суеца в Лондон, Роувену – директорові поліції, центральне управління Скотланд Плейс. Я переслідую злодія, що обікрав англійський банк. Це Філеас Фок. Терміново надішліть ордер на арешт у Бомбей, Британська Індія. Фікс, поліцейський агент. Ця депеша перевернула все догори дригом. Поважний джентльмен зник, поступившись місцем шахраєві, котрий викрав банківські білети. Його фотографію, що зберігалася в реформ клубі, разом із портретами всіх його колег, ретельно вивчили. Вона достеменно відтворювала людину, прикмети якої встановило слідство. Усі раптом пригадали таємничий спосіб життя Фога. його схильність до самоти, раптовий від'їзд, і тоді стало очевидним, що ця людина під приводом навколосвітньої подорожі, прикриваючись навіженим парі, прагнула одного збити з пантелику агентів англійської поліції. Розділ шостий. У якому детектив Фікс проявляє цілком слушний нетерпець. Депешу стосовно Філеаса Фога було надіслано за таких обставин у середу, 9 жовтня до 11 години ранку, в Суець мав прийти пакет бот Монголія. Це був залізний гвинтовий пароплав зі спардеком, водотонажністю 2800 тонн. І номінальною потужністю 500 кінських сил Монголія здійснювала регулярні рейси між Бриндезі та Бомбеєм через Суецький канал. Це було одне з найшвидкоплавніших суден компанії, і воно завжди перевищувало свою офіційну годинну швидкість 10 миль на шляху між Бриндезі й Суецом і, і 9,53 милі між Суецом і Бомбеєм. Очікуючи прибуття Монголії, набережною походжали двоє чоловіків. Вони були серед юрби місцевих жителів та іноземців, що наринули в це місто, зовсім нещодавно глухе містечко, якому славетний витвір пана Лессепса забезпечив велике майбутнє, один із них консул Сполученого Королівства в Суеці. Попри похмурі припущення британського уряду. І лиховісні пророкування інженера Стефенсона, він щодня спостерігав на каналі англійські кораблі, що вдвічі скорочували шлях із Англії в Індію, який колись пролягав повз мис доброї надії. Другий був невисокий на зріст, сухорлявий, з нервовим, досить розумним обличчям і насупленими бровами. З під його довгих вій блищали жваві очі, яким він умів надавати байдужого виразу. Тієї миті він помітно нервував і нетерпляче міряв кроками набережну. Цю людину звали Фікс. Він був одним із тих детективів або агентів англійської поліції, яких розіслали в різні порти після крадіжки в англійському банку. Фікс мав пильно спостерігати за мандрівниками, що проїжджають через Суец, і, якби хтось із них видався йому підозрілим. Стежити за ним, аж доки не буде надіслано дозвіл на арешт. І ось два дні тому Фікс одержав від директора лондонської поліції прикмети ймовірного злодія, поважного, добре вдягненого джентльмена, якого бачили у платіжній залі банку в день крадіжки. Цілком зрозуміло, що спокушений великою нагородою, яку обіцяли за спіймання злодія, детектив нетерпляче очікував прибуття монголії. Ви стверджуєте, пане консуле, що цей пароплав не може спізнитися? у десяте перепитував він. Не може, пане Фікс, відповідав консул. Він учора був поблизу Порт Саїда, а решта 160 кілометрів каналом, дрібниці для такого судна. Кажу вам, Монголія завжди отримує премію 25 фунтів, які уряд видає за кожну виграну в розкладі добу. Цей пакетбот прямує безпосередньо з бриндезі, запитав Фікс. «Із самого бриндезі, де він забирає пошту для Індії, звідти він вийшов у суботу, о п'ятій годині дня. Тож наберіться терпіння, він не може спізнитися. Та я, відверто кажучи, не розумію, як на підставі отриманих прикмет ви зможете впізнати злодія, якщо він справді на облавку Монголії. Пане консуле, пояснював Фікс, цих людей не впізнаєш, а відчуваєш. Треба мати особливу інтуїцію, чуття, якому сприяють слух, зір і нюх. За своє життя я заарештовував чимало таких джентельменів, і якщо лишень наш злодій зараз на пароплаві, то гарантую вам, він не вислизне з моїх рук. Я був би вельми радий, містере Фікс, бо йдеться про велику крадіжку. Чудову крадіжку, палко підхопив агент. П'ятдесят п'ять тисяч фунтів. Не часто нам таке випадає. Злодій нині дрібнішає. Порода шепердів хиріє. Тепер ідуть на шибеницю за кілька шилінгів. Містере Фікс, відповів консул. Ви так переконливо говорите, що я від щирого серця бажаю вам успіху, але повторюю, боюся, що за теперішніх умов це надскладна справа. Відповідно до прикмет, одержаних вами, цей злодій цілком скидається на доброчесну людину. Пане консуле, процедив поліцейський інспектор, видатні злодії завжди виглядають доброчесно. Ви чудово розумієте, що людині з обличчям шахрая нічого іншого не залишається, як поводитися порядно, а то її при тьмом заарештують. Передусім треба пильнувати чесні фізіономії. Робота важка, я згоден, і це радше мистецтво, ніж ремесло. Звідси стає очевидним, що той такий фікс не був позбавлений зарозумілості. Тим часом набережна потроху оживала моряки різних національностей, комерсанти, маклери, носії, фелахи юрбилися біля пристані. Відчувалося, що пакетбот от-от прибуде. Була доволі погожа, проте холодна днина віяв східний вітер. У блідих променях сонця над містом окреслювалося кілька мінаретів. На південь уздовж рейду Суеца, немов рука, простягався мол завдовжки два кілометри. По гладінні Червоного моря пливло кілька рибальських і каботажних суден, деякі з них зберігали витончені пропорції античної галери. За професійною звичкою Фікс швидким оком оглядав кожного перехожого було пів на одинадцяту. То цей пакетбот не прийде! Вигукнув він, почувши биття портового годинника. Він уже близько, відповів консул. Скільки він простоїть у Суеці? поцікавився Фікс. Чотири години. Час потрібний для завантаження вугілля. Від Суеца до Адена, що на іншому березі Червоного моря, 1310 миль, тому він має запастися пальним. А суеця судно прямує на бомбей? запитав Фікс. Так, прямим рейсом. У такому разі, якщо злодій обрав цей шлях і це судно, то, безсумнівно, він збирається висадитися у Суеці, щоб дістатися голландських або французьких володінь в Азії. Він має чудово розуміти, що Індія британська колонія, і там він не буде в безпеці. Так, звичайно, якщо тільки він не майстер своєї справи, зауважив консул. Ви самі знаєте, англійському злочинцеві значно легше сховатися в Лондоні, ніж за кордоном. По тих словах, що змусили детектива серйозно замислитися, консул повернувся до себе. Британське консульство було зовсім близенько від набережної. Залишившись сам, поліцейський інспектор запанікував. Він мав дивне передчуття, що злодій повинен бути саме на облавку Монголії. І справді, коли цей шахрай збирається дістатися Нового світу, то шлях через Індію, який охороняють менше, ніж шлях через Атлантичний океан, має привернути його увагу. Але Фікс недовго розмірковував гучні гудки сповістили про прибуття пакетбота. Ватага носіїв і фелахів, загрожуючи недоторканості боків і одягу публіки, ринула до пристані. Кілька човнів відпливли від причалу і попрямували назустріч Монголії. Незабаром між берегів каналу постав велетенський корпус Монголії, і коли годинник пробив одинадцяту, пароплав з шипінням і свистом випускаючи пару, став на рейд. На облавку пароплава було чимало пасажирів, дехто з них залишився на палубі, аби помилуватися мальовничою панорамою міста. Проте більшість спустилися в шлюпки, що з біч оточили Монголію. Фікс ретельно вивчав кожного мандрівника, що сходив на берег. Цієї миті один із пасажирів, рішуче розштовхуючи фелахів, які чіплялися до нього, пропонуючи послуги, наблизився до детектива і чемно попрохав показати, де знаходиться британське консульство. При цьому він показав паспорт. У якому, поза сумнівом, хотів поставити британську візу. Фікс узяв паспорт і швидко окинув поглядом записані в ньому прикмети власника. Він ледь стримався, аби не виказати радості. Аркуш затремтів у його руці. Прикмети, зазначені в документі, збігалися з тими, які він одержав від начальника лондонської поліції. Це ваш паспорт? запитав він пасажира. Ні, відповів той. Це паспорт мого хазяїна. А де ваш хазяїн? Залишився на пароплаві. Але він сам має прийти в консульство, заявив агент, щоб можна було засвідчити його особу. Як, хіба це конче потрібно? Так. А де знаходиться консульство? Он там, на розі площі, відповів детектив, указуючи на будинок за двісті кроків. Тоді мені доведеться піти по свого хазяїна, хоча він і не любить, щоб його турбували. Пасажир розкланявся з фіксом і повернувся на пароплав. Розділ сьомий, який укотре доводить марність паспортів у справах поліції. Інспектор поліції поквапився з набережної до консульства. Там він зажадав, аби його негайно привели до консула. Пане консул. одразу почав він. Я маю підозри, що наш злодій на облавку Монголії. І Фікс переповів свою розмову зі слугою про паспорт. Дуже добре, містере Фікс, відказав консул, мені куртить побачити фізіономію цього шахрая. Та, можливо, він і не прийде до мене, якщо це справді той, за кого ви його вважаєте. Злодії не люблять залишати сліди. До того ж, формальність із паспортами тепер не обов'язкова. Пане консул, зауважив агент, коли ця розумна людина. То цілком ймовірно, що він прийде. Візувати свій паспорт? Так, для того й потрібні паспорти, аби псувати життя порядним людям і сприяти шахраям. Я впевнений, що з його паспортом усе гаразд, але сподіваюся, ви відмовите йому у візі. Але чому, якщо з паспортом усе як слід, відповів консул, я не маю права відмовити у візі. Проте, пане консул, поки я одержу ордер на арешт із Лондона, було б дуже доречно затримати цю людину тут. То це, містере Фікс, уже ваш клопіт, відповів консул, однак я не можу. консул не встиг договорити. У двері постукали і клерк провів у кабінет двох іноземців, один із яких був той самий слуга, що розмовляв із детективом. Це справді були хазяїн і слуга. Джентльмен подав свій паспорт і коротко попросив консула завізувати його. Той взяв документи, став уважно вивчати, тоді як фікс із кутка кімнати оглядав, а точніше пожирав очима незнайомця. Закінчивши читати, консул запитав Ви Філеас Фог, Есквайр? Так, пане, відповів джентльмен. А ця людина ваш слуга. Так, на ім'я паспарту». Ви прибули з Лондона? Так. Прямуєте? У Бомбей. Чудово, пане. Вам відомо, що формальність із візою не обов'язкова, і ми більше не вимагаємо пред'явлення паспорта. Я знаю це, пане, відповів Фок. Та на підставі вашої візи хочу засвідчити свій проїзд через Суец. Прошу, пане. Консул поставив у паспорті свій підпис і дату, потім приклав печатку. Містер Фок сплатив установлений збір і, сухо вклонившись, вийшов у супроводі слуги. Ну як? запитав Фікс. Що ж, він виглядає як цілком простойна людина. Можливо, відповів Фікс. Та річ не в цьому. Чи не здається вам, пане консул, що цей флегматичний джентльмен. Скидається на злодія, прикмети, якого я маю. Згоден, але ж ви знаєте, прикмети. Ну, в цьому я розберуся. Мені здається, що слуга не такий потайливий, як його хазяїн, відповів Фікс. До того ж він француз і не стримається, щоб не потеревенити. До побачення, пане консул. По цих словах агент вийшов і вирушив шукати паспорту. Тим часом містер Фок з консульства попрямував до набережної. Там він віддав кілька наказів своєму слузі, потім сів у човен, повернувся на Монголію і пішов до себе в каюту. Тут він дістав записника, в якому вже було занотовано таке виїхав із Лондона в середу, 2 жовтня, о 8 годині 45 хвилин вечора. Прибув до Парижа у четвер. 3 жовтня о 7 годині 20 хвилин ранку. Виїхав із Парижа в четвер, 3 жовтня о 8 годині 40 хвилин ранку. Прибув через Монсеніс до Турина у п'ятницю 4 жовтня о 6 годині 35 хвилин ранку. Виїхав із Турина в п'ятницю о 7 годині 20 хвилин ранку. Прибув до брендизі в суботу 5 жовтня о 4 годині дня, сів на Монголію у суботу о п'ятій годині вечора, прибув у Суець у середу, 9 жовтня об 11-й годині ранку. Усього витрачено сто годин або 6,5 діб. Містер Фок заніс усі ці дати в маршрут, розграплений на стопчики. В яких з 2 жовтня по 21 грудня було вписано назву місяця, число і день тижня ймовірного прибуття, та залишено вільне місце для дати дійсного прибуття в усі основні пункти: Париж, Брендизі, Суец, Бомбей, Калькуту, Сінгапур, Гонконг, Йокогаму, Сан-Франциско, Нью-Йорк, Ліверпуль, Лондон. Це давало змогу обчислити виграш або втрату в часі на кожній ділянці шляху. Завдяки методично розміченому маршрутові, містер Фок міг будь-коли перевірити, спізнюється він чи випереджає розклад. Цього дня, в середу, 9 жовтня, він занотував своє прибуття в Суец, куди приїхав точно за розкладом. Дотепер він не мав ні втрати, ні виграшу в часі, потім замовив сніданок у каюту. Щодо огляду міста, то про це він навіть не подумав, адже належав до породи англійців, які наказують своїм слугам оглядати країни, якими вони проїжджають. Розділ восьмий, де паспорту напевно бовкнув зайвого. Незабаром Фікс знайшов паспорту, що походжав набережною, розираючись на біч собі навтіху. І дивуючись усьому побаченому. Ну як, друзяко? запитав його Фікс. Справу з паспортом уладнали? А це ви, пане, відповів француз. «Щиро дякую, все гаразд. Тепер ви оглядаєте місцевість? Так, але ми так швидко їдемо, що, здається, ніби подорожуєш у вісні. То ми зараз у Суеці? У Суеці, у Єгипті, у Єгипті, ясна річ. Тобто в Африці. В Африці, в Африці, повторив паспорту. От що б не повірив. Уявляєте, я й не мислив їхати далі Парижа, знаменитої столиці, яку цього разу мені вдалося побачити тільки між сьомою годиною двадцятьма хвилинами, і восьмою годиною сорока хвилинами ранку, по дорозі з північного вокзалу на Ліонський, та й то крізь мокре від дощу скло карети. А шкода! Мені так куртить ще раз побувати на цвинтарі паралашез і в цирку на єлисейських полях. То, виходить, ви поспішали? запитав поліцейський інспектор. Я ні, це все мій хазяїн. До речі, мені потрібно ще купити сорочки й шкарпетки. Ми ж виїхали без речей, маючи про собі лише ручний саквояж. Я можу провести вас на базар, де ви знайдете все потрібне. О, ви дуже люб'язні, пане, відповів паспорту. І вони попрямували до базару. Паспорту продовжував базікати. Тільки б не спізнитися на пароплав, занепокоєно мовив слуга. У вас достатньо часу, відповів Фікс. Зараз тільки полудень. Паспорту витяг свого величезного годинника. Як полудень? вигукнув він. Зараз тільки дев'ята година п'ятдесят дві хвилини. Ваш годинник відстає, зауважив Фікс. Мій годинник. Мій фамільний годинник, який мені лишився від прадіда, то він не помиляється і на п'ять хвилин за рік. Це справжній хронометр. Я розумію, у чому річ, сказав Фікс. У вас і досі лондонський час, а він відстає від тутешнього приблизно на дві години. У кожній країні вам належить переводити годинника за місцевим часом. Мені переводити годинника. вигукнув паспорту, ніколи. Але тоді він не відповідатиме сонцю. Тим гірше для сонця, значить, воно помиляється. І славний парубок з гордовитим виглядом поклав годинника в кишеню. Після нетривалої паузи Фікс знову запитав Виходить, ви поквапом залишили Лондон. Ще пак. Минулої середи містер Фок усупереч своїм звичкам повернувся з клубу о восьмій годині вечора, і за три чверті години ми вирушили в путь. Куди ж прямує ваш хазяїн? Вперед і вперед. Він їде навколо світу. Навколо світу? вигукнув Фікс. Так, за вісімдесят днів. Він каже, що це парі, але відверто кажу, що я не вірю, адже це не синітниця, тут криється щось інше. Він, мабуть, оригінал ваш містер Фог. І я такої думки. Імовірно, багатий? Напевне, адже ми веземо з собою кругленьку суму новісінькими банківськими білетами. У витратах не обмежуємося. Міркуйте самі, він обіцяв чималу винагороду механікові й Монголії за умови, якщо ми раніше прибудемо до Бомбея. А давно ви знаєте свого хазяїна, я? перепитав паспорту, то я служу в нього від самісінького дня від'їзду. Легко здогадатися, яке враження справили ці відповіді найбез того вже збуджену уяву інспектора поліції. Цей квапливий від'їзд із Лондона невдовзі після крадіжки, велика сума, яку людина везе з собою, прагнення дістатися віддалених країн під приводом незвичайного парі все це мало переконати і таки переконало фікса в його припущеннях. Із подальшої розмови з французом він довідався, що слуга зовсім не знає свого пана, що той жив у Лондоні самотньо і, здається, був багатий. Хоча ніхто не знає про джерело його статків, що це потайна людина тощо. З іншого боку, Фікс довідався, що Фок не висадився в Суеці і справді прямує до бомбея. А чи далеко звідси до Бомбея? запитав паспорту. Чимало, відповів агент. Вам доведеться, щоднів із десять пливти морем. А де він, цей бомбей? В Індії, в Азії? Звичайно. Чорт забирай, знаєте, мене непокоїть одна річ, мій ріжок. Який ріжок? Та газовий ріжок, якого я забув вимкнути, тепер він горить за мій рахунок. Я й підрахував, за добу газу згоряє на два шилінги, що на шість пенсів більше за мою денну платню, і якщо подорож затягнеться, то самі розумієте. Чи зрозумів фікс усі обставини пов'язані з газовим ріжком? Навряд чи. Він більше не слухав, адже розмірковував план. Вони прийшли на базар. Паспорту зустався купувати необхідне, Фікс, порадивши йому не спізнюватися до відплеття Монголії, чим дуж помчав у консульство. Прийнявши певне рішення, фікс укотре виявив всю свою холоднокровність. Пане консул, сказав він. У мене більше немає сумнівів. Молодчик у нас в руках. Він вдає із себе дивака, що має намір об'їхати навколо світу за 80 днів. Тоді це спритний світ», – зауважив консул. Він розраховує повернутися в Лондон, спантеличивши поліцію обох континентів. «Но це ми ще побачимо, заперечив Фікс. Може, ви припускаєтесь помилки? перепитав консул. Ні. Тоді навіщо цей злодій здумав реєструвати свій проїзд через Суец?» Навіщо? Я й сам не знаю, відповів детектив. Та послухайте. І кількома словами він переповів консулові свою розмову зі слугою горозвісного містера Фога. Справді, погодився консул, усе свідчить проти цієї людини. Що ж ви збираєтеся робити? Відправити депешу до Лондона, щоб негайно надіслати в Бомбей ордер на його арешт, а самому сісти на Монголію і пливти за злодієм до Індії, і там, на британській території, чемно підійти з ордером у руках і взяти його за плече. Безпристрасно проказавши це, агент попрощався з консулом і пішов на телеграф. Звідти він надіслав начальникові поліції вже відомо нам депешу. За чверть години фікс із легкою валізою в руках, зате із солідним запасом грошей ступив на палубу Монголії і незабаром швидкий пакет бот уже мчав хвилями Червоного моря. Далі буде. Дякую вам за кожну вашу вподобайку і до зустрічі на каналі Світ Казок. Жуль Верн Навколо світу за 80 днів. Розділ 9 ДЕ Червоне море та Індійський океан сприяють планам містера Філеаса Фогга Відстань між Суецом і Аденом охоплює рівно 1310 миль. За умовами договору з компанією. Пароплави повинні проходити цей шлях за 138 годин. Монголія, котле якої працювала на повну потужність, мала прибути в Аден раніше встановленого терміну. Більшість пасажирів, що сіли в Бриндезі, пливли в Індію. Хтось прямував до Бомбея, хтось до Калькутти, але також через Бомбей, бо відтоді як залізниця перетнула півострів Індостан, більше не було потреби огинати цей лон. Серед пасажирів Монголії було багато цивільних чиновників і офіцерів усіх рангів. Одні з них служили у Британській армії, інші командували тубільними військами Сипаїв. Ті інші одержували величезну платню навіть тоді, коли права й обов'язки Ост-Індійської компанії перейшли до держави. Молодшим лейтенантам платили 7 тисяч франків, бригадирам 60 тисяч, генералам 100 тисяч. Загалом на Монголії було непогано. До товариства чиновників приєдналося кілька власників мільйонних статків, молодих англійців, які задумали вдалині від батьківщини заснувати нові торговельні підприємства. Скарбнича і довірена особа компанії, що за посадою майже прирівнювався до капітана, все влаштував на славу. За сніданком, за ланчем, за обідом і вечерею столи вгиналися від м'ясних страв і закусок, які готували на судновій кухні. Пасажиркою їх було небагато, двічі на день міняли туалети, слухали музику, і коли море сприяло, навіть танцювали. Та Червоне море, як усі довгі вузькі затоки, було примхливим і часто неспокійним. Коли вітер дув із боку Азії чи від берегів Африки, Монголію, що нагадувала довге веретено з гвинтом, несамовито гойдало. Тоді жінки ховалися в каютах, музика стихала, спів і танці припинялися. Тим часом, попри хитавицею шквали, пакетбот, не сповільнюючи ходу, мчав до бабель Мандибської протоки. Що робив у цей час Філеас Фок? Можливо, схвильований, він стежив за зміною вітрів, що заважали рухові судна, чи за бурхливими хвилями, що загрожували розламати пароплав. Чи зрештою уявляв собі всілякі аварії, що змусили б Монголію зайти в якийсь порт і цим дуже зашкодити його подорожі? Зовсім ні. У всякому разі, якщо в цього джентльмена і виникали думки про подібні несподіванки, він ніяк цього не виявляв він незмінно залишався безпристрасною людиною, таким самим незворушним членом реформ клубу якого не могли захопити зненацька ніякі події чи нещасні випадки. Він виглядав збудженим не більше за судновий хронометр рідко бував на палубі, мало цікавився Червоним морем, прославленим подіями перших століть історії людства. Він не виходив помилуватися прибережними містами, мальовничі силуети яких часом окреслювалися на обрії, він навіть не думав про небезпеки цієї арабської затоки. Про яку прадавні історики Страбон, Ариан, Артемідор, Едрисі згадують із жахом, і в яку мореплавці навіть не наважувалися заходити, не обезпечивши себе жертвоприношеннями? Що ж робив цей оригінал під час свого перебування на Монголії? По перше, він чотири рази на день їв, причому ні бічна, ні кільова хитавиця. Не могла завадити роботі його організму, цієї чудово налагодженої машини. По друге, грав у віст. Так він знайшов азартних, як і сам партнерів то були збирач податків, що повертався до себе в Гоа, священник, преподобний Децимус Сміт, який прямував до Бомбея, і бригадний генерал британської армії, що поспішав до свого корпусу в Бенаресі. Троє цих пасажирів мали таку саму пристрасть до вісту, як і містер Фок, і так само і зосереджені, вони годинами сиділи за картами. Щодо паспорту, то він уявлення не мав, що таке морська хвороба, він займав окрему каюту в носовій частині судна І до стоту, як його хазяїн, ні в року наминав. Не скажеш, що йому не подобалося подорожувати в таких умовах, він відчув смак цього життя. Чудова їжа, зручне помешкання, нові країни, до того ж він був цілком упевнений, що ця витівка завершиться в Бомбеї. Наступного дня після відбуття Суеца, вранці, 10 жовтня, він дуже зрадів, забачивши того ввічливого джентльмена, до якого звернувся на набережній в Єгипті. Якщо я не помиляюся, заговорив до нього паспорту з люб'язною усмішкою. Це ви, містере, так охоче побули мені загіда в Суеці. І справді, відповів детектив. Тепер і я вас упізнав. Ви слуга того дивака англійця. Саме так, містере. Фікс. Містере Фікс радий зустріти вас на кораблі. Далеко їдете? Як і ви у Бомбей? Чудово, а чи доводилось вам колись здійснювати цей маршрут? Кілька разів, відповів Фікс. Я агент компанії «Пенінсуляр». Такому разі ви знаєте Індію? Mm, так, процідив детектив, побоюючись бокнути зайвого. То чи цікава ця країна, Індія? Надзвичайно цікава мечеті, мінарети, храми, факіри, пагоди, тигри, змії, баядерки. Слід сподіватися, ви матимете досталь часу, щоб ознайомитися з цією країною. Маю надію, містер Фікс. Міркуйте самі, не станеш людина при здоровому глузді все життя перескакувати з пароплава на поїзд, і з поїзда на пароплав під тим приводом, що він здійснює навколосвітню подорож за вісімдесят днів. Ні. Можете не сумніватися ця шалена гонитва закінчиться в бомбеї. А як почувається, містер Фок? запитав Фік з доволі природним тоном. Чудово, втім, як і я, їм, наче зголоднілий людожер. От що значить морське повітря. Я жодного разу не бачив вашого хазяїна на палубі. Він ніколи не виходить, йому не цікаво. А чи не здається вам, вельми шановний паспорту, що за цією горизвісною навколосвітньою подорожжю криється щось, ну, скажімо, дипломатичне? Слово честі, містере Фікс, я нічого про це не знаю. І відверто кажу, що не дав би і півкрони, аби довідатися. Після цієї зустрічі паспорту і Фікс частенько спілкувалися. Поліцейський інспектор усіляко прагнув зблизитися зі слугою містера Фолга. Це могло стати йому в пригоді, тому він нерідко запрошував паспорту в бар Монголії і там частував його склянкою віски чи кухлем Елю. Наш приятель приймав це без церемоній і, щоб не залишатися в боргу, навзаєм пригощав містера Фікса якого вважав досить приємним джентльменом. Тим часом пакетбот швидко рухався вперед. 13 жовтня на горизонті замаячили околиці міста Мока, оточеного напівзруйнованими стінами, над якими здіймалися зелені фінікові пальми, а вдалині на схилах гір розкинулися великі плантації кавових дерев. Паспорту замиловано розглядав це славетне місто. Він вважав, що кільце напівзруйнованих стін і руїни вежі робили його подібним до величезної кавової чашки. Наступної ночі Монголія перетнула бабель мандепську протоку, що з арабською означає Брама сліз, а наступного дня, 14 жовтня, судно підійшло до гавані Стимер Пойнт біля північно-західної частини Аденського рейду. Тут пароплав мав знову поповнити запаси пального. Забезпечення пальним для пароплавних котлів у місцях, віддалених від його видобутку, важливе і складне завдання. Тільки компанія Peninsular щорічно витрачає на це 800 тисяч фунтів стерлінгів, 20 мільйонів франків. Для цього доводиться будувати спеціальні склади в різних далеких портах і ціна вугілля зростає до 80 франків за тонну. Монголії до Бомбея залишалося пройти ще 1650 миль, і щоб натопкати свої бункери, їй треба було затриматись у Стимерпойнті на дві години. Та ця затримка аж ніяк не могла позначитися на планах Фога. Вона була передбаченою, до того ж, замість ранку, 15 жовтня, Монголія прибула в Аден 14-го ввечері, отже було виграно 15 годин. Містер Фок і його слуга зійшли на берег. Джентльмен пішов візувати свій паспорт, Фікс назирці крався за ним. По виконанні формальності з візою Філеас Фок повернувся на корабель, аби продовжити партію вісту. Паспорту, як зазвичай, сновигав у юрбі сомалійців, баніанів, парсів, євреїв, арабів і європейців, з яких складалося 25 на населення Адена. Він милувався укріпленнями, що уподібнюють це місто до Гібралтара, Індійського океану, оглядав чудові водойми, які обслуговують англійські інженери через дві тисячі років після інженерів царя Соломона. Цікаво, цікаво, думав паспорту, повертаючись на пароплав. Я тепер розумію, що подорож річ недаремна, коли прагнеш побачити щось новеньке. О шостій годині вечора Монголія, розтинаючи гвинтовими лопатями хвилі Аденського рейду, вийшла в Індійський океан. За 168 годин вона мала подолати відстань між Аденом і Бомбеєм. Утім, їй сприяв Індійський океан. Увесь час дув північно-західний вітер, а вітрила допомагали паровим двигунам. Судного йдало менше гарно вбрані жінки знову повиходили на палубу. Наново почувся спів, почалися танці. Словом, подорож тривала за чудових умов, паспорту був у захваті від люб'язного попутника, якого в особі фікса послала йому доля. До полудня, в неділю 20 жовтня, стало видно індійський берег. За дві години на палубу Монголії піднявся лоцман. На обрії, на тлі неба, вимальовувалися м'які обриси далеких пагорбів, згодом виразніше вирнули ряди пальм. У яких потопало місто. Пакетбот увійшов на рейд, утворений островами Солсет, Колаба, Елефанта, Бачер, і пів на п'яту пристав до набережної Бомбея. Філгас Фок тієї миті закінчував свій 33-й робер, під час якого йому і його партнерові завдяки сміливому маневру вдалося взяти 13 хабарів і завершити цю прекрасну подорож. Великим шоломом. Монголія мала бути в бомбеї тільки 22 жовтня, а прийшла 20-го. Отже, з моменту від'їзду з Лондона Філеас Фок зекономив два дні, що він методично занотував у свій маршрут у графу виграшів. Розділ 10. у якому паспорту щасливий, що відбувся лише втратою взуття. Усім відомо, що Індія цей величезний трикутник, вершина якого звернена на південь, а основа на північ, простягається на 1 мільйон 400 тисяч квадратних миль, густо заселених 180 мільйонами жителів. Спочатку британський уряд фактично володів лише частиною цієї неосяжної країни. Його представляли генерал-губернатор у Калькутті, губернатори в Мадрасі, Бомбеї, Бенгалії. Та віце-губернатор в Агрі. Та, власне, Британська Індія займала тоді площу лише 700 тисяч квадратних миль із населенням 100 чи 110 мільйонів осіб. Значна частина індійської території ще не перебувала під владою англійської королеви, тож у багатьох віддалених округах деякі жорстокі раджі користувалися цілковитою незалежністю. 1756 року, коли було засноване перше англійське поселення на території нинішнього міста Мадрас, і до того як спалахнуло грандіозне повстання Сепаїв, знаменита Ост-Індійська компанія була в цій країні всемогутньою. Поступово вона прибирала до рук різні провінції, купуючи їх у раджів на умовах щорічної ренти, яку досить часто навіть не виплачувала. Вона сама призначала генерал-губернатора, і усіх військових і цивільних чиновників. Але зараз компанії вже не існує, і всі англійські володіння в Індії підпорядковані безпосередньо владі англійської королеви. Зовнішній вигляд, смаки, етнографічні розбіжності півострова змінюються щодня. За старих часів подорож країною можна було здійснити пішки, верхи, у візку, паланкіні, кареті на спині людини. Тепер пароплави на великій швидкості перетинають Інд і Ганг, і залізниця, що йде через весь півострів Індостан і розгалужується в різних напрямках, з'єднує Бомбей із Калькутою. Відстань між ними потяг долає за три дні. Залізнична магістраль, що перетинає Індію, не утворює прямої лінії. Від Бомбея до Калькутти близько 1100 миль, і поїзд із середньою швидкістю проїхав би їх менше ніж за три дні. Але насправді ця відстань принаймні на третину збільшується внаслідок тих відхилень, які робить залізнична колія, піднімаючись на північ до Алахабаду. Ось найзначніші пункти великої індійської залізниці. Перетинаючи острів Бомбей, вона проходить через Солсет, перекидається на материк навпроти Тхана, перерізує гірський хребет західних гат. Повертає на північний схід до Бурханпура, проходить територією напівнезалежного князівства Бундельханд, потім піднімається на північ до Аллахабада. відхиляючись до сходу, зустрічається з Гангом поблизу Бенареса. трохи відходить від течії річки, спускається на південний схід до Бурдвану і французького міста Шандерна Гора і закінчується в Калькутті. О пів на п'яту пасажири Монголії висадилися в бомбеї. Поїзд на Калькуту відходив рівно о восьмій годині вечора. Попрощавшись зі своїми партнерами, містер Фолк залишив пакетбот і дав своєму слузі докладні розпорядження щодо певних покупок, не забувши попередити його, щоб до восьмої години він обов'язково був на вокзалі, а сам розміреним кроком, що відбував секунди, немов маятник астрономічного годинника, Попрямував до паспортного бюро. Що ж до визначних пам'яток бомбея, ратуші, розкішної бібліотеки, фортів, доків, бавовняного ринку, базару, мечетей, синагог, вірменських церков, чудової пагоди малабар гіл, прикрашеної двома багатокутними вежами, то він навіть і не подумав їх оглянути. Не позирнув він ні на дивовижні зразки архітектури в елефанті, ні на таємничі підземелля в південно-східній частині гавані, ні на печери Канхері на острові Солсет чудові пам'ятки буддійського зодчества. Його геть нічого не цікавило. Вийшовши з паспортного бюро, Філеас Фокс спокійно пройшов на вокзал і замовив собі обід. Серед усіх страв Метро Дотель вважав за потрібне порекомендувати відвідувачеві чудове, як він висловився, фрикасе з місцевого кролика. Фок довго куштував цю страву, ретельно пережовуючи, та, попри пряний соус, вона здалася йому огидною. Він дзвінком покликав метро Дотеля. Пане, мовив він, спрямувавши на нього пильний погляд. По-вашому, це кролик? Так, мілорде. Нахабно відповів шахрай. Це кролик із джунглів. А цей кролик часом не нявкав, коли його забивали. Нявкав. Що ви, мілорде? Кролик, присягаюся вам. Не заприсягайтеся, холодно відказав містер Фок. Краще згадайте про ті часи, коли котів в Індії вважали священими тваринами. Гарні тоді були часи. Для котів, мілорде, мабуть, і для мандрівників. Зробивши це зауваження, містер Фок продовжував спокійно обідати. Детектив Фікс зійшов із Монголії слідом за містером Фогом і поспішив до директора Бомбайської поліції. Він показав свої документи і розповів про покладений на нього обов'язок, а також про те, що він виявив злодія. Чи не одержали в Лондона ордер на арешт? Ні, не одержали. Втім, ордер відправлено після від'їзду Фога. І він міг іще не прибути в бомбей. Фікс був дуже збентежений. Він спробував домогтися ордена на арешт містера Фога від начальника Бомбайської поліції. Той відмовив справа стосувалася лондонської поліції, і тільки вона могла видати законний припис на арешт. Таке суворе дотримання законності можна пояснити вдачею самих англійців, досить педантичних щодо недоторканості людської особистості. І для яких зазіхання на неї неприпустиме. Фікс більше не наполягав він зрозумів, що повинен скоритися і чекати на ордер, але вирішив пильнувати цього потайного шахрая під час його перебування в Бомбеї. Він не мав сумнівів, що Філеас Фок тут затримається. Такої ж думки, як ми знаємо, був і паспорту, а за цей час ордер встигне прибути. Вислухавши накази свого хазяїна під час висадки з Монголії, паспорту зрозумів. У Бомбеї станеться те саме, що й у Суеції та Парижі. На цьому подорож не завершиться, а триватиме принаймні до Калькутти, а можливо, ще й далі. І він запитав себе, а що, коли містер Фок заклався не на жарт, і мені паспорту, який мріяв про спокійне життя, справді доведеться об'їхати навколо світу за 80 днів. Придбавши сорочки і кілька пар шкарпеток, паспорту прогулювався вулицями Бомбея. Було людно. Поряд із європейцями всіх національностей траплялися перси в гостроварких капелюхах, баняни в круглих тюрбанах, сикхи в чотирикутних ковпаках, вірмени в довгополих халатах, парси у високих чорних шапках. Того дня було свято парсів або гебрів, які вважають себе прямими нащадками послідовників заратустри. Це найзаповзятливіші, найцивілізованіші, найрозумніші. І водночас найсуворіші жителі Індії. До їхнього числа належать нині найбільш багаті негоціанти, уродженці Бомбея. Це свято було чимось на зразок релігійного карнавалу або ходи, що супроводилася різними видовищами. У ньому брали участь баядерки, закутані в рожевий газ, прикрашений золотими та срібними візерунками. Вони дуже вправно і з достоинством занцювали під звуки скрипок і барабанів. Що й казати? Паспорту дивився на цікаві церемонії, наче мала дитина, широко роззявивши рота. Все це було для нього дивовижею, все вражало його слух і зір. На його нещастя, цікавість затягла паспорту далі, ніж треба, це могло завадити Філеасу Віфогу, продовжити його подорож. Удосталь, надивившись на парсів, паспорту попрямував до вокзалу. Дорогою йому трапилася неймовірної краси пагода, Гіл, і йому спало на думку оглянути її зсередини. Він не знав двох речей по перше, входити в деякі індуські пагоди християнам категорично заборонено, і по друге, правовірні можуть увійти туди лише залишивши своє взуття біля порога. Слід зазначити, що із суто політичних міркувань англійський уряд змушує до найменших дрібниць поважати вірування індусів. І суворо карає всякого, хто ображає їхні релігійні почуття. Паспарту увійшов у пагоду, навіть не підозрюючи, що чинить злочин. Просто він, як турист, хотів помилуватися внутрішньою оздобою малабар гіла, ошатними прикрасами храму, виконаними у стилі брамінської архітектури. Аж ось його нагло повалили на священні плити підлоги три жарці з лютим вогнем в очах накинулися на паспорту. Зірвавши з нього черевики і шкарпетки, вони з дикими криками взялися щосили гамселити його. Сильний спритний француз миттю підхопився. Ударом кулака й копняком він збив із ніг двох супротивників, які заплуталися у своїх довгих одежах. Стрімко вибіг із пагоди і невдовзі відірвався від третього переслідувача, що гнався за ним, нацьковуючи при цьому юрбу. За п'ять хвилин до восьмої, всього лише за кілька митей до відправлення поїзда, з непокритою головою, босоніж і без покупок, які він розхобив дорогою, паспорту прибіг на вокзал. Фікс був уже на пороні. Простеживши містера Фога до вокзалу, він зрозумів, що цей шахрай збирається від'їхати з бомбея. Фікс одразу вирішив супроводжувати його до Калькутти і, якщо знадобиться, далі. Паспорту не бачив Фікса, що тримався осторонь. Але той почув, як француз коротко розповів містрові Фогу про свої пригоди. Сподіваюся, з вами цього більше не трапиться, спокійно мовив філеас Фог, займаючи місце в одному з вагонів потяга. Бідолашний молодик, зніяковілий, босий, мовчки попландався за своїм хазяїном. Фікс уже збирався увійти в сусідній вагон, як раптом його осяяла ще одна думка. Ні, сказав він собі. Я залишуся тут. Злочин скоєно на індійській території. Молодчик тепер у моїх руках. Цієї ж миті паротяг видав пронизливий свист і зник у нічній пітьмі. Розділ одинадцятий. У якому Філеас Фог за нечуваною ціною купує тварину для поїздки верхи. Поїзд від'їхав точно за графіком. Серед його пасажирів було кілька офіцерів, цивільних чиновників і торговців Опіумом та Індиго, яких справи спонукали відвідати східну частину країни. Паспорту їхав в одному купе зі своїм хазяїном. Навпроти них розмістився третій пасажир. Це був бригадний генерал сер Френсіс Кроморті, один із партнерів містера Фога у плаванні з Суеца в Бомбей. Тепер він прямував до своєї військової частини, що розташовувалася на околиці Бенареса. Сера Френціса Кромарті, високого блондина, років 50, який відзначився під час останнього повстання Сипаїв, цілком справедливо можна вважати місцевим жителем. Він, із юності, жив в Індії, лише зрідка відвідуючи рідні місця. Генерал охоче розповів би багато цікавого про звичаї, історію. І державний устрій Індії, якби Філеаса Фога це цікавило. Але наш джентельман ні про що не розпитував він не подорожував, він усе докладно занотовував то було вагоме тіло, що пролітало довкола земною орбітою, дотримуючись законів точної механіки. У цю хвилину містер Фок саме підраховував кількість годин, що спливли з часу його від'їзду з Лондона. І, звісно, став би потирати від задоволення руки, якби такий марний рух був властивий його натурі. Сер Френсіс с встиг зауважити у своєму попутникові великого оригінала, хоча мав змогу спостерігати за ним хіба під час картярської гри і пауз між роберами. Він запитував себе, чи доступні душі філа Сафога краса природи і високі почуття, чи має він щирі прагнення. І чи б'ється людське серце під цією холодною оболонкою? Для нього все це поки що було загадкою. Жоден із оригіналів, яких бригадний генерал зустрічав у своєму житті, не був подібний до містера Фога, цього витвору точних наук. Філас Фог не приховував від сера Френсіса Кромартті мети своєї навколосвітньої подорожі і умов, за яких було укладено парі. Бригадний генерал сприйняв цей заклад лише як дивацтво, без жодної доцільності, якою розумна людина має керуватись у своїх вчинках. Витівка цього чудного джентльмена не могла принести ані якої користі ні йому, ні ближнім. Через годину після від'їзду з Бомбея потяг, пройшовши по мосту, перетнув острів Солсет і в'їхав на материк. Минувши станцію кальян, він праворуч залишив залізничну гілку, що через кандалах і пуну веде на південний схід Індії і незабаром досяг станції Павел. Проїхавши цей пункт, він попрямував до західних гат, розгалуженого гірського хребта з базальтовими ґрунтами. Найвищі вершини цих гір, укриті густим лісом. Час від часу сер Френсіс Кромарті і Філас Асфок перекидалися словом. Укотре, намагаючись відновити бесіду, бригадний генерал сказав А кілька років тому, містере Фок, у цьому місці довелося б, ймовірно, затриматися, і це порушило б ваш маршрут. Чого б це сер Френсіс? Бо колія обривалася біля підніжжя цих гір, і далі доводилося продовжувати шлях у Паланкіні або верхи до станції Кандалах, що на протилежному схилі? Така затримка нітрохи не порушила б моїх планів, відповів містер Фок. Я передбачав можливість певних перешкод. До речі, містер Фок, помітив бригадний генерал, ви ризикували потрапити в доволі кепську історію через пригоди цього парубійка. Паспорту, закутавши ноги в дорожню ковдру, міцно спав, і гадки не маючи, що йдеться про його особу. Англійський уряд надзвичайно суворо й цілком справедливо карає такі правопорушення, що ображають релігійні вірування індусів, провадив генерал. «І якби вашого слугу впіймали? Що ж, якби його піймали, сер Френсіс, – відповів містер Фок, то неодмінно покарали б, і він повернувся б на батьківщину. Тож я не розумію, як це могло б мене затримати. На цьому бесіда урвалася. За ніч поїзд перетнув хребет західних гат, прибув у насік і вранці, 21 жовтня, досягнув рівнини в області Кхандейш. Серед добре оброблених полів виднілися невеликі селища, де пагоди заміняли дзвіниці європейських церков. Численні річки й струмки, притоки годаварі зрошували цю родючу місцевість. Паспарту, прокинувшись, дивився у вікно і не міг повірити, що він перетинає Індію в потязі великої індійської півострівної залізниці. Це здавалося йому неправдоподібним, та це справді було так паротяг, яким керував машиніст англієць, і в паленищах якого горіло англійське вугілля, викидав хмари диму на кавові дерева, що росли обабіч дороги. На плантації бавовни, мускатного горіху, гвоздикового дерева, червоного перцю. Струмені пари спіраллю обвивалися навколо пальм, між якими вимальовувалися неймовірної краси бунгало, віари, занедбані монастирі і чарівні храми, прикрашені примхливим орнаментом, характерним для індійської архітектури. Далі до самого обрію розкинулися непролазні джунглі. З безлічу змій і тигрів, яких відлякував гуркіт поїзда, і врешті виднілися ліси, вирубані бабіч залізниці. Там ще були слони, які задумливим поглядом проводжали навіжений потяг. Уранці, залишивши осторонь станцію Малегаом, мандрівники минули цю лиховісну місцевість, яку нерідко зрошують кров'ю шанувальники богині Калі. Неподалік виднілася Еллора, Зі своїми чудовими пагодами. Вона височіла поблизу уславленого Ауренга Бада, колись столиці оскаженілого Ауренгзеба. Тепер це просто головне місто однієї з провінцій, відрізаних від королівства Нізам. Цією територією колись правив Фаренгеа, вождь тугів, король душителів. Убивці, об'єднані ним у невловимі ватаги, душили кожного, хто траплявся на їхньому шляху. На честь богині смерті, не проливаючи при цьому жодної краплини крові. Були часи, коли, копнувши землю в будь-якому місці, ви ризикували натрапити на труп задушеного. Британському урядові майже вдалося покласти край цим убивствам, однак жахливе співтовариство Тугів діє і понині. Опів на першу дня потяг зупинився на станції Бурханпур. Де паспорту зумів за величезні гроші роздобути пару місцевих туфель, розшитих фальшивими перлами, які він нап'яв із неприхованим задоволенням. Мандрівники нашвидку поснідали і рушили далі до станції Асургур. частина шляху пролягала берегом річки Тапті, що впадає в кембейську затоку поблизу Сурата. Тут доречно згадати про ті думки, які вирували в голові паспорту. До приїзду в Бомбей він гадав і мав на це підстави, що саме в Бомбеї вся ця кампанія завершиться. Але тепер, коли потяг щодуху мчав Індією, у свідомості нашого парубчини відбувся переворот, у душі знову прокинулася жага до пригод, у ньому воскрес колишній потяг до фантазування. Тепер він усерйоз приймав плани свого хазяїна. Повірив і в реальність навколосвітньої подорожі, і у те, що потрібно дотримати визначеного терміну. Його вже турбувала ймовірність запізнення і нещасних випадків, що можуть статися в дорозі. Він відчув себе зацікавленим у цьому парі і тремтів від згадки, що напередодні мало не зіпсував справу своєю непрощенною неуважністю. Не такий флегмантичний, як містер Фок, він був схильний непокоїтися з будь-якого приводу. Він згадував і перелічував попередні дні, проклинав зупинки поїзда, звинувачував його в повільності і подумки засуджував містера Фога за те, що той не пообіцяв премії машиністові. Наш молодий чоловік не розумів того, що поїзд не пакетбот і швидкість його суворо регламентована розкладом. До вечора вони зглибилися в ущелини садпорських гір, що розділяють Кхандейш, і Бундельханд. Уранці 22 жовтня, на запитання сера Френціса Кромарті, котра година, паспорту, поглянувши на свого годинника, відповів Третя година ночі. Насправді цей чудовий годинник, виставлений за Гринвицьким меридіаном, що проходив приблизно на 77 градусів на захід, мав відставати, і відставав на 4 години. Сер Френці Кромарті, виставивши свого годинника за місцевим часом, зробив паспорту таке саме зауваження, як і фікс. Він постарався пояснити йому, що годинника слід переводити з кожним новим меридіаном, і що коли рухатися весь час на схід, тобто назустріч сонцю, після кожного пройденого градуса дні стають на чотири хвилини корочі. Але все це було даремно. Чи зрозумів Пертюх хід думок бригадного генерала, невідомо, але у всякому разі він не перевів свого годинника і той продовжував показувати лондонський час. Утім, то була лише невинна примха, яка нікому не могла зашкодити. О восьмій годині ранку поїзд зупинився за 15 миль від станції Роталь посеред широкої галявини, оточеної кількома бунгало і робітничими хижами. Кондуктор пройшов уздовж вагонів, повторюючи Пасажири, виходьте, пасажири, виходьте. Філеас Фок поглянув на Френціса Кромарті, який, здавалося, не розумів, чим пояснюється несподівана зупинка на узліссі, серед тамариндових дерев і фінікових пальм. Паспорту, не менш здивований, вискочив із вагона, але прожогом повернувся, волаючи. «Колія я закінчилася, хазяїне, що ви хочете цим сказати? запитав сер Френсіс скроморті. Я хочу сказати, що поїзд далі не поїде. Бригадний генерал одразу ж вийшов із вагона. Філеас Асфок неквапом пішов слідом. Обидва подалися до кондуктора. Де ми знаходимося? поцікавився сер Френсіс скроморті. У селищі Кольбі, відповів кондуктор. Ми тут зупиняємося. Ясна річ, залізниця недобудована. Як недобудована? А так. Залишається ще прокласти відрізок шляху миль з 50 до лахабада, звідти лінія прямує далі. Але ж у газетах повідомляли, що дорогу відкрито до самої Калькутти. Що поробиш, генерале, газети помилилися. А ви продаєте квитки від бомбея до Калькутти, продовжував сер Френсіс кромарті, терпець якого вже почав уриватися. Так, відповів кондуктор. Але пасажири знають, що шлях від Кольбі до Аллахабада їм треба долати власними силами. Сер Френсіс Кромарті був розлючений. Паспорту охоче вклав би на місці ні в чому невинного кондуктора. Він не зважувався глянути на свого хазяїна. Сер Френсіс», – спокійно сказав містер Фок, якщо ваша ласка, ми пошукаємо якийсь спосіб дістатися до Аллахабада. Містере Фок, ця затримка руйнує ваші плани. Ні, сер Френсіс, я передбачав її. Як? Ви знали, що дорога. Аж ніяк. Проте я знав, що рано чи пізно якась перешкода трапиться на моєму шляху. Нічого не втрачено. Я маю два дні про запас. із Калькутти до Гонконга відходить 25 опівдня. Сьогодні тільки 22 друге. Ми прибудемо до Калькутти вчасно. Чи варто заперечувати, вислухавши таку впевнену відповідь? Спорудження залізниці справді зупинилося в цьому місті. Газета, як годинник, що поспішає, передчасно повідомили про відкриття лінії. Більшість пасажирів знали про недобудовану залізничну колію. Зійшовши з поїзда, вони швидко винайняли всі засоби пересування, що були в селищі чотириколісні вози, візки, запряжені зебу, місцева порода биків. Дорожні візки, схожі на пересувні багоди, паланкіни, поні, усе розібрали. Містер Фок і сер Френсіс Кромарті, обнишпоривши все селище, повернулися ні з чим. Я піду пішки, сказав Філеас Фок. Паспорту, що саме підійшов до містера Фога, промовисто скривився, подивившись на свої чудові, але непридатні для тривалої ходьби туфлі. На щастя, він також розвідував транспортну ситуацію і тепер, трохи поміркувавши, оголосив про своє відкриття. Хозяїне, здається, я знайшов засіб пересування. Який? Слона. Індус, що мешкає за сто років звідси, має слона. Що ж, ходімо подивимося на слона, відповів містер Фок. За п'ять хвилин Філеас Фок. Сер Френсіс Кромарт і паспорту підійшли до хатини, поряд із якою була загорода з високим частоколом. У хатині жив селянин у загороді слон. На прохання товариства індусу вів містера Фога й обох його супутників до загону. Там вони побачили майже ручну тварину. Господар тренував його як бойового слона, а не як в'ючного. З цією метою він намагався змінити м'який від природи характер велетня. І довести його до оскаженіння, що індійською називається муч. Цього досягають тим, що впродовж трьох місяців слона годують цукром і маслом. Такий режим, здавалося б, не може дати очікуваного результату, проте його успішно застосовують дресирувальники слонів. На щастя, для містера Фога тварину лише нещодавно посадили на таку дієту слон на ім'я Кіуні, як і всі його родичі. Був здатний швидко й довго ходити. Через брак іншого транспортного засобу Філеас Фок вирішив скористатися саме цим. Але слони в Індії дорогі, бо щорік їх дедалі менша є. Для циркових змагань продатними вважають лише самців, тож вони велика рідкість. У неволі ці тварини досить рідко дають потомство, тому їх можна роздобути тільки на полюванні. Через те слонів у цій країні дбайливо оберігають. І коли містер Фок попросив індуса поступитися йому слоном, той рішуче відмовив. Фок наполягав і запропонував неймовірну ціну 10 фунтів стерлінгів за годину. Ні? 20 фунтів? Теж ні. 40 фунтів знову відмова. Паспарту підстрибував при кожному надвижку, але індус не поступався. Ціна була дуже гарною. Якщо вважати, що слон до Аллахабада йтиме 15 годин, то він заробить своєму господареві 600 фунтів стерлінгів. Філеас Фок без вагань запропонував індусові продати слона і назвав стартову ціну тисяча фунтів. Індус не хотів продавати, ймовірно, проноза перечував гарно наживу. Сер Френсіс Кромарті відкликав містера Фога в бік і порадив йому добряче поміскувати, перш ніж накидати ціну. Філеас Фог пояснив своєму супутникові, що немає звички діяти нерозважливо, що на кону 20 тисяч фунтів, що слон йому конче потрібен і що він придбає його, навіть коли доведеться заплатити у двадцятеро більше, ніж той коштує. Містер Фог повернувся до індуса, чиї маленькі оченята палали жадобою. І промовисто свідчили, що справа лише в ціні. Філеас Фок запропонував йому 1200 фунтів, потім півтори тисячі, потім 1800, нарешті дві тисячі. Паспорту зазвичай такий рум'яний лицей, аж сполотнів від хвилювання. На двох тисячах індус здався. Присягаюся своїми черевиками. закричав паспорту. Нічогенька ціна за слонятину. Угоду було укладено, залишалося знайти провідника. Це вже було легше. Молодий парс із розумною фізіономією запропонував свої послуги. Містер Фок погодився, пообіцявши йому таку винагороду, що могла лише подвоїти його старання. Слона вивели й одразу осідлали. Парс досконало знав ремесло махута або курнака. Він покрив спину слона чимось на зразок попони і причепив з обох боків по досить незручному кошику. Філеас Фок заплатив індусові банківськими білетами, діставши їх із надр знаменитого дорожнього саквояжа. Паспорту здалося, що кожний папірець виймали у нього з бельбахів. Потім містер Фок запропонував серові Френці Сокромерті доставити його на станцію Аллахабад. Бригадний генерал погодився. Зайвий пасажир не міг стомити велетенську тварину. Провізію закупили в кольбі. Сер Френсіс Скромарті зайняв місце в одному кошику. Філеас Фок – у другому. Паспарту сів на спину тварини між своїм хазяїном і бригадним генералом. Парс видерся слонові на шию. О 9 годині вони вирушили із селища, прямуючи до Аллахабада найкоротшим шляхом крізь густий пальмовий ліс. Далі буде. Чекаю на ваші вподобайки і до зустрічі на каналі Світ Казок. Жюль Верн навколо світу за 80 днів читає Вікторія Ткачук для каналу Світ Казок. Розділ 12 у якому йдеться про те, як Філеас Фок із супутниками заглибились у хащі індійського лісу. І що з того вийшло, аби скоротити шлях, провідник залишив осторонь залізницю, на якій активно завершували будівельні роботи. Колія була звивистою через примхливі відноги в індійський гір, тому це був не найкоротший шлях і вкрай невигідний Філеасові Фогу. Парс добре знав усі місцеві дороги і стежки, тож повіз мандрівників навпростець через ліс, аби скоротити миль із двадцять. Філаас Фок і Сер Френсіс Кромарті, заховані у свої кошики по саму шию, потерпали від труського клусу слона, якого без опину підганяв махут. Однак своє вкрай незручне становище вони терпіли із суто британською стриманістю. І лише забачивши один одного, зрідка перекидалися словами. Паспарту сидів на спині тварини, і перший приймав на себе всі поштовхи. Затямивши напучування свого хазяїна, він намагався тримати язика за зубами, лише з остраху відкусити його. То зіслизаючи на шию слона, то скочуючись на круп, парубій ковтинав складних трюків, ніби клоун на трампліні. Але, попри ці шалені стрибки, він тараторив, сміявся і подеколи діставав із сумки шматок цукру і простягав розумному кіуні. Той приймав частування кінчиком хобота, навіть на хвильку не сповільнюючи свого розміреного клуса. За дві години провідник зупинив слона, аби той трохи відпочив. Тварина поїла гілляччя та молодих пагонів і втамувала спрагу з болота неподалік. Сер Френсіс Кромарті не скаржився на зупинку. Він почувався розбитим. Проте містер Фок виглядав таким свіжим, наче щойно прокинувся. Ви що залізний? із замилуванням запитав бригадний генерал. Скованого заліза, відповів паспарту, який саме заходився готувати нехитрий сніданок. Опівдні провідник подав знак рушати. Місцевість ставала дедалі безлюднішою. Високі пальмові дерева змінилися заростями та маринду і карликових пальм. Згодом подорожні виїхали на широку долину, вкриту хурлявим чагарником, і всіяну великими кам'яними брилами. Уся гірська частина бундельханду населена племенами фанатиків, що належать до однієї з найжорстокіших сект індуської релігії. Панування англійців ще не усталилося в області. Що перебуває під владою раджів, адже сюди важко дістатися через круті індійські гори. Кілька разів мандрівники зустрічали оскаженілі юрби індусів, що гнівними жестами проводжали швидкохідного слона. Парс, наскільки це було можливо, прагнув уникати таких зустрічей, резонно вважаючи їх небезпечними. Вони майже не бачили тварин. За цілий день їм траплялося лише кілька мавп. Які одразу ж кинулися навтьоки і своїми мармизами вельми потішили паспорту. Увесь час нашого парубійка гризла одна думка, хоча насправді думок в нього в голові було не злічити, та ця йому геть не давала спокою. Що містер Фок робитиме зі слоном, коли вони прибудуть до Алахабада? Візьме його з собою? Це неможливо. Транспортні витрати додані до вартості слона. Зробили б цю покупку абсолютно невиправданою. Може, він його продасть чи відпустить на волю? Шляхетна тварина цілком заслуговувала на щасливу долю. Раптом містер Фок візьме та й подарує слона йому паспорту, тоді він опиниться у досить складному становищі. Ця думка зовсім поглинула паспорту. О восьмій годині вечора мандрівники залишили позаду в індійський гірський ланцюг. І зробили привал у зруйнованому бунгалу біля підніжжя північного схилу хребта. За день вони подолали близько 25 миль, до станції Ала залишалося стільки само. Уночі було холодно, всередині бунгало Парс розпалив багаття із сухого гіляча, і всі одразу ж відчули приємне тепло. Вечерю приготували з харчів, куплених у кольбі. Виснажені й розбиті подорожні жадібно допалися до їжі. Бесіда, що почалася кількома уривчастими фразами, незабаром перейшла в лунке хропіння. Провідник пильнував біля кіоні, який спав стоячки, обіпершись на стовбур могутнього дерева. Ніч минула спокійно. Лише ревіння гепардів і пантер та пронизливий регіт мавп час від часу порушували тишу, проте хижаки обмежувалися гарчанням. І не робили нічого ворожого проти мешканців Бунгало. Сер Френсіс с Кромарті спав міцно як солдат після тяжкого походу. Паспарту в тривожному сні повторював курбети, пророблені ним за день. Що ж до містера Фога, то він спав так само мирно, як у своєму затишному будинку на севіль Роу. О шостій годині ранку мандрівники знову рушили в путь. Провідник сподівався надвечір дістатися до станції Аллахабад. Так, містер Фок втрачав лише частину тих 48 годин, які він заощадив на початку мандрівки. Минувши останні від ноги гірського віндійського хребта, Кіуні знову перейшов на клус. До полудня провідник обігнув селище Календжер на річці Кен, що впадає в одну з приток Гангу. Він весь час тримався осторонь населених місць, почуваючись у безпеці серед пустельних полів і низин. Що вказували на наближення великої річки. Станція Аллахабад була приблизно за 12 миль на північний схід. Останній привал зробили в затінку бананових дерев, соковиті плоди, яких такі ситні, як хліб, і настільки ж смачні, як вершки, наші мандрівники належно оцінили. О другій годині проводир завернув під покрив густого лісу, що простягався на кілька миль. Їхати лісом було безпечніше, ніж відкритою місцевістю. У всякому разі, дотепер не сталося жодної неприємної зустрічі, тож можна було сподіватися, що подорож мене без пригод, аж раптом слон зненацька зупинився, явно чимось тривожений. Була четверта година пополудні. Що трапилося? запитав сер Френці з кромарті, висуваючи голову зі свого кошика. Не знаю, генерале. Відповів парс, вслухаючись у нечіткі звуки, що долинали крізь зарості. За кілька митей гамір став виразнішим. Здавалося, здаля долітав злитий в одно звук людських голосів та інструментів. Паспорту напружив слух і зір. Містер Фок терпляче чекав, не мовлячи жодного слова. Проводир зіскочив на землю, прив'язав тварину до дерева і заглибився в лісовій хащі. За кілька хвилин він повернувся зі словами Це процесія брамінів, що прямує в наш бік. Постараємося, щоб вони нас не помітили. Він одв'язав слона і завів його в кущі, порадивши мандрівникам не сходити на землю, сам став на сторожі, готовий будь-якої миті скочити на слона, якщо доведеться швидко тікати. Він сподівався, що юрба вірян пройде повз, не помітивши їх за густим листям дерев. Неозгоджений гул голосів і музичних інструментів наближався. Було чути одноманітний спів, бій барабанів і дзенькіт цимбалів. Незабаром під деревами за півсотні кроків від наших мандрівників з'явилася голова процесії. Містер Фок, і його супутники крізь листя розрізняли чудорнацькі фігури учасників цієї релігійної церемонії. У першому ряді виступали жерці з миртами на головах. І в довгому, гаптованому золотом убранні їх оточували чоловіки, жінки і діти, виводячи якихось похоронних псалмів, що уривалися ритмічними ударами там-тама і цимбалів. За ними, запряжена двома парами зебу в розкішних попонах, рухалася колісниця на високих колесах, спиці, й ободи яких утворювали химерне зміїне плетиво. На ній височила потворна. Чотирирука рука статуя з темно-червоним тілом, дикими очима, закошланим волоссям, висолопленим язиком і розтягнутими пофарбованими хною губами. На шиї в неї було намисто з голів, а на стегнах пояс із відрубаних рук. Вона стояла на розпластаному тілі велетня без голови. Цер Френці скромарті упізнав цю статую. Богиня Калі. прошепотів він. Богиня любові й смерті. Смерті згодний, але любові ніколи, заявив паспорту. Охімерзенна особа. Парус знаком звелів йому замовкнути. Довкола статуї метушилися, борсалися, звивалися старі факіри, посмуговані коричновою фарбою і вкриті хрестоподібними порізами, з яких краплями сочилася кров. Це були ті несамовиті фанатики, які під час урочистих індуських церемоній і нині ще кидаються під колісниці Джагернаута. За ними кілька брамінів у пишних східних убраннях, велику жінку, що ледве переставляла ноги. Ця жінка була молода, білошкіра, скидалася на європейку. Її голова, шия, плечі, вуха, руки й ноги. Були прикрашені коштовними каменями, намистами, браслетами і кульчиками. Золота туніка, покрита легкою пеленою, облягала її фігуру. Слідом за молодою жінкою, який жахливий контраст для очей варта, із заткнутими за пояс оголеними шаблями і довгими пістолетами, оздобленими срібними насічками, несла в паланкіні марця. Це було тіло старого, одягнене в розкішне вбрання раджі, як за життя на ньому був тюрбан із перлами, гаптований золотом шовковий халат, прикрашений діамантами кашеміровий пасок і дорогоцінна зброя індійського можновладного князя. За ними йшов оркестр музикантів, супроводжуваний юрбою фанатиків, чий дикий лемент часом забивав звуки музичних інструментів. Сер Френсіс Кромерті провів сумним поглядом цю пишну ходу і, звернувшись до провідника, сказав «Сутті!». Парс ствердно кивнув головою і приклав пальця до губ. Довжелезна процесія повільно пройшла між деревами, незабаром останні її ряди зникли в лісових хащах. Помало спів затих, Якийсь час ще долонали віддалені вигуки, і, нарешті, весь цей галас змінила глибока тиша. Філас Фок чув слово, вимовлене сером Френсісом Кромерці, і щойно тубільці пішли, запитав Що таке сутті? Сутті — це, містере Фок, людське жертвопринесення, — відповів бригадний генерал, але жертвопринесення добровільне. Жінку, яку ви щойно бачили, спалять узавтра з появою перших сонячних променів. Негідники! Вигукнув паспорту, який не міг стримати свого обурення. Амрець, поцікавився містер Фок. Це князь, її чоловік, відповів провідник. Раджа незалежного князівства Бундельхант. Як хіба ці варварські звичаї все ще існують в Індії? І англійці досі не викорінили їх? запитав Філеас Фок, у голосі якого не промайнуло й тіні хвилювання. У більшій частині Індії. Відповів сер Френсіс Кромерці. Таких жарт більше не приносять, але ми не маємо ніякої влади в диких віддалених місцевостях, і, зокрема, у Бундельханді. У північних відногах гір Вінах'я не припиняються вбивства і грабежі. Нещасно, прошепотів паспорту. Її спалять живцем. Так, відповів бригадний генерал. А якщо її не спалять, ви уявити не можете на яке жахливе існування приречуть її близькі. Таким жінкам відрізають коси, їм дають на день усього кілька пучок рису і вважають нечистими тваринами. Вони вмирають, як паршиві собаки. Звісно, ця жахлива перспектива, а не любов чи релігійний фанатизм, штовхає нещасних на смертельні муки. Втім, іноді такі жертвоприношення справді бувають добровільні. Тож потрібне рішуче втручання влади, щоб запобігти їм. Кілька років тому, коли я жив у Бомбеї, до губернатора звернулася молода вдова з проханням дозволити спалити її разом із тілом чоловіка. Як ви здогадуєтесь, губернатор відмовив тоді ця жінка залишила місто, пішла до володіння когось раджі і там принесла себе в жертву. Під час розповіді бригадного генерала проводир увесь час кивав головою. І коли той скінчив, сказав жертва, яку завтра принесуть на сході сонця, не буде добровільною. Звідки ви знаєте? Про це знає весь бундельхант. Однак ця нещасна навіть не намагається пручатися, зауважив сер Френсіс Кромарті. Так, адже її одурманено парами опіуму і коноплі. Куди її ведуть? У багоду Пеладжі, що за дві милі звідси. Там вона проведе ніч в очікуванні жертвоприношення. Коли ж це станеться? Взавтра, з першими проблисками зорі. Сказавши це, провідник вивів слона з хащі і заліз йому на шию. Але перш ніж він подав сигнал особливим свистом, містер Фок зупинив його і, звернувшись до сера Френсіса Кромарті, запитав: А що, як ми врятуємо цю жінку? Врятувати цю жінку, містере Фок. вигукнув бригадний генерал. У мене в резерві ще дванадцять годин. Я можу ними пожертвувати. То ви, виявляєте, людина із серцем. захоплено мовив сер Френсіс. Іноді, просто відповів Фок, коли в мене є час. Розділ 13-й. Де паспорту ще раз доводить, що доля усміхається сміливцям. Дуже смілива справа, важка. І, можливо, не здійсненна. Містер Фок ризикував своїм життям чи, принаймні, свободою, а отже, і успішним результатом свого парі. Але він не вагався. Зрештою, він знайшов рішучого помічника в особі сера Френціса Кромартті. Паспортуж був готовий на все. На нього можна було покластися. Він захопився наміром свого хазяїна, під його крижаною зовнішністю слуга вгадав чуйне серце. Він починав любити Філеаса Фога. Залишався провідник. На чий бік пристане він у цій справі? Чи не надумає допомагати індусам? Треба було забезпечити, якщо не його підтримку, то хоча б нейтралітет. Сер Френсіс Кромарці відверто запитав його про це пане генерале, я парс, і ця жінка теж парсіянка. Можете покластися на мене? Чудово, мовив містер Фок. Та затямте. Продовжував проводир Ми не просто ризикуємо життям. Нам загрожують страшні тортури, якщо нас упіймають. Поміркуйте про це. Ми вже поміркували, відповів містер Фок. Мені здається, для здійснення нашого задуму треба дочекатися ночі. Я теж такої думки, сказав провідник. Шляхетний індус відкрив деякі подробиці життя бідолашної жінки. Ця красуня індуска з племені парсів – була дочкою заможного купця з Бомбея. У цьому місті вона отримала суто англійське виховання і мала манери європейської жінки, звали її Аудою. Усеротіло її примусово видали заміж за старого раджу Бундельханду. Через три місяці Ауда овдовіла. Знаючи про свою подальшу долю, вона спробувала втекти, однак її одразу ж упіймали. Зацікавлені в її смерті родичі раджі, прирекли жінку на страту. Від якої, скоріш за все, ніщо не могло врятувати. Ця розповідь тільки зміцнила містера Фога і його супутників у їхньому шляхетному рішенні. Провідникові наказали спрямувати слона до пагоди пиладжі, до якої треба було якнайближче підійти. Через півгодини вони зупинилися в густих заростях за 50 кроків від пагоди. Її не було видно, та вони ясно чули несамовитий лемент фанатиків. Затим подорожани ретельно обговорили, як прокрастися до нещасної. Провідник знав пагоду пиладжі, де, на його думку, має перебувати молода жінка. Чи зуміють вони проникнути туди через один із входів, коли сп'яніла юрба поринив сон, чи їм доведеться ламати стіну? З'ясувати це можна буде лише на місці. Одне зрозуміло жертву треба визволяти цієї ночі, не чекаючи ранку, коли її поведуть на страту. Тоді вже врятувати її буде неможливо. Містер Фок і його товариші очікували настання ночі. У годині о шостій зі смерканням вони взялися розвідувати територію навколо пагоди, звідти ще долинали поодинокі викрики факірів. За своїм звичаєм, ці люди ймовірно перебували у глибокому сп'яніні від хенг, рідкого опіуму, змішаного з настоєм конопель. Отже невдовзі могла випасти нагода непомітно прослизнути до храму. Парс, за яким ішли містер Фок, сер Френсіс Кромарті і паспорту, нечудно просувався вперед. З десять хвилин вони пробиралися, ховаючись за деревами, а потім вийшли на берег невеличкої річки. Там, при світлі залізних смолоскипів, вони помітили купу зрубаних стовбурів. То було майбутнє багаття, складене стінних сандалових дерев, просякнутих запашною олією. На ньому лежало набальзамоване тіло раджі, яке мали спалити разом із нещасною вдовою. За сто років звідти здіймалася пагода, мінарети якої виступали з мороку серед вершин дерев. Уперед! тихо вимовив провідник, і, подвоївши пильність, він безшумно поплазував разом зі своїми супутниками у високій траві. Панувала цілковита тиша, яку порушував лише шепіт вітру в гіллі дерев. Незабаром провідник зупинився біля краю галявини. Її освітлювали кілька смолоскипів. Галявина була всіяна групами сонних, обм'яклих від дурману індусів. Вона нагадувала покрите трупами поле бою чоловіки, жінки, діти, усі лежали покотом. Кілька п'яниць щось вигукували хриплими голосами. На задньому плані, серед темної маси дерев, ледь виднілася пагода пиладжі, але на велике розчарування провідника варта раджі не спала, освітлені світильниками вартовісно вигали біля дверей шаблями наголо. Можна було припустити, що й у середині пагоди жарці також не сплять. Парс зупинився. Він зрозумів, що проникнути в храм неможливо, і відвів своїх товаришів у глиб лісу. Філеас Фок і сер Френсі Кроморті теж переконалися, що з цього місця операцію провести не вдасться. Вони зупинилися і стали пошепки радитися. Почекаємо, сказав бригадний генерал. Зараз тільки восьма година і, може, вночі варта теж засне. Це справді можливо, погодився провідник. Філеас Фок і його супутники розташувалися під деревом і стали чекати. Ой, як повільно спливав час. Провідник кілька разів відходив, аби розвідати ситуацію. Варта раджі все ще не спала, палали світильники, а з вікон пагоди пробивалося слабке світло. Так тривало до півночі. Ситуація не змінилася, охорона не засинала, ставало очевидним, що на сон вартових годі сподіватися. Напевно, їм не давали дурманного зілля. Треба було діяти інакше. І спробувати проникнути в пагоду крізь отвір у стіні. Залишалося з'ясувати, що роблять жерці біля своєї жертви. Після короткої наради вирішили діяти. Поперед вів проводир містер Фок, сер Френціс і паспорту йшли за ним на серці. Вони зробили досить великий гак, аби наблизитися до пагоди з протилежного боку. Близько пів на першу ночі вони зупинилися біля стін будинку, не надибавши жодної живої душі. Охорони з цього боку не було, проте там не було ні вікон, ні дверей. Непроглядна ніч накрила все. Щербатий місяць висів низько над обрієм, щільно оповитий хмарами, високі дерева лише згущували темряву. Проте мало було дійти до пагоди, треба ще зробити отвір у стіні. Для цієї операції у Філасафога і його супутників не було нічого опріч кишенькових ножів. На щастя, стіни храму були вимуровані і суміші цегли й дерева, тому їх, мабуть, і неважко було розібрати. Якщо вийняти першу цеглину, за нею легко підуть інші нишком, зайвого шуму всі взялися до роботи, парс і паспорту розбирали цеглу, що утворилася діра завширшки зо два фути. Робота просувалася успішно, аж раптом у середині храму почулися крики і одразу ж ззовні пролунали крики у відповідь. Паспорту і провідник завмерли. Невже їх помітили, що це, чи не сигнал тривоги? Проста обережність підказувала відступити. Вони так і вчинили, а слідом за ними Філа Фок і сер Френці Скромарті. Рятівники знову сховалися за деревами, очікуючи, поки все вгамується. Аби потім продовжити розпочати. Та, на лихо, біля задньої стіни пагоди з'явилася варта, отже наблизитися до проламу стало неможливо. Важко передати розпач цих чотирьох людей, змушених припинити свою роботу. Тепер, коли вони не мають змоги прокрастися до бранки, як її рятуватимуть. Сер Френсіс Кромарті несамовито стискав кулаки, паспорту був розлючений, і провідник ледве стримував його. Незворушний фок мовчки очікував, не виявляючи своїх почуттів. Що ж, нам залишається тільки піти? тихо запитав бригадний генерал. Так, іншого вибору нема, підтвердив провідник. Почекайте, сказав містер Фок. Мене цілком лаштовує прибуття Валахабад до полудня. Але на що ви сподіваєтеся? запитав сер Френсіс Кромарті. За кілька годин світатиме і. Талан, який одна з вислизає, може прийти останньої миті. Бригадному генералові крутіло зазирнути в думки філа Сафога. на що розраховує цей холоднокровний англієць, чи не збирається він у момент страти кинутися до жінки і у всіх на очах вирвати її з лап катів? Це божевілля, і не можна допустити, щоб людина чинила так нерозважливо. Так чи інак, але сер Френсіс Кромарці вирішив дочекатися фіналу цієї страшної історії. Тим часом провідник не зважувався лишатися довше зі своїми супутниками у сховку і відвів їх на край галявини. Тут, причаївшись за деревами, вони могли не спускати ока із сонних тубільців. Паспорто, сидячи на нижніх гілках дерева, обмірковував одну думку, що, мов блискавка, промайнула в його свідомості і дедалі глибше проникала в мозок. Спочатку він казав собі, яке божевілля, але потім став повторювати, а чому би й ні, може, це єдиний шанс із такими дикунами. Хай там що паспорту більше не роздумував, він квапливо зі зміїною вправністю спустився гілками, кінці яких спадали до землі. Час спливав і незабаром небо посіріло, сповіщаючи про народження дня. Однак було ще досить темно настала година жертвоприношення. Соні індуси наче воскресли, юрба заворушилася, почулися звуки там-тама, спів і крики. Прийшов час нещасній помирати. Двері пагоди розчинилися, пучок світла вирвався зсередини, містер Фок і сер Френсіс Кромарті побачили яскраву освітлену жертву, яку тягли двоє жерців. Їм здалося, що небога отямилася після дурману і пробувала вирватися від своїх катів. Серце серафренця кромарті закалатало. Він нестямно схопив Філаса Фога за руку і відчув, що ця рука стискає розкритий ніж. Юрба почала рухатися. Дівчина знову впала в забуття, спричинене випарами конопель. Вона пройшла крізь ряди факірів, що проводжали її ритуальними вигуками. Філас Фок і його товариші, змішавшись із натовпом, пішли за процесією. Хвилини за дві вони дійшли до берега річки і зупинилися за 50 кроків від багаття, на якому лежало тіло раджі. У сутінках вони бачили, як жінку без емоцій поклали поруч із трупом її чоловіка. Потім, до просочених олією дрів, піднесли запалений смолоскип і вони одразу спалахнули. Цієї миті Френсіс Кромарті і провідник ледь стримали філасафога, який у пориві шляхетної нерозсудливості готовий був кинутися у вогонь. Філоасу Фогу вдалося вже відіпкнути своїх супутників, як раптом сталося дещо несподіване. Пролунав загальний лемент жаху. Індуси в страху попадали ниць на землю. Старий раджа ожив, наче привид він підвівся зі свого ложа, взяв молоду дружину на руки і зійшов із багаття оповитий димом, що надавало йому примарного вигляду. Факіри, варта й жерці, охоплені наглим жахом, Припали до землі, не насмілюючись звести очей і бачити таке чудо. Непритомна жертва невагомо спочивала на міцних руках. Містер Фок і сер Френсіс Кромарті заклякли на місці. Провідник схилив голову, приховуючи смертельний переляк. Воскреслий Раджа зупинився біля містера Фока і генерала і випалив Тікаймо. То був не хто інший, а паспорту, що пробрався до багаття під завісою густого диму. Спритний француз завдяки темряві вирвав жінку з лап смерті. Скориставшись із загального сум'яття, паспорту блискуче зіграв свою роль. За мить усі четверо зникли в лісі і незабаром щодуху мчали на своєму слоні. Однак крики, прокльони і свисткулі, що продірявала капелюха містрові Фогу, Свідчили, що їхню хитрість викрито. У вогнищі виднілося тіло старого раджі. Жерці, отямавшись від от заціпеніння, допетрали, що їхню жертву викрали. Мандрівники пружогом кинулися в ліс, охоронці бігли за ними. Навздогін викрадачам пролунав залп, але вони швидко мчали вперед, і невдовзі стали недосяжні для куль і стріл переслідувачів. Розділ чотирнадцятий, у якому Філеас Фог переходить мальовничу долину Гангу, і йому навіть на думку не спадає помилуватися нею. Відчайдушне викрадення вдалося. Паспорту довгенько підсміювався, згадуючи, як йому поталанило. Сер Френсіс Кромарті міцно потис руку відважному молодикові, а містер Фог сказав йому добре, що у вустах цього джентльмена було найвищою похвалою. На це слуха відповів, що вся честь справи належить його хазяїнові. Йому ж просто спала на думку одна комедна річ, його тішило, що на кілька митей він, паспорту, колишній гімнаст і сержант пожежної команди перетворився на старого, набальзамованого раджу, чоловіка чарівної жінки. А юна індуска все ще не приходила до тями. Загорнена в дорожню ковдру, вона спочивала в одному з кошиків. Слон, керований упевненою рукою Парса, швидко біг темним лісом. За годину вони вийшли на широку рівнину, о сьомій ранку зробили привал. Дівчина досі не приходила до тями. Провідник колив їй у рота кілька ковтків розведеного бренді, але дія дурману поки що не минала. Сер Френсіс Кромарті знав про тривалість дії конопляної пари, тож Анні трохи не турбувався. Проте якщо стан здоров'я врятованої не викликав у генерала сумнівів. То її майбутнє для нього було не таким ясним. Він прямо заявив Філасові Фогу, що коли місіс Ауда залишиться в Індії, то неминуче потрапить до лап своїх катів. Ці фанатики розпорошені по всьому півострові і, незважаючи на всі зусилля англійської поліції, зуміють розшукати свою жертву і в мадрасі, і в Бомбеї, і в Калькуті. На доказ сер Френсіс Кромарті навів у приклад нещодавній випадок. На його думку, молода леді буде в безпеці тільки поза межами Індії. Філа Фок відповів, що він усе розуміє і прийме потрібне рішення. Близько 10-ї години ранку провідник повідомив про прибуття на станцію Аллахабад. звідси знову починалася перервана залізнична лінія. Відстань між Аллахабадом і Калькуттою потяги долали менше, ніж за добу. Отже, Філа Фок приїде вчасно. І йому вдасться потрапити на пароплав, що відходить у Гонконг о півдні наступного дня, 25 жовтня. Жінку помістили в одній із кімнат на вокзалі. Паспорту отримав доручення придбати для неї різні предмети туалету сукні, шаль, хутро тощо все, що вдасться знайти. Філасвок відкрив для цього необмежений кредит. Паспорту одразу ж попрямував до міста і швидко обіг його вулиці. Назва Аллахабад означає град Божий. Це одне з найшанованіших міст Індії, куди стікаються прочани з усього півострова, адже воно стоїть на злиті двох священних річок Гангу і Джамни. Згідно з легендою Рамаяни, Ганг бере свій початок на небі і за милістю брама стікає на землю. Роблячи всілякі покупки, паспорту швидко оглянув Аллахабад із його чудовою фортецею. Яку нині перетворили на державну в'язницю. Раніше це було велике місто, з добре розвиненою торгівлею і промисловістю, тепер там немає ні того, ні іншого. Паспорту марно розшукував магазин із модними товарами, наче він був на Риджен стріт і зрештою опинився у крамниці старого, незгідливого єврея перекупника, де знайшов потрібні речі сукню шотландської тканини, широке манто і чудову шубу з витрового хутра. За яку, не вагаючись, заплатив 75 фунтів стерлінгів. Потім, радіюче, він повернувся на вокзал. А Уда потроху поверталася до тями, дія зілля, яким її одурманили священнослужителі з пагоди Пеладжі, потроху слабшала, і в її прекрасних очах знову з'являлася індійська м'якість. Колись король поету Удауль прославив принади королеви Аменагара, він писав: Її блискуче волосся, розділене рівним проділом, обрамляло ніжні щоки, що блищали свіжістю й білизною. Чорні брови були подібні до лука Бога любові кама, а під довгими шовковими віями в чорних зіницях і великих прозорих очей, немов у священних озерах Гімалаїв, відбивалося найчистіше небесне світло. Гострі, рівні білі зуби. Виблискували між усміхненими губами, наче краплі роси в келиху напіврозкритої квітки граната. Її маленькі вуха були м'яко заокруглені, її рожеві руки, крихітні ніжки, подібні до пуп'янка лотуса, засліплювали, немов коштовні перлини цейлону чи прекрасні діаманти Голконди. Її тонка гнучка талія, яку можна було легко обхопити однією рукою. Підкреслювала витончену округлість, стегон і високі перса, під складками шовкової тоніки вона здавалася відлитою зі щирого срібла божественною рукою правічного скульптора Віква Карма. Не вдаючись до таких поетичних перебільшень, можна сказати, що місіс Ауда, вдова раджі Бундельханда, була чарівною жінкою в європейському розумінні цього слова. Вона розмовляла чистою англійською мовою, і провідник не перебільшував, стверджуючи, що завдяки вихованню молода парсіянка перетворилася на англійку. Час відходу поїзда наближався. Провідник чекав. Містер Фог розрахувався з ним, не заплативши понад домовлену ціну жодного фартінга. Це трохи здивувало паспорту, який знав, чим його пан зобов'язаний провідникові. Адже парс добровільно ризикував життям. Беручи участь у викраденні Ауди спагоди Пеладжі. і якщо індуси колись довідаються про це, йому важко буде уникнути їхньої помсти. Залишався ще кіуні, що зроблять зі слоном купленим таким коштом. Та, виявляється, містер Фок уже вирішив його долю. Парсе, сказав він про ведереві. ти добре самовіддано служив нам. Я заплатив тобі за службу, але не за самовідданість. Хочеш узяти слона? Він твій. Очі провідника засяяли. Ваша милосте, ви даруєте мені цілий статок, вигукнув він. Бери його, проводирю, відповів містер Фок. Я однаково ще в боргу перед тобою. От і добре, зрадів паспорту. Бери його, друже. Кіуні добра і хоробра тварина. І, підійшовши до слона, він простягнув йому кілька шматочків цукру. На, кіуні, поласуй. Слон тихо просурмив від задоволення, потім узяв паспорту хоботом за поперек і підняв до рівня своєї голови. Парбок, ані анітрохи не злякавшись, приголубив тварину і велетень обережно поставив його на землю. На потиск хобота чесного кіуні паспорту відповів міцним потиском своєї чесної руки. За кілька хвилин Філеас Фок, сер Френсіс Кромарт і паспорту розмістилися в комфортабельному вагоні. Де найзручніше місце вже займала місіс Ауда, поїзд чимдуж помчав до Бенареса. Відстань милі з 80, що відокремлює це місто від Алахабада, було подолано за дві години. За цей час жінка зовсім отямилася, дурман від конопляної пари розвіявся. Як же вона здивувалася, побачивши себе в купе вагона в європейському одязі серед зовсім незнайомих їй мандрівників? Найперше, супутники постаралися збадюрити її кількома ковтками лікеру, потім бригадний генерал розповів їй про все, що сталося. Він особливо підкреслив самовідданість Асафога, який, не замислюючись, ризикував своїм життям заради неї, а також те, що успішним порятунком вона завдячує відвазі й кмітливості паспорту. Містер Фок не перебивав його, а зніяковілий слуга раз у раз повторював – «Це таки дрібниці! Місіс Ауда палко дякувала своїм рятівникам, щоправда, більше слізьми, ніж словами. Її чарівні очі краще за слова виражали її вдячність. Незабаром думки молодої леді повернулися до недавніх подій, а очі знову побачили землю Індії, де на неї чагало ще стільки небезпек, і вона затремтіла від жаху. Філас Фок зрозумів, що відбувається в душі місіс Ауди, і щоб заспокоїти її, він запропонував між іншим, Доволі безпристрасним тоном, довести її до Гонконга, де вона зможе залишитися, доки вщухне вся ця історія. Місіса Сауда із вдячністю прийняла його пропозицію. Саме в Гонконгу жив один її родич, парс, великий комерсант, що влаштувався в цьому англійському місті на китайській землі. Опів на першу дня потяг підійшов до Бенареса. За брамінською легендою, це місто стоїть на місці стародавнього Казі. Що колись висів у просторі між зенітом і надиром, подібно до гробниці Магомета. Але в нашу більш реалістичну добу Бенерес Афіни Індії, як його іменують сходознавці, найпрозаїчнішим чином спочиває на землі, і паспорту на мить побачив його цегляні будинки і плетені хатини, що надають місту досить сумного вигляду, позбавленого будь-якої екзотики. Тут закінчував свою подорож сер Френсіс Кромарті, Військові частини, до яких він прямував, були розквартировані за кілька миль від міста. Бригадний генерал розпрощався з містером Фогом, побажавши йому успішної мандрівки, і висловив надію, що він коли-небудь повторить її з менш оригінальною, зате кориснішою метою. Містер Фог злегка потис пальці свого супутника. Місіс Ауда попрощалася з ним значно тепліше. Вона сказала, що ніколи не забуде, чим зобов'язана серові Френсі Сокромарті. Щодо паспорту, то бригадний генерал міцно потиснув йому руку, і розчулений парубок запитав себе, де і як він зуміє довести генералові свою відданість. Шляхи мандрівників розійшлися. Після Бенареса залізнична колія пролягає долиною Гангу. Днина була погожа, і пасажири могли милуватися розмаїтими пейзажами Біхара. За вікном вагона майоріли гори, вкриті зеленю, поля ячменю, кукурудзи й пшениці, водойми, що кишіли зеленими алігаторами, чепурні селища і усе ще зелені ліси. У священній річці купалися слони великогорбі зебу, а поряд групи індусів обох статей, незважаючи на осінній холод, благочестиво здійснювали ритуальні омивання. Ці віряни затяті вороги буддизму і палки прибічники брамінської релігії, втіленої в трьох образах вішну бога Сонця, шиви, божественного уособлення сил природи, і брами, верховного владики, священнослужителів і законодавців. Цікаво, якими очима брама, шива й вішну мали дивитися на теперішню британізовану Індію, де пароплави з ревінням каламутять священні води Гангу, Лякають чайок, що літають над його плесом, численних черепах на березі, і розпластаних біля річки прочан. Уся ця панорама стрімко пролітала за вікном, і хмари білої пари часто приховували від очей окремі її деталі. Мандрівники ледве встигли розрізнити форт Чунар, що за 20 миль на південний схід від Бенареса стародавню, цитадель раджів, Біхара, Газіпур, і розміщені там великі фабрики трояндової води й олії. А також могилу лорда Корнваліса, що здіймається над лівим берегом Гангу. Перед ними промайнули укріплене місто Боксар, Патна, великий промисловий і торговельний центр, головний ринок опіуму, а також найбільше європеїзоване місто Монхір, що скидається на Манчестер чи Бірмінгем і славиться своїми чавуноливарними заводами й фабриками, де виготовляють різноманітні знаряді і холодну зброю. Їхні високі труби поганили небо брами димом і кіптявою. Настала ніч. Потяг мчав на всіх парах під супровід речання тигрів і ведмедів та завивання вовків, нажаханих локомотивом. Тепер уже неможливо було розгледіти чудес Бенгалії ні Голконди, ні руїнгура, ні Муршедабада, що був колись столицею, ні Бурдвана, ні Хуглі, ні Шандернагора цього французького пункту на території Індії. Де паспорту з гордістю побачив, як майорить прапор його батьківщини. Нарешті, о сьомій годині ранку, прибули до Калькутти. Пароплав, що вирушав до Гонконга, знімався з якоря лише опівдні. У розпорядженні Філеаса Фога залишалося ще п'ять годин. За розкладом, наш джентльмен мав прибути в столицю Індії 25 жовтня, на 23 й день після свого від'їзду з Лондона. Він приїхав туди точно в призначений день. Отже, не спізнився і не прибув раніше терміну. Два дні, які він виграв, подружуючи з Лондона до Бомбея, були втрачені під час переїзду через Індію з відомих нам причин. Та напевно, Філіас Фок про це не шкодував. Далі буде. Дякую вам за ваші вподобайки. Підписуйтесь на канал Світ Казок і до зустрічі! Жуль Верн Навколо світу за 80 днів Читає Вікторія Ткачук Для каналу Світ Казок. Розділ 15-й. ДЕ валіза з банківськими білетами стає легшою ще на кілька тисяч фунтів стерлінгів. Потяг зупинився на вокзалі. Паспорту вийшов із вагона першим. За ним містер Фок. Який допоміг зійти на перон своїй молодій супутниці, Філас Фок вирішив одразу ж податися на пакетбот, що прямує до Гонконга, аби зручно влаштувати місіс Ауду, поки їй загрожує небезпека, він не хотів залишати її саму. Коли містер Фок виходив із вокзалу, до нього наблизився полісмен і запитав Містер Філас Фок? Так. А цей чоловік ваш слуга? Додав полісмен, показуючи на паспорту. Так, прошу обох піти зі мною. Містер Фок жодним жестом не виказав свого подиву. Поліцейський був представником закону, а для всякого англійця закон святиня. Паспорту, як справжній француз, спробував був розумувати, але полісмен торкнувся його своїм жезлом, і містер Фокс зробив своєму слузі знак підкоритися. Чи може ця пані супроводжувати нас? Запитав містер Фок. Може, відповів полісмен. Поліцейський провів містера Фога і його супутників до чотиримісного екіпажу, запряженого парою коней. Рушили. Під час переїзду, що тривав 20 хвилин, ніхто не промовив жодного слова. Екіпаж спочатку перетнув чорне місто, вузенькі вулички, захаращені халупами, де тулилися брудні й обірвані люди, різноплемінне населення цих кварталів. Потім він проїхав європейське місто з цегляними будинками і кокосовими пальмами обабіч дороги. Тут, незважаючи на ранковий час, проїжджали елегантні вершники і рухалися розкішні карети. Екіпаж зупинився перед непоказним будинком. Полісмен висадив своїх бранців, саме так їх можна було назвати, і провів у кімнату із ґратами на вікнах. Потім він оголосив о пів на дев'яту ви постанете перед суддею Обадія. По цих словах він вийшов і замкнув двері. Ну, от, нас заарештовано. вигукнув паспорту, опускаючись на стілець. Місіс Ауда, марно намагаючись приховати хвилювання, звернулася до містера Фога. Наші шляхи мають розійтися, пане. Вас переслідують через мене за те, що ви мене врятували. Філас Фок коротко відповів, що це неможливо переслідувати в справі сутті, немислимо, тут якась помилка. Містер Фок запевнив, що за будь-яких обставин не покине молодої жінки і супроводжуватиме її до Гонконга. Але пароплав відходить у півдні, зауважив паспорту. Ми ще до полудня будемо на пароплаві, відповів незворушний джентльмен. Це було сказано так переконливо, що паспорту мимоволі повторив про себе Чорт забирай, ну звичайно, ще до полудня будемо на пароплаві. Та він зовсім не був у цьому впевнений. Пів на дев'яту двері кімнати відчинилися. З'явився полісмен і провів арештованих у сусіднє приміщення. Це був зал суду, наповнений численною публікою, що складалася з європейців і місцевих жителів містер Фог – Місіс Ауда й паспорту сіли на лаву перед підвищенням, призначеним для судді секретаря. Майже одразу в супроводі секретаря вийшов і сам суддя Обадія. Це був огрядний, зовсім круглий чоловік. Він зняв із свяха одну з перук і спритно натягнув її собі на голову. Слухається перша справа, оголосив він, але раптом він підніс руку до голови і вигукнув Еге, та це ж не моя перука, відбувся обмін перуками. Під час усього цього дійства паспорту згоряв одне терпіння. йому здавалося, що стрілка величезного годинника, який висів у залі суду, з шаленою швидкістю рухається по циферблаті. Слухається перша справа, повторив суддя. Філеас фок, оголосив секретар, Ойстерпуф. «Я?» відповів містер Фок. Паспорту. Тут. відгукнувся паспорту. Чудово. Ось уже два дні, як вас шукають у всіх поїздах, що прибувають із Бомбея. Але В чому нас звинувачують? нетерпляче прибив паспорту. Ви зараз довідаєтеся про це, відповів суддя. Пане, почав Філеас Фок. Я британський громадянин і маю право. До вас нешанобливо поставилися? запитав суддя. Аж ніяк. Чудово. Викличте позивачів. За наказом в судді двері розчинили навстіж і пристав у залу трьох індійських жерців. Так я й думав, прошепотів паспорту. Це ті самі мерзотники, що хотіли спалити нашу молоду пані. Жарці постали перед суддею, і секретар голосно зачитав їхню скаргу на Фога і його слугу, яких звинувачували у блюзнірському оскверненні брамінського святилища. Ви чули? запитав суддя Фога. Так", — Так, відповів містер Фог, поглянувши на годинника, чув і визнаю. То ви визнаєте? — знаєте? Так, визнаю і чекаю, аби ці три жерці у свою чергу зізналися в тому, що вони мали намір зробити в пагоді пиладжі. Жерці перезирнулися, вони, здавалося, нічого не зрозуміли зі слів обвинуваченого. Саме так, нетерпляче втрутився паспорту, у тій самій пагоді пиладжі, перед якою вони збиралися спалити свою жертву. Знову цілковита розгубленість жерців і превелике здивування судді обадія. Яку жертву? запитав він. Кого спалити? У самому центрі Бомбея. Бомбея? вигукнув паспорту. Так, адже йдеться не про пагоду Пеладжі, а про пагоду Малабар гіл у бомбеї. Як речовий доказ представлені черевики святотатця. Додав секретар, ставлячи на стіл пару взуття. Мої червики. крикнув паспорту, який був до того здивований, що не міг стримати мимовільного вигуку. Можна здогадатися, яка плутанина була в думках і пана, і його слуги. Вони давно забули про випадок у бумбайській пагоді, і раптом він привів їх на лаву підсудних тут, у Калькутті. Річ у тім, що детектив Фікс оцінив весь зиск, який він міг мати зі злочасного вчинку паспорту. Відклавши свій від'їзд на 12-ту годину, Фікс запропонував жерцям малабаргіла пораду й допомогу. Він пообіцяв їм домогтися великого відшкодування за порушення святості храму, добре знаючи, що англійський уряд суворо ставиться до таких провин і найближчим поїздом вирушив із жерцями. Салідом за осквернителями. Через затримку, спричинену порятунком молодої вдови, Фікс і його індуси прибули до Калькути раніше за Філеаса Фога і паспорту, яких попереджена телеграмою місцева влада мала затримати при виході з вагона. Можна собі уявити, як розсердився Фікс, коли довідався, що Філеас Фок ще не приїхав у столицю Індії. Він вирішив, що його злодій зійшов на одній зі станцій індійської залізниці і зник у північних провінціях. Страшенно занепокоєний детектив цілу добу пробув на вокзалі, і несамовито зрадів, коли вранці побачив мандрівників, що виходили з вагона. Утім, з ними була молода пані, присутність якої здавалася фіксові незрозумілою. Він одразу ж приставив до них полісмена. І от яким чином містер Фок, Паспорту і одва раджі Бундельханда постали перед суддею Обадія. Якби паспорту менше переймався ходом справи, то помітив би в кутку зали детектива, що стежив за перебігом судового засідання і з цілком зрозумілою цікавістю, бо в Калькуті він знову не одержав ордера на арешт. Тим часом суддя Обадія наказав занести до протоколу зізнання, що вирвалося в паспорту, який був ладен віддати геть усе, аби тільки забрати свої необережні слова. Чи ви знаєте ви факт злочину? запитав суддя. Визнаю, холодно відповів містер Фок. Зважаючи на те, продовжував суддя. Що англійський закон охороняє релігійні вірування всіх народів Індії і, беручи до відома, що обвинувачуваний паспорту визнав свою провину в тому, що намагався торкнутися Блюзнірською стопою, підлоги, пагоди гіл у Бомбеї 20 жовтня цього року. Суд ухвалив присудити вище згаданого паспорту. До двох тижнів в'язниці і штрафу в триста фунтів. Триста фунтів. вигукнув паспорту, якого чомусь засмутив тільки штраф. Мовчати. верескнув судовий пристав. Беручи до уваги, продовжував суддя Обадія, що, хоча судове слідство не довело факт змови слуги і його пана в цій справі, та пан у всіх випадках повинен відповідати дії учинки слуги. Суд постановляє присудити вищезгаданого Філасафога до восьми днів в'язниці і півтори сотні фунтів стерлінгів штрафу. Секретарю, оголосіть наступну справу. Сидячи в своєму кутку, Фікс смакував невимовну насолоду. Філеаса Фога затримано в Калькутті на цілих вісім днів, а цього часу цілком достатньо для того, аби прибув ордер на його арешт. Паспорту був приголомшений, цей вирок розоряв його пана, парів двадцять тисяч фунтів програно, і все через те, що він паспорту, як останній йолоп, приблудив у трикляту пагоду. Філасфок навіть бровою не повів, зберігаючи цілковите самовладання. Наче вирок його зовсім не стосувався. Та коли секретар почав оголошувати наступну справу, він підвівся з місця і заявив: Я пропоную заставу. Це ваше право, відповів суддя. Фікса мороз продрав по спині, але він швидко заспокоївся, коли почув, що суддя, зважаючи на ту обставину, що Фок і паспорту не є жителями Калькутти, Призначив для кожного з них величезну заставу, тисячу фунтів. Це має коштувати містерові Фогу дві тисячі фунтів, якщо він не зволіє відбути покарання. Я плачу, мовив наш джентльмен. Він дістав із саквояжа, якого тримав паспорту, пачку банківських білетів і поклав її на стіл секретаря. Вас звільнено під заставу, оголосив суддя. Ходімо сказав містер Фог своєму слузі. Нехай вони принаймні повернуть мені черевики. люто вигукнув паспорту. Черевики йому віддали. Дорого ж вони мені обійшлися, понад тисячу фунтів кожний, то ще й муляють, бурчав паспорту. Зовсім пригнічений, він пішов за містером Фогом, який запропонував руку молодій леді. Фікс, який до останньої миті сподівався, що його злодій ніколи не зважиться розпрощатися із сумою у дві тисячі фунтів, і зволіє відсидіти вісім днів у в'язниці, кинувся слідом за ними. Містер Фок найняв екіпаж і сів у нього з місіс Аудою й паспорту. Фікс побіг назирці за екіпажем, що незабаром зупинився на набережній. За півмилі від них на рейді вже стояв рангун із прапором на щоглі. Продзвонило одинадцяту годину. Містер Фок прибув на годину раніше розкладу. Фікс бачив, як він вийшов із карети і разом із пані та слугою сів у човен. Детектив тупнув ногою. Негідник. вигукнув він. Він їде, дві тисячі фунтів пропали. Він марнотратний, як злодій. Ну що ж, коли треба, я поїду за ним на край світу. Та якщо так піде і далі, він невдовзі розтринькає всі вкрадені гроші. Інспектор поліції мав усі підстави обурюватися. Справді, відколи Філас Фок залишив Лондон, він витратив на дорожні видатки, нагороди, купівлю слона, заставу і штраф понад п'ять тисяч фунтів стерлінгів. Але ж зі зменшенням викраденої суми зменшувалася і премія детектива. Розділ шістнадцятий, у якому фікс удає, ніби не розуміє, про що з ним говорять. Рангун одне із суден компанії Peninsular and Oriental, що здійснюють рейси в Китайському і японському морях залізний гвинтовий пароплав валовою місткістю 1770 тонн і потужністю 400 кінських сил. За швидкоплавністю він наближався до Монголії, але в плані зручностей значно їй поступався. Тому місіс Ауді не вдалося влаштуватися так добре, як то хотів би Фок. Та зрештою треба було подолати всього три з половиною тисячі миль, на що потрібно одинадцять-дванадцять днів, а молода ладі виявилася не надто вибагливою пасажиркою. У перші дні подорожі місіс Ауда ближче познайомилася з Філеасом Фогом. При кожній нагоді вона висловлювала йому свою найщирішу подяку. Флегматичний джентльмен вислуховував її на позір досить холодно, принаймні жодним жестом чи інтонацією не виявляв ані найменших ознак почуття. Він ретельно стежив, аби супутниці нічого не бракувало. У певні години регулярно відвідував її. І якщо не розмовляв, то хоча б вислуховував. До неї він ставився найвищою мірою поштиво, але діяв при цьому зі своєрідною грацією автомата. Місіс Ауда не знала, що й думати, аж поки паспорту пояснив їй, наскільки дивна людина його пан. Від слуги вона довідалася, яке парі жене цього джентльмена навколо світу. Місіс Ауда усміхнулася, та, врешті-решт, вона завдячувала йому життям. І її рятівник нічого не втрачав від того, що вона дивилася на нього крізь призму вдячності. Місіс Ауда підтвердила зворушливу історію, яку розповів про неї провідник вона справді була з племені парсів, що відіграє важливу роль серед народів Індії. Багато парсійських купців нажили собі великих статків на торгівлі бавовною. Один із них сер Джеймс Джі-Джі Бой. Навіть одержав від англійського уряду дворянське звання. Місіс Ауда доводилася родичкою цьому багатому купцеві, що мешкав у Бомбеї, до двоюрідного брата сера Джіджі -Джі Боя, поважного Діджі, вона саме їхала у Гонконг. Чи знайде в нього притулок і підтримку жінка не знала, напевне, та містер Фок зазвичай відповідав, що їй не варто тривожитися і що все влаштується математично. Саме так він і висловився. Чи зрозуміла леді цей дивний вислів? Хто зна. У всякому разі, її великі очі, прозорі, як священні озера Гімалаїв, часто спиняли погляд на містерові Фоггу. Але потайний джентльмен аж ніяк не скидався на людину, готову поринути в ці озера. Перша частина плавання на рангуні минула пречудово. Погода була гарна. По всій довжині величезної затоки, яку моряки називають Бенгальським басейном, стихії сприяли подорожі. Незабаром з рангуна помітили великий Андаман, головний з Андаманських островів, із мальовничою горою Седл Пік, що височіє на 2400 футів, і яку мореплавці бачать із далекої відстані. Пароплав пройшов досить близько від берега, диких папуасів, мешканців острова, не було видно. Ці істоти перебувають на останньому щаблі людської цивілізації, проте їх абсолютно безпідставно вважають людожерами. Здаля острів виглядав просто фантастично на передньому плані виступали могутні ліси латаній, капустяної пальми, бамбуку, мускатного горіху, індійського дубу, гігантських мімоз і деревоподібних папоротей, а позаду вимальовувалися витончені силуети гір. Береги кишіли тисячами дорогоцінних саланг, і стільні гнізда яких вважаються вишуканою стравою у піднебесній імперії. Та струкаті пейзажі Андаманських островів швидко промайнули повз рангуна, що на всіх парах продовжував свій шлях до Малакської протоки воріт у Китайське море. А що робив упродовж цього плавання детектив Фікс, так недоречно втягнутий у навколосвітню подорож? Від'їжджаючи з Калькутти, він лишив розпорядження переслати йому ордер на арешт містера Фога, якщо той нарешті надійде у Гонконг. Сідаючи на пакетбот, він щасливо уник зустрічі з паспорту і розраховував бути непоміченим до прибуття рангуна в Гонконг. І справді, Фіксу було б важко пояснити паспорту, не викликаючи в нього підозр, чому він опинився на пароплаві в той час, як мав би бути у Бомбеї. Та обставини склалися так, що йому все таки довелося відновити знайомство з нашим парубійком. Як саме, зараз ми про це довідаємось. Усі детективові надії і бажання зосередилися тепер на одній точці земної кулі – Гонконгу, тому що зупинка пакетбота в Сінгапурі була надто короткою, аби фікс міг щось розпочати в цьому місті. Отже, він мусив заарештувати злодія в Гонконгу, інакше той знову вислизнув би від нього. І цього разу, напевне, назавжди. Адже Гонконг був останньою англійською територією на шляху Філа Фога, далі Китай, Японія, Америка, що могли надати йому майже надійний притулок. У Гонконгу, якщо тільки ордер прибуде вчасно, Фікс заарештує Фога і передасть його в руки місцевої поліції. І тут не виникне жодних ускладнень. Але за межами Гонконга простого ордера на арешт уже недостатньо, там знадобиться спеціальна постанова про видачу злочинця, звідси усілякі затримки і перешкоди, якими злодій неодмінно скористається, аби назавжди втекти від англійської поліції. Коли спроба заарештувати його в Гонконгу не вдасться, буде вкрай важко, навіть неможливо, повторити її шансами на успіх. Отже, Повторював про себе фікс у ті нескінченно довгі години, що просиджував у каюті. Або ордер буде в Гонконгу, і я заарештую цього молодчика, або його там не виявиться, і тоді я за всяку ціну мушу затримати від'їзд цього фога. У Бомбеї в мене зірвалося, у Калькуті теж. Якщо я схиблюю в Гонконгу, пропала моя репутація. Мені треба будь що домогтися мети. Питання в тому, як за потреби затримати від'їзд цього триклятого Фога. У крайньому разі, Фікс вирішив у всьому зізнатися паспорту і розповісти йому, що за людина його хазяїн. Після такого викриття слуга, який явно не є спільником Фога, побоюючись бути скомпрометованим, без сумніву перейде на бік Фікса. Проте це ризикований хід і скористатися ним варто, якщо лишень не випаде інших можливостей. Досить було одного слова паспорту своєму панові, аби стріском провалити всю справу. Отже, справи поліцейського інспектора були кепські. Однак присутність місіс Ауди в товаристві Фога на рангуні додавала йому нових надій. Хто ця жінка? Який збіг обставин пов'язав її з Філасом Фогом? Очевидно, їхня зустріч відбулася десь між Бомбеєм і Калькуттою, але де саме? Чи лише випадок звів містера Фога із цією молоденькою мандрівницею? Чи, може, сама подорож через Індію була затіяна заради побачення з цією красунею? Вона і справді чарівна. Фікс добре розглядів це у залі суду в Калькутті. Зрозуміло, цікавість поліцейського інспектора не мала меж. Він міркував, чи це часом не злочинне викрадення. Чом би й ні, цілком можливо. Ця думка міцно засіла в мозку фікса, і він одразу збагнув, який зиск міг би мати з цієї обставини. Заміжня ця жінка чи ні? Та викрадення очевидно. а це означає, що в Гонконгу можна влаштувати її викрадачеві таку пастку. З якої він не вибурсається ні за які гроші в світі. Та не варто чекати прибуття рангуна в Гонконг, цей фог має огидну звичку скакати з одного корабля на інший. І перш ніж фікс візьметься до справи, той, чого доброго, опиниться вже далеко. Тому треба передусім заздалегідь попередити англійську владу в Гонконгу, це зробити легко, позаяк пакетбот заходить у Сінгапур. А Сінгапур пов'язаний із китайською територією телеграфною лінією. Однак, перш ніж діяти і щоб улучити в ціль, Фікс вирішив ще раз розпитати паспорту. Він знав, що французові неважко розв'язати язика, тому агент наважився порушити своє інкогніто. Не можна гаяти часу. На календарі було 30 жовтня, наступного дня рангун мав прибути в Сінгапур. Тому Фікс вийшов того дня з каюти. І піднявся на палубу з наміром першим підійти до паспорту і висловити надзвичайне здивування з приводу зустрічі. Паспорту проходжувався на передній частині палуби, як раптом до нього кинувся інспектор зі словами Як, ви на рангоні? «Містер Фікс тут? вигукнув приголомшений паспорту, упізнавши свого попутника з монголії. Як? Я залишив вас у бомбеї? І зустрічаю на шляху до Гонконга. Чи ви, бува, не здійснюєте навколосвітню подорож також? Ні, ні, відповів Фікс. Я збираюся зупинитись у Гонконгу, принаймні на кілька днів. Он як? протягнув трохи здивований паспорту. Чого ж я жодного разу не бачив вас після від'їзду з Калькутти? Так, трохи занедужав. Морська хвороба. Я залишався в каюті. Бенгальську затоку я переношу гірше, ніж Індійський океан. А ваш пан містер Філеас Фог? Цілком здоровий і так само пунктуальний, як його розклад, жодного дня запізнення. До речі, містер Фікс, ви ж іще не знаєте, з нами їде молода пані. Молода пані? запитав поліцейський, прекрасно вдаючи блаженне невідання. Паспорту одразу ввів його в курс справ. Він розповів про випадок у бомбайській пагоді, про купівлю слона за дві тисячі фунтів, про справу з про викрадення Ауди, про судовий вирок у Калькутті і про звільнення під заставу. Фікс, обізнаний про останні події, вдавав, ніби йому нічого не відомо, і паспорту залюбки розповідав уважному слухачеві про свої пригоди. То, зрештою, запитав Фікс. Ваш хазяїн збирається відвести цю молоду даму в Європу? Зовсім ні, містер Фікс, зовсім ні. Ми просто супроводжуємо її до родича заможного купця в Гонконгу. Нічого не вдієш, подумки підсумував детектив, намагаючись приховати розчарування. «По склянці джину? Охоче, містер Фікс, гріх не випити за нашу зустріч на рангуні. Розділ сімнадцятий. Де під час переїзду із Сінгапура до Гонконга герої порушують і розв'язують певні питання. Від цього дня паспорту і детектив часто зустрічалися, проте поліцейський тримав себе із співрозмовником досить обережно і більше не намагався його розпитувати. Раз чи двічі йому вдалося побачити містера Фога, який охоче проводив дозвілля у великому салоні Рангуна у товаристві Місіс Ауди. Або граючи у свій незмінний віст. А паспорту почав серйозно замислюватись над тим, як сталося, що Фікс знову трапився на шляху містера Фога. І справді, було чого дивуватися цей привітний і послужливий джентльмен спочатку зустрівся їм у Суетсі, сів на Монголію, висадився у Бомбаї, де мав намір затриматися. І несподівано він опиняється на рангуні, що йде в Гонконг. Словом, точно повторює маршрут містера Фога. Це варто обміркувати збіг щонайменше дивний. На кого полює цей фікс? Паспорту ладен був заставитися на свої індуські туфлі, які він дбайливо зберіг, що фікс залишить Гонконг одночасно з ними, і, ймовірно, на тому самому пароплаві. Паспарту міг міркувати хоч ціле століття, проте він ніколи не допетрав би яку місію доручено детективові. Йому й на думку не спало б, що Фога вистежують, як злодія, по всій земній кулі, та людській природі властиво всьому знаходити пояснення, і паспорту, осяяний раптовою думкою, пояснив собі і досить правдоподібно невідступну присутність містера Фікса. Він дійшов висновку, що фікс не хто інший, як агент колег містера Фога по реформ клубу, підісланий ними, щоб спостерігати за правильним виконанням умов навколосвітньої подорожі. Точно, ясно, як удень, повторював парубок, пишаючись своєю проникливістю. Він шпигун, якого ці джентльмени пустили по наших слідах. Яка ганьба, містер Фок, така чесна, така велика людина. І його вистежують за допомогою детектива. Ну, добродій з реформ клубу, це вам так не минеться. Піднесений своїм відкриттям, паспорту все таки вирішив нічого не говорити містерові Фогу, остерігаючись, що той буде справедливо ображений недовірою своїх суперників. Проте він вирішив при нагоді добряче познущатися з фікса і висміяти його, не викривши себе. У середу, 30 жовтня, у другій половині дня, рангун увійшов у Малакську протоку, що відокремлює одноіменний півострів від острова Суматри. Неподалік від нього пасажири побачили групу мальовничих гористих острівців. А наступного дня, о четвертій годині ранку, пакетбот, вигравши півдоби проти розкладу, пришвартувався в Сінгапурі, аби поповнити запаси вугілля. Філас Фок записав цей виграш часу в графу прибутків. Цього разу наш джентльмен зійшов на берег, бо місіс Ауда забажала прогулятися. Фікс, якому всі фогові дії здавалися підозрілими, крадькома пішов за ними, а паспорту, подумки, глузуючи з фіксових маневрів, як зазвичай, пішов по закупи. Сінгапур, острів невеликий і не справляє значного враження йому бракує гір. Тобто виразного рельєфу, проте він по своєму чарівний. Це величезний парк, перетнутий чудовими дорогами. Гарний екіпаж, запряжений граційними новоголандськими конячками, помчав місіс Ауду і Філа Асафога однією з цих доріг серед гущавиних пальм із блискучим листям і гвоздикових дерев із напіврозкритими пуп'янками. Звичні для ока європейця тернові сільські огорожі. Заміняли зарості перцю, сагові пальми і високі деревоподібні папороті створювали тропічний пейзаж. Москатні дерева, з ніби полакованими листками, наповнювали повітря пряним ароматом. Між гіллям стрибало безліч жвавих мавп, а в хащах, напевно, водилися тигри. Тим, хто запитає, чому на такому порівняно маленькому острові досі не винищили цих кровожерних хижаків, треба відповісти що тегри стаються сюди плавом через протоку з Малакського півострова. Після двогодинної прогулянки островом місіс Ауда та її супутник, який далі свого носа нічого не бачив, повернулися до міста у ці нетрі масивних і призимкуватих будинків, оточених чарівними садами, де ростуть мангостани, ананаси і інші найсмачніші плоди світу. О десятій годині фок із супутницею піднялися на пакетбот. І гадки не маючи, що всю дорогу їх супроводжував поліцейський інспектор, якому довелося викласти гроші, щоб найняти екіпаж. Паспорту очікував їх на палубі рангуна. Він купив кілька дюжин плодів мангостана. Це плоди, завбільшки середнє яблуко, темно-коричневі зовні і яскраво червоні всередині. Їхній м'якуш із чудовим смаком тане в роті, за що їх дуже поціновують гурмани. Паспарту був щасливий запропонувати ці плоди місіс Ауді, яка ласкаво подякувала йому. Об одинадцятій ранку рангун, наповнивши бункери вугіллям, знявся з якоря, і за кілька годин зникли високі гори Маллаки, густі ліси яких дають притулок найпрекраснішим тиграм на земній кулі. Приблизно 1300 миль відокремлюють Сінгапур від острова Гонконг. Невеликого клаптика британської території поблизу китайського берега. Філас Фок був дуже зацікавлений у тому, щоб подолати решту шляху щонайбільше за шість днів, і встигнути на пароплав у Гонконгу, що відходив 6 листопада в один із головних портів Японії Йокогаму. Рангун був дуже навантажений. У Сінгапурі сіло багато пасажирів індусів, цейлонців, китайців, малайців, португальців. Більшість із них розмістилася в другому класі. З останньою чвертю місяця погода зіпсувалася, море сильно хвилювалося, вітер кілька разів переростав у потужний бриз, але, на щастя, дув із південного сходу, що сприяло ходові судна. За першої ж можливості капітан наказав ставити вітрила. Пароплав, перетворившись на брих, плив під двома марселями й фоком, і його швидкість завдяки об'єднаній силі пари й вітру. Значно зростала. Так, переборюючи коротку, проте сильну і часом досить виснажливу хвилю, судно пройшло повз береги Аннамо і Кохінхіни. Та в хитавиці було винне радше судно, ніж море, і більшості пасажирів рангуна, що потерпали від морської хвороби, треба було скаржитися саме на пакет бот. І справді кораблі компанії Пенінсуляр, що плавають у китайських морях, Мають серйозний конструктивний дефект занурення навантаженого судна і висота надводного борта погано розраховані, тому ці кори та чинять слабкий опір бурхливому морю, вони мають невеликий запас плавучості, тож легко йдуть на дно, тому достатньо кількох важких валів, аби різко змінити їхню швидкість. Якщо не за потужністю парових машин, то за своїми морехідними якостями. Ці кораблі значно поступаються таким суднам французької компанії месажері, як імператриця і Камбоджа, що згідно з технічними розрахунками можуть витримати вагу води до повного занурення рівно їхній власній вазі, тоді як судна компанії Пенінсуляр, Голгонда, Корея і Рангун ризикують піти на дно під тиском води, що дорівнює лише одній шостій частині їхньої ваги. Тому в погану погоду треба було вживати серйозних заходів безпеки. Іноді судно навіть доводилося лягати в дрейф. Ця втрата часу, скоріш за все, анітрохи не позначалася на гуморі філасафога, одначе вкрай дратувала паспорту. Тоді він звинувачував капітана, механіка, компанію і посилав під три чорти всіх, хто має, хоч якийсь стосунок до перевезення пасажирів. Можливо, думка про газовий ріжок, що горить за його рахунок у будинку на севлі Роу, значною мірою пояснювала його нетерплячку. То ви, напевне, дуже поспішаєте в Гонконг, якось запитав його детектив. Дуже поспішаємо, відповів паспорту. Ви думаєте, що містер Фок прагне потрапити на пароплав, що прямує до Йокогами?» Отак. То ви повірили в цю навколосвітню подорож? Цілком, а ви, містер Фікс? Я? Я не вірю. Жартівник, підморгнув паспорту. Це зауваження змусило детектива замислитися, епітет, ужитий паспорту, чомусь стривожив його. Чи не викрив його француз? Він не знав, що й гадати. Про те, як паспорту міг довідатися, що фікс детектив. Коли це для всіх залишалося таємницею, а тим часом, розмовляючи з ним у такому тоні, молодий чоловік безсумнівно мав якісь приховані думки. Іншого разу паспорту пішов ще далі, він зовсім не міг утримати язика за зубами. Послухайте, містере Фікс, звернувся він із хитрою фізіономією до свого співрозмовника. Невже по приїзді до Гонконга доведеться з вами попрощатися? Я не знаю, напевне. Розгублено відповів детектив. Можливо, і мені. Шкода, мовив паспорту. Якби ви нас супроводжували далі, це було б неймовірним щастям для мене. Бігме, агент східної індійської компанії не може зупинитися на півдорозі. Ви їхали тільки до Бомбея, а от уже незабаром і Китай, недалеко й Америка, а від Америки як палицею докинути до Європи. Фікс пильно подивився на свого співрозмовника, що вельми люб'язно йому усміхався, і також вирішив розсміятися. Паспарту був у піднесеному настрої, тож запитав його чи прибуткове ваше ремесло? І так, і ні, відповів Фікс, оком не змигнувши. Бувають справи гарні й погані. Та ж ви самі розумієте, що я подорожую не за свій рахунок. О, в цьому я й не сумніваюся. Вигукнув паспорту, заливаючись сміхом. На цьому бесіда закінчилася. Фікс повернувся до себе в каюту і задумався. Очевидно, його викрили. Так чи інак, але француз пронюхав, що він детектив. Але чи попередив він свого пана? Яку роль він сам відіграє у всій цій історії? Спільник він чи ні? Невже справу розкрито, а отже програно? Інспектор пережив кілька важких годин, то він думав, що все пропало, то сподівався, що Фок не здогадується про ситуацію, яка склалася. Словом, фікс не знав, із чого почати. Та згодом він заспокоївся і вирішив діяти з паспорту відкрито. Якщо йому не вдасться заарештувати Фога в Гонконгу, і той збиратиметься цього разу остаточно залишити британську територію, то він, Фікс, усе розкаже паспорту. Коли слуга спільник свого пана усе йому розповів, тоді справи кепські Коли ж слуга не причетний до крадіжки, тоді в його інтересах буде покинути злодія. Такі були взаємини цих двох людей, а над ними у своїй величній безпристрастності ширяв філеас фог. Він діловито описував орбіту навколо земної кулі, анітрохи не турбуючись про супутників. А тим часом поряд із ним перебувала, висловлюючись мовою астрономів, збурювальна зірка, що мала спричинити певні пертурбації в серці нашого джентльмена. Аж ні. Принади місіс Ауди, на превеликий подив паспорту, не призвели до цих змін, а якщо такі й відбувалися, то принаймні їх було значно важче обчислити, ніж ті відхилення урана, завдяки яким відкрили Нептун. Паспорту дивувався цьому щодень дедалі більше, особливо через те, що в очах жінки він читав стільки вдячності до його пана. Та, очевидно, Філас Фог мав серце здатне лише на героїчні, а не на любовні поривання не було в ньому й ознак занепокоєння, неминучого в настільки ризикованій подорожі. Зате паспорту перебував у постійній тривозі. Якось обіпершись на перила, що відгороджують спуск у машини відділення. Він дивився на потужний двигун. Його всього часом аж трясло, коли у сильної хитавиці над водою з'являвся гвинт, що обертався шаленою швидкістю. І тоді з клапанів проривалася пара, що просто лютувало нашого славного парубка. Ці клапани погано працюють, кричав він. Ми не рухаємося. У цих англійців завжди так. Був би це американський пароплав, він, можливо, і вибухнув би. Проте йшов би швидше. Далі буде. Ставте свої вподобайки і до зустрічі на каналі Світ Казок. Жюль Верн навколо світу за 80 днів Читає Вікторія Ткачук для каналу Світ Казок. Розділ 18 у якому Філеас Фок, Паспорту і Фікс клопочуться кожен про своє. В останні дні плавання погода була досить кепська, Дув сильний північно-західний вітер, що перешкоджав ходу судна. Нестійкий рангун сильно гойдало, і пасажири справедливо нарікали на величезні вали, що спричинювали нудоту. 3 і 4 листопада вирувала буря, шквал люто періщив хвилями. Рангун змушений був на півдня лягти в дрейф, його Гвинт робив лише по 10 обертів на хвилину, щоб судно могло сяк так опиратися хвилям. Усі вітрила було прибрано і вітер ревів серед голих снастей. Швидкість пакетбота, звісно, дуже зменшилася, і можна було припускати, що коли буря не вщухне, він прийде в Гонконг із запізненням годин на 20, якщо не більше, проти часу, встановленого розкладом. Філеас Фок зі звичною незборушністю дивився на розлютоване море, що, здавалося, стало з ним на герць. Його чоло ні на мить не захмарювалося, хоча запізнення на 20 годин могло порушити весь хід його подорожі, адже він ризикував спізнитися до відплиття пароплава до Йокагами. Та ця людина без нервів не відчувала ні занепокоєння, ні тривоги. Здавалося, буревій також входив у його розклад. Він і його передбачав. Місіс Ауда, заговоривши зі своїм супутником про цю прикру перешкоду, переконалася, що він спокійний, як і завжди. Проте Фікс дивився на все це іншими очима, зовсім іншими. Цей буревій йому навіть подобався. Захвату його, звичайно, не було б меж, якби рангун під напором шторму раптом повернув би назад. Усяке запізнення було йому на руку ковінька. Позаяк могло затримати містера Фога на кілька днів у Гонконгу. Словом, небесні стихії зі шквалами й буревіями були козирями в його грі. Щоправда, почувався інспектор трохи кепсько, та це пусте. Він не звертав уваги на Нудоту, і, хоча його всього корчило від морської хвороби, в душі Фікс дуже тішився. Легко уявити, з якою неприхованою люттю зустрів це випробування паспорту. Дотепер усе йшло так чудово, земля й вода, здавалося, покірно служили його панові. Пароплави й поїзди слухали його, вітер і пара об'єднувалися, аби сприяти його подорожі. Невже тепер настав час розчарувань. Паспорту не знаходив собі місця, ніби суму у двадцять тисяч фунтів він мав виплатити з власного гаманця. Шторм дратував його, шквал доводив до сказу. І він охоче побив би це непокірливе море. Бідолашний парубчина. Фікс дбайливо приховував від нього своє задоволення і правильно робив, адже якби паспорту довідався про його таємну радість, детективові було б непереливки. Упродовж усього шторму паспорту не залишав палуби рангуна. Він не міг сидіти внизу, видирався на щогли, допомагаючи матросам. І дивував увесь екіпаж своєю мавп'ячою спритністю й моторністю. Сотні разів француз ставив одне й те саме запитання капітанові, офіцерам, матросам, які не могли стримати сміх, бачачи його розгубленість. Він хотів точно знати, скільки часу протриває шторм, його відсилали до барометра, паспорту тряс його, але ні поштовхи, ні образи, якими він обсипав, ні в чому невинний прилад, не допомагали. Той і не думав підніматися. Нарешті шторм ущух. У день, 4 листопада, стан моря покращився, вітер перемістився на два румби до півдня і знову став сприятливим. Обличчя паспорту прояснилося разом із погодою поставили марселі й нижні вітрила, і рангун із великою швидкістю знову помчав уперед. Та повністю надолужити втрачений час було неможливо. І з цим треба примиритися. Земля з'явилася на обрії аж 6 листопада, о 5 годині ранку. За розкладом Фок мав прибути в Гонконг 5 листопада, але прибув тільки 6-го. Отже він спізнювався на цілу добу і, хоч не хоч мусив пропустити пароплав до Йокагами. О шостій годині лоцман піднявся на облавок рангуна і став на місток, щоб завести судно в Гонконгівський порт. Паспарту умирав від бажання запитати, чи відплив пакет -бот до Йокагами, але не зважився, бажаючи до останньої миті зберегти хоча б тінь надії. Він поділився з фіксом своїм занепокоєнням, і той, хитра лисиця, став його втішати, кажучи, що містер фок може поїхати і наступним пароплавом. Це викликало в паспорту напад дикої люті, на відміну від паспорту, що так і не наважився заговорити з лоцманом. Містер Фок, зазирнувши у путівник, холоднокровно запитав у нього, коли йде з Гонконга якийсь пароплав до Йокагами. Завтра з ранковим припливом, відповів лоцман. Он як? сказав містер Фок без найменшого подиву. Присутній при цій розмові паспорту охоче розцілував би лоцмана, зате фіксові закортіло звернути морякові в'язи. Як називається цей пароплав? запитав містер Фок. Карнатик, мовив лоцьман. Хіба він не мав відпливти вчора? Так, пане, але на ньому довелося ремонтувати один із котлів, і тому він вирушить лише завтра. Дякую вам, сказав містер Фок і повернувся в салон своєю розміреною ходою. А паспорту міцно потис лоцьманову руку і сильно труснув її, вигукуючи. Ви молодчина, лоцьмане! Лоцман, звичайно, так і не довідався, чому його відповідь викликала такі дружні звірення. Пролунав свисток, і він, піднявшись на капітанський місток, повів пакетбот серед цілої флотилії джонок, човнів, на яких китайці живуть цілими родинами, рибальських посудин і кораблів усіх видів, що тіснилися на гонконському рейді. О першій годині дня Рангун пришвартувався до набережної. І пасажири почали висаджуватися. Треба визнати, що випадок дуже допоміг Філеасу Фогу. Якби Карнатик не потребував ремонту котла, він відплив би 5 листопада, і мандрівникам, що хочуть потрапити до Японії, довелося б 8 днів чекати наступного пароплава. Правда, містер Фокс пізнився на цілу добу, але це запізнення не могло мати згубних наслідків для його подальшого шляху. Від плиття пароплава, що курсує через Тихий океан між Йокогамою і Сан-Франциско, погоджено із приходом пакет бота з Гонконга, і він не може вирушити до прибуття останнього. Хоча в Йокагамі Філаасфог буде на добу пізніше проти розкладу, та її легко нагнати під час 22-денного шляху через Тихий океан. Таким було становище Філасафога на 35-й день після його від'їзду з Лондона. Карнатик мав відпливти на завтра о п'ятій годині ранку, так що в розпорядженні містера Фога було 16 годин, щоб вирішити деякі справи, тобто влаштувати місіс Ауду. Зійшовши з пароплава, він запропонував леді руку і провів її до паланкіна. Джентльмен попросив носіїв указати йому найкращий готель. Ті назвали готель клуб. Паланкін, супроводжуваний паспорту, за 20 хвилин прибув до місця призначення. Для неї винайняли окремі кімнати, і Філас Фок подбав, аби вона мала все. Після цього він повідомив місіс Ауді, що негайно йде шукати її родича. Він наказав паспорту бути в готелі, щоб пані не залишалася на самоті. Наш джентльмен попросив доставити його на біржу там, без сумніву, мали знати таку людину, як побажний Джі, Джі, що вважався одним з найбагатших комерсантів міста. Маклер, до якого звернувся містер Фок. Справді знав цього не та парса, але той уже два роки як не жив у Китаї. Надбавши собі великих статків, він переїхав до Європи, найімовірніше в Голландію, бо в цій країні він мав великі зв'язки завдяки колишній комерційній діяльності. Філеас Фок повернув до готелю і запитав у місіс Ауди дозволу побачити її. Без особливих передмов, він повідомив, що поважний Джі, -Джі більше не живе у Гонконгу і найпевніше оселився в Голландії. Спочатку місіс Ауда нічого не відповіла. Вона провела рукою по обличчю і замислилася. Потім своїм ніжним голосом запитала: Що ж мені тепер робити, містере Фок? Вирушати до Європи, відповів джентльмен. Але я не можу зловживати. Ви нічим не зловживаєте, і ваша присутність анітрохи не порушує моїх планів. Паспорту! Чого бажаєте? запитав паспорту. Підіть на карнатик і замовте три каюти. Окрилений можливістю продовжувати мандрівку у товаристві молодої, такої ласкавої з ним жінки, паспорту притьмом помчав на пароплав. Розділ XIX, де описано, як Паспорту виявив занадто жвавий інтерес до справ свого пана. І що з того вийшло, Гонконг. Невеликий острів. За Нанкінською угодою, після війни 1842 року, він перейшов у власність Англії. За кілька років колонізаторської діяльності завзята Велика Британія звела тут велике місто і порт, назвавши його Вікторією. Цей острівець лежить у гирлі річки Кантон. Від португальського міста Макао, що по той бік річки, його відділяє лише 60 миль. У комерційній війні, Гонконг неминуче мав узяти гору над Макао, і нині більша частина китайського транзиту проходить через англійське місто. Кинувши оком на доки, верфі, пакгаузи, лікарні, готичний собор на вимущені щебеном вулиці, можна подумати, що опинився не в Китаї, а в одному з торговельних міст графства Кент чи Серрей, прорізавши товщу земної кулі і зринувши на її протилежному боці паспарту, заклавши руки в кишені, попростував у порт, вирячаючись на паланкіни, криті ноші досі модні в піднебесній імперії, і з цікавістю розглядаючи юрби китайців, японців і європейців, що набуднили вулиці. По суті, це був той самий Бомбей, Калькутта чи Сінгапур, що знову постали на шляху нашого доброго молодика. ланцюг англійських міст розтягнувся земною кулею. Паспарту прийшов у порт Вікторія. Там біля гирла річки Кантон стояло безліч суден усіх країн англійських, французьких, американських, голландських, військових кораблів і комерційних суден, японських і китайських човнів, джонок, сампанів і навіть човнів із квітами, що утворювали на воді плавучі квітники. Прогулюючись паспорту, помітив кількох старезних китайців, одягнених в суціль у жовте. Зайшовши до цирульні, щоб поголитися на китайський штип, він довідався від місцевого фігеро, який швидко говорив англійською, що кожному з цих дідів виповнилося щонайменше 80 років, і що, досягнувши цього віку, вони одержали право носити жовтий колір, а це в Китаї вважають імператорським привілеєм. Паспарту це здалося доволі кумедним. Поголившись, він повернувся в порт, де стояв карнатик, і помітив там фікса, що відмірював кроки туди-сюди. Паспорту трохи не здивувався цій зустрічі, але він прочитав на обличчі поліцейського інспектора досить промовисте невдоволення і розгубленість. Еге, подумки потішився паспорту. Видно, кепські справи в джентльменів із реформ клубу. Удавши, що не помічає Фіксового поганого настрою, він підійшов до нього, сяючи усмішкою. Детектив мав достатньо підстав проклинати свою фатальну невдачу. Ордера на арешт досі не було. Очевидно, він подорожує слідом за ним і може наздогнати його, лише якщо Фікс на кілька днів затримається в якомусь місті. Але Гонконг був останньою англійською територією на шляху Фога. Тож це означало, що його треба за всяку ціну затримати тут, інакше він остаточно вислизне. Ну як, містере Фікс? Ви таки надумали супроводжувати нас до Америки? запитав паспорту. Так, процідив крізь зуби Фікс. Отакої. От вигукнув із голосним реготом паспорту. Я знав, що ви не можете розпрощатися з нами. Що ж, ходімо замовити собі каюту. І вони разом увійшли до бюро морських повідомлень. І замовили чотири каюти. При цьому службовець попередив їх, що карнатик відремонтовано, і пакет бот вирушить не наступного ранку, як передбачалося, а сьогодні, о восьмій годині вечора. Чудово! вигукнув паспорту. Це цілком улаштовує мого пана. Піду попереджу його. Аж ось Фікс нарешті зважився. Він вирішив усе відкрити паспорту. Це був, мабуть, єдиний спосіб на кілька днів затримати філасафога в Гонконгу. Вийшовши з бюро, Фікс запропонував своєму супутникові зайти в таверну освіжитися. Паспорту мав ще час і прийняв Фіксове запрошення. На набережні вони надибали досить пристойну таверну обидва увійшли до неї. Це була простора, добре прибрана зала, у глибині якої стояло щось на зразок величезного похідного ліжка з численними подушками. На ньому лежало кільканадцять соньків, із тридцять відвідувачів сиділи за маленькими столиками сплетеного очерету хтось пив англійське пиво, ель чи портер, хтось смакував алкогольні напої, лікер, джин або бренді. Крім того, більшість курила довгі череп'яні люльки. Натопкані кульками опіуму, змішаного з трояндовою есенцією. Час від часу хтось із курців непритомнів і скочувався під стіл, і тоді двоє офіціантів хапали його за голову і за ноги і клали на ліжко, де вже лежало близько 20 чоловік в останній стадії сп'яніння. Фіксі і паспорту до що потрапили до однієї з тих курилень, куди сходяться нещасні, схудлі, отупілі люди яким заповзятлива Англія щороку продає опіуму на 260 мільйонів франків? Мерзенні мільйони, зароблені на використанні однієї з найзгубніших людських пристрастей? Китайський уряд, упроваджуючи суворі закони, давно прагне покласти край цьому злу та марно від забезпечених верств населення, яким колись було надано виключне право курити опіум? Звичка перейшла до всіх прошарків суспільства, і спинити масове споживання дурману стало практично неможливо у Китаї опіум курять повсюдно й особливо в центральній частині країни. Чоловіки і жінки, що звикли вдихати дим опіуму, без нього відчувають болісні судоми в шлунку. За день курець може викурити до восьми люльок, але через п'ять років такого життя він помирає. В одну з цих численних у Гонконгу курилень і потрапили Фікс із паспорту, вирішивши трохи освіжитися. Паспорту не мав із собою грошей, зате охоче скористався люб'язністю свого супутника, сподіваючись віддячити йому при нагоді. Вони замовили дві пляшки портвейну, які француз високо поцінував. Фікс, більш стриманий, дуже пильно спостерігав за своїм супутником. Говорили про те, про се, а найбільше про чудову ідею фікса. Також здійснити подорож на карнатику. Згадали, що пароплав має вирушити на кілька годин раніше встановленого часу. Паспарту, спорожнивши обидві пляшки, підвівся, аби попередити свого пана, Фікс притримав його. Хвилинку, сказав він, що ви хочете, містере Фікс? Мені треба з вами поговорити про серйозні справи. Про серйозні справи. Вигукнув паспорту, допиваючи останні краплі вина, що лишилися на дні його склянки. Що ж, ми поговоримо про них узавтра, сьогодні мені ніколи. Залиштеся, наполягав Фікс. Справа стосується вашого пана. Паспорту при цих словах пильно поглянув на свого співрозмовника. Вираз фіксового обличчя здався йому дивним. Він знову сів. Що ж ви хочете мені повідомити? запитав він. Фікс понизив голос і, взявши парубка за лікоть, сказав, Ви здогадалися, хто я такий? Ще пак, усміхнувся паспорту. Тоді я вам у всьому зізнаюся. Тепер, коли я і так усе знаю, приятелю, це цілковите безглуздя. Ну, гаразд, давайте. Але спочатку дозвольте мені сказати, що ваші джентльмени даремно витратилися. Даремно? запитав Фікс. Вам легко говорити. Одразу видно, що ви не знаєте, яка сума. Дуже добре знаю, відповів паспорту. Двадцять тисяч фунтів. П'ятдесят п'ять тисяч фунтів. виправив Фікс, стискаючи руку француза. Як? вигукнув паспорту. Містер Фох ризикнув п'ятдесят п'ять тисяч фунтів. Ну, тоді ще більше підстав не втрачати жодної хвилини, додав він, удруге, намагаючись підвестися за столу. П'ятдесят п'ять тисяч фунтів. Повторив Фікс із зусиллям посадивши паспорту на місце і наказавши принести ще пляшку Бренді. У разі успіху я одержу премію дві тисячі фунтів. Хочете п'ятсот фунтів за умови, що ви мені допоможете? Допоможу вам? здивовано витріщив на нього очі паспорту. Так, допоможете мені на кілька днів затримати пана Фога в Гонконгу. Що за чортівня, що за дурниці ви верзете. Загурла не в паспорту. Мало того, що ваші джентльмени стежать за моїм паном, сумніваються в його порядності, так вони ще здумали йому перешкоджати. Мені просто соромно за них. Як? Що ви хочете сказати цим? запитав Фікс. Я хочу сказати, що це непорядно. Це однаково, що обібрати містера Фока і витягти гроші з його кишені. Саме цього ми й прагнемо. Так це ж пастка, заволав паспорту, розбурханий дією бренді, що Фікс доливав у його склянку. Справжнісінька пастка, а ще колегами називаються джентельмени. Фікс нічого не втямив. Колеги, продовжував кричати паспорту. Члени реформ клубу. Знаєте ж, містер Фікс, мій пан порядна людина, і коли він закладається, то грає за всіма правилами. За кого ви мене маєте? запитав Фікс, пильно вдивляючись у паспорту. Дідько вас візьми, звичайно, за агента членів реформ клубу, якому доручено перевіряти маршрут мого пана, це просто ганебно. Ось чому я нічого не сказав містрові Фогу, хоча вже давно вас розкусив. Він нічого не знає? жваво запитав Фікс. Нічого, відповів паспорту, укотре спорожнюючи свою склянку. Детектив утер рукою чоло, він не наважувався продовжувати розмову з чого почати. Омана на паспорту здавалася правдивою, та це лише ускладнювало виконання агентового плану. Було очевидно, що француз говорив щиро і аж ніяк не був спільником свого пана, а цієї співучасті Фікс і боявся найбільше. Отже, подумав детектив, коли він не спільник, то він мені й допоможе. І інспектор зважився вдруге. Час підпирав, тож іншого виходу він не бачив. Фога треба було затримати в Гонконгу в будь-який спосіб. Слухайте, швидко заговорив Фікс, слухайте мене уважненько. Я зовсім не той, за кого ви мене маєте. Я не агент членів реформ клубу. Он воно як? протягнув паспорту, глумливо дивлячись на нього. Я поліцейський інспектор. Маю доручення від столичної поліції. Ви поліцейський інспектор? Так, я це вам зараз доведу, продовжував Фікс. Ось мої повноваження. Поліцейський агент дістав із портмоне свої документи і показав співрозмовникові повноваження, підписані начальником Лондонської поліції. Оторопілий паспорту, втративши дар мови, витріщився на Фікса. Парі, містера Фога. Продовжував Фікс, лише привід, за допомогою якого він надурив і вас, і своїх колег із реформ клубу, бо він зацікавлений у тому, щоб забезпечити собі вашу мамовільну співучасть. Але в чому? вигукнув паспорту. Слухайте. 29 вересня з англійського банку викрили 55 тисяч фунтів стерлінгів. Прикмети людини, що скоїла цей злочин, встановлено. Погляньте вони до стоту відповідають зовнішності Фога. Ще чого? закричав паспорту, б'ючи своїм могутнім кулаком по столу. Мій пан найчесніша людина у світі. Ви впевнені? заперечив Фікс. Адже ви його зовсім не знаєте. Ви стали до нього на службу в день від'їзду, а виїхав він поспіхом. Скориставшись безглуздим приводом, навіть без речей, прихопивши з собою лише велику сумку грошей. І після цього ви насмілюєтеся стверджувати, що він порядна людина. Так, так, машинально повторював бідолашний парубок. Ви хочете, щоб вас арештували як спільника? Паспарту схопився за голову. Його було не впізнати. Він не смів глянути на поліцейського інспектора Філас, Фок, злодій. Він рятівник Ауди, смілива й великодушна людина, а тим часом які жорстокі докази висунуто проти нього. Паспорту силувався відкинути всі підозри, що зродилися в його мозку. Ні, він не хотів вірити у причетність свого пана до цієї справи. Зрештою, чого ви від мене хочете? запитав він детектива, неймовірним зусиллям волі опанувавши себе. Ось чого, відповів детектив. Я простежив пана Фога до Гонконга, але цього мало. Я досі не одержав дозволу на його арешт, що має надіти з Лондона. Ви мусите допомогти мені затримати його в Гонконгу? Я щоб я. А я поділюся з вами премією у дві тисячі фунтів стерлінгів, обіцяною англійським банком. Ніколи, відповів паспорту, вкотре спробував звестися і знову гепнувся на стілець. Відчуваючи, що сили й розум зраджують його. «Містер Ефікс», – вимовив він, запинаючись, якщо навіть усе, що ви мені сказали, правда, якщо навіть мій пан і є злодієм, якого ви розшукуєте, хоча я відкидаю, я був, я в нього на службі, і я бачив, що він добрий і великодушний, зрадити його ніколи за жодні скарби світу. Я не з того тіста зроблений. Ви відмовляєтеся, відмовляюся, відмовляюся. Будемо вважати, що я нічого вам не говорив, сказав Фікс. А тепер випиймо, то випиймо. Паспорту відчував, що хміліє дедалі сильніше. Фікс, розуміючи, що треба у будь-який спосіб розлучити слугу й пана, вирішив його доконати. На столі лежало кілька люльок з опіумом. Одну з них Фікс уклав у руку паспорту. Той підніс її до губ, запалив і кілька разів затягнувся. Під дією отрути його голова стала ніби чавунна і схилилася на стіл. Нарешті, сказав Фікс, дивлячись на нерухомого паспорту, наш пан Фог не буде попереджений вчасно про відхід карнатика. А якщо він все-таки вийде, то принаймні без цього клятого француза. І він вийшов із таверни, сплативши рахунок. Розділ 20. Дефікс входить у безпосередній контакт із Філасом Фогом. Під час попередньої сцени, що становила серйозну загрозу долі містера Фога, цей джентльмен прогулювався з місіс Аудою англійськими кварталами міста. Відтоді як місіс Ауда прийняла його пропозицію супроводжувати її до Європи, йому доводилося турбуватися про всі дрібниці, конче потрібні для далекої мандрівки. Англієць його складу здатен без проблем здійснювати навколосвітню подорож із самим лише саквояжем у руках. Та жінка, звичайно, не може вирушати в далеку дорогу за подібних умов, тому треба було придбати їй одяг і все для подорожі. Містер Фок Виконав цей обов'язок із властивим йому спокоєм і на всі вибачені протести збентеженої такою ласкою молодої вдови, незмінно відповідав: Це в інтересах моєї подорожі, це входить у мою програму. Після закупівлі містер Фок із леді повернулися в готель і пообідали за розкішно сервірованим столом. Потім трохи втомлена місіс Ауда піднялася до себе в кімнату. На англійський штип, потиснувши руку своєму незворушному рятівникові, а поважний джентльмен на весь вечір поринув у читання Таймс та ілюстрейтет Лондон Ньюз». Якби він був здатен хоч трохи дивуватися, то напевно його здивувала б відсутність паспорту, який не з'явився до часу встановленого для сну. Але, знаючи, що пакет бот на Яокаму відпливає з Гонконга лише вранці наступного дня. Містер Фок не надав цьому великого значення. Вранці на його дзвінок паспорту також не з'явився. Що подумав поважний джентельмен, довідавшись, що його слуга взагалі не повернувся в готель, цього ніхто не може сказати. Містер Фок обмежився тим, що взяв свій саквояж, послав попередити місіс Ауду і наказав найняти паланкін. Була тільки восьма година. Повний приплив, яким мав був скористатися карнатик, щоб вийти у відкрите море, очікували пів на десяту. Паланкін прибув до дверей готелю, містер Фок і місіс Сауда зайняли місця в цьому комфортабельному екіпажі, багаж слідував за ними у візку. За півгодини наші мандрівники були вже на пристані, і там містер Фок довідався, що карнатик відплив напередодні. Містер Фок, сподіваючись, знайти заразом. І пакет бот і свого слугу не знайшов ні того, ні того. На його обличчі не промайнуло й тіні досади, а у відповідь на тривожний погляд місіс Ауди він тільки вимовив збіг обставин не більше. У цю хвилину до них наблизився якийсь чоловік, що уважно спостерігав за ними здалеку. То був поліцейський інспектор Фікс, він поклонився і сказав. Пане, ви, мабуть, як і я, один із пасажирів, що прибули вчора на рангуні? Так, холодно відповів містер Фок. Але я не маю честі. Даруйте мені, я розраховував знайти тут вашого слугу. А ви знаєте, де він? жваво запитала жінка. Як? Хіба він не з вами? з удаваним подивом сказав Фікс. Ні, відповіла місіс Ауда. Він не з'являвся від учорашнього дня. Чи не виїхав він без нас на карнатику? Без вас, пані, протягнув агент. Даруйте за нескромне питання. Ви, мабуть, мали відпливти на цьому пакетботі? — Так, пане, я також, пані. І тепер я в цілковитій без Карнатик закінчив ремонт завчасно і залишив Гонконг 12 годин тому, не попередивши нікого з пасажирів. Тепер доведеться чекати вісім днів до наступного пароплава. Вимовляючи вісім днів, Фікс відчув, як його серце радісно закалатало. Вісім днів фок затриманий на вісім днів у Гонконгу. За цей час прийде ордер на його арешт. Нарешті доля усміхнулася представникові закону. Його наче обухом по голові вдарили, коли він почув, як Філас фок. Спокійно вимовив Але ж у Гонконгу, опріч Карнатика, мають бути й інші кораблі. І джентльмен, запропонувавши руку місіс Ауді, попрямував до доку шукати судна, що відпливає. Приголомшений Фікс поплентався за ним. Та, мабуть, доля остаточно зрадила тому, кому досі так справно служила. Філас Фок упродовж трьох годин обійшов гавань уздовж і впоперек. Він вирішив, коли треба зафрактувати спеціальне судно до Йокогами, але бачив лише кораблі, що тільки навантажували або вивантажували, і, отже, не могли зняти з якоря. У серці Фікса зажевріла надія. Однак містер Фок не занападав духом. Він продовжував свої пошуки, готовий добиратися навіть до макао, аж раптом його зупинив якийсь моряк. Ваша милість шукає корабель сказав він, знімаючи капелюха. Ви маєте корабель готовий до відплиття? запитав містер Фок. Так, лоцманське судно, номер 43 найкраще у всій флотилії. Гарний хід? Від восьми до дев'яти миль. Бажаєте глянути на нього? Так. Вона вдовольнить вашу милість. Адже йдеться про морську прогулянку? Ні, про подорож. Про подорож. Чи візьметеся ви доставити мене до Йокагами? По цих словах моряк витріщив очі і замахав руками. Ваша милість жартує. Аж ніяк. Я спізнився до відплиття карнатика, а мені конче треба бути в Йокагамі не пізніше 14-го, аби встигнути до відплиття пароплава на Сан Франциско. Дуже шкода, але це неможливо. Я вам пропоную 100 фунтів на день. І премію двісті фунтів, якщо ви доставите мене вчасно. Це серйозно? запитав Лоцман. Цілком, відповів містер Фок. Лоцман трохи відійшов. Він дивився на море, очевидно борючись між бажанням заробити таку величезну суму і побоюванням вирушати в таку далеку путь. Фікс страшенно хвилювався. У цей час містер Фок, повернувшись до місіс Ауди, запитав Ви не боятиметеся, пані? З вами, містере Фок, ні, відповіла вона. Лоцман знову підійшов до нашого джентльмена, мнучи капелюха в руках. То як, лоцмане? запитав містер Фок. Ваша милосте, відповів лоцман. Я не можу ризикувати ні моїми людьми, ні собою, ні вами, вирушаючи в таку тривалу подорож цієї перероку на судні водотонажністю всього 20 тонн. До того ж ми все одно не прибудемо вчасно, бо від Гонконга до Йокагами 1650 шістсот п'ятдесят миль, усього тисяча Ну, це те саме. Фікс глибоко відітхнув. Але, продовжував Лоцман, можливо, є інший спосіб залагодити цю справу. Фіксові перехопило дух. Який? запитав Фокк. Вирушивши до південних берегів Японії у Нагасакі, відстань до цього порту 1100 миль, або навіть краще у Шанхай, що за 800 миль від Гонконга. У такому разі ми не будемо дуже віддалятися від китайських берегів, що для нас досить вигідно, тим паче, що морські течії тут спрямовані на північ. Лоцмане, сказав Філеасфок. Я повинен сісти на американський пароплав у Йокагамі, а не в Шанхаї і не в Нагасакі. «Чо об це?» – запитав лоцман. Адже пакет бот, що вирушає до Сан-Франциско, відправляється саме із Шанхая, а в Йокагамі і Нагасакі він робить лише зупинки. Ви впевнені у своїх словах? Абсолютно упевнений. Коли пакет бот відходить із Шанхая. Одинадцятого у сьомій вечора, так що у нашому розпорядженні чотири доби? Чотири доби це 96 годин, маючи середню швидкість 8 миль за годину, повне забезпечення всім необхідним і за умови, що триматиметься південно-східний вітер, і море буде спокійним, ми зможемо подолати за цей час 800 миль, що відокремлюють нас від Шанхая. А коли ви можете відпливти за годину? Треба встигнути запастися провізією і знятися з якоря. Питання вирішено. Ви власник судна. Так, я Джон Бензбі, власник танкадери. Бажаєте аванс? Е, якщо це не обтяжить вашу милість. Тримайте 200 фунтів у рахунок плати. Добродію, продовжував Фок, повертаючись до Фікса. Якщо ви бажаєте скористатися. Пане! Без вагань відповів Фікс, я сам хотів просити вас про цю послугу. Гаразд, за півгодини ми будемо на облавку. А що робити з нашим бідолашним паспорту? запитала місіс Ауда, яку дуже непокоїло зникнення француза. Я зроблю для нього все можливе, відповів Філеас Фок. Схвильований і розлючений Фікс піднявся на лоцманське судно. А містер Фок і його супутниця попрямували до поліцейського відділку. Там Філас Фок указав прикмети паспорту і залишив достатню суму для його повернення додому. Ті самі формальності було виконано у французького консула, і потім Паланкін після короткої зупинки в готелі, де забрали багаж, доправив мандрівників у гавань. Пробило третю годину лоцманське судно номер 43 було готове до відплиття. Екіпаж перебував на облавку, припаси було повантажено. Танкадера, чарівна, маленька шхуна, водотонажністю 20 тонн, струнка, вузька, з гострим носом. Вона скидалася на гоночну яхту, її начищені мідні деталі блищали, залізні частини були нікельовані, палуба виблискувала білизною слонової кістки. Усе вказувало на те, що судновласник Джон Бенсбі. Добре дбає про свій корабель. Обидві щогли шхуни трохи відхилялися назад. Вона несла клівери, фок, грот, бізань, а також марселі. Коли дув попутний вітер, можна було напнути й додаткові вітрила. За гарного вітру шхуна розвивала велику швидкість і вже виграла кілька призів на змаганнях лоцманських суден. Екіпаж Танкадери складався з її хазяїна Джона Бенсбі. І чотирьох матросів. Усі вони були сміливі моряки, що в будь-яку погоду наважувалися виходити на пошуки кораблів і чудово знали море. Сам Джон Бензбі, чоловік, років сорока п'яти, чорний від засмаги, сильний, із жвавим поглядом і енергійним обличчям, досить упевнений у собі і чудовий знавець свого діла, був здатен силити впевненість навіть на найбільшому боягузові. Філеас Фок і місія Сауда піднялися на облавок шхуни, Фікс був уже там. Через люк у задній частині судна мандрівники спустилися у квадратну каюту з нішами в стінах для ліжок. Посередині під яскравою лампою стояв стіл. У каюті було тісно, зате чисто. Шкодую, що не можу запропонувати вам нічого кращого, сказав містер Фок Фіксові, який мовчки поклонився. Детектив переживав певне приниження, відчуваючи себе зобов'язаним цьому панові. Безперечно, думав він. Цей шахрай досить чемний, але все таки він шахрай. О десятій хвилині по третій на шхуні напнули вітрила і на гафалі замайорів британський прапор. Пасажири були на палубі. Містер Фок і місіс Ауда кинули останній погляд на набережну, з надіючи не з'явиться там паспорту. Фікс навіть трохи занервував, бо випадок міг привести сюди нещасного молодого чоловіка, з яким він так негідно повівся, і неминуче пояснення завершилось би не на користь детектива. Та француза не було видно, без сумніву, він ще перебував у наркотичному дурмані. Нарешті Джон Бензбі вивів судно у відкрите море, вітер понадимав усі вітрила, і танкадера помчала вперед, підстрибуючи на хвилях. Далі буде. Дякую вам за ваші вподобайки і до зустрічі на каналі Світ Казок. Жюль Верн навколо світу за 80 днів Читає Вікторія Ткачук для каналу Світ Казок Розділ 21 де власник танкадери ризикує втратити премію 200 фунтів, подолати 800 миль такої пори року на судні водотонажністю 20 тонн справа ризикована. Китайські моря дуже неспокійні. Там трапляються жахливі бурі, особливо в періоди рівнодень. А події відбувалися ще на початку листопада. Звичайно, Лоцманові, сподіваючись на величезну винагороду. Яку йому призначили за кожний день шляху, було вигідніше доставити своїх пасажирів до самої Йокагами. Але така подорож була б украй нерозважною, і навіть спроба дістатися Шанхая аж надто смілива, щоб не сказати зухвала. Однак Джон Бенс твердо і, мабуть, не без підстав цілковито покладався на танкадеру, що ніби чайка похитувалася на хвилях. В останні години першого дня маршруту Танкадера пливла вздовж звивистих берегів Гонконга і за попутного вітру розвивала велику швидкість, чудово тримаючись на воді. Бачу, лоцмане, в мене навіть відпала потреба рекомендувати вам максимальну швидкість, сказав Філіас Фок, коли ж шхуна вийшла у відкрите море. Покладіться на мене, ваша милосте, відповів Джон Бенсбі. Ми поставили всі вітрила, які дозволяє нести вітер. Топселі нічого не додадуть, вони тільки перешкоджатимуть ходу судна. Це ваша справа, лоцмане, а не моя, я цілковито довіряю вам. Філас Фок, широко розставивши ноги і випрямивши корпус, стояв міцно, як моряк, і незворушно дивився на бурхливе море. Молода леді, що сиділа на кормі, почувалася схвильованою. Вдивляючись у потемнілий у сутінках океан, з яким боролося тендітне судно. Над її головою надималися білі вітрила, що несли шхуну вперед, немов широкі крила. Підхоплене вітром судно, здавалося, летіло в повітрі світ облягла ніч місяць вступив у першу чверть, і його слабке сяйво на туманному обрії невдовзі мало згаснути. Хмара зі сходу вже затягли частину небокраю. Лоцман засвітив сигнальні вогні, неодмінна осторога у цих морях, адже поблизу їхніх берегів плаває багато суден. Корабельні зіткнення тут не рідкість. А на тій швидкості, яку розвивала шхуна, вона розбилася б при першому ударі. На носі судна стояв задуманий фікс. Він тримався осторонь, знаючи, що фог неохочий до розмов. До того ж, йому було неприємно говорити з людиною. Послугами якої він користувався. Інспектор думав про майбутнє він був певен, що Фог не зупиниться в Йокагамі, а відразу сяде на пакетбот до Сан-Франциско, щоб досягти Америки, широкі простори якої обіцяли йому безпеку. План Філаса Фога видавався Фіксові напрочуд простим замість того, щоб з Англії відпливти безпосередньо до Сполучених Штатів, як учинив беззвичайний шахрай. Цей фок зробив величезний гак і перетнув три чверті земної кулі тільки для того, щоб з упевненістю досягти американського континенту і, збивши з пантелику поліцію, спокійно тринькати гроші, викрадені з банку. Та що робитиме він фікс на території Сполучених Штатів? Чи залишить він у спокою цю людину? Ні, тисячу разів ні. Доти, поки ухвалять постанову про видачу злодія. Він і на крок не відступить від нього. Це його обов'язок, і він його виконає. У всякому разі, йому стала в пригоді щаслива обставина біля Фога немає паспорту. А після фіксових зізнань було дуже важливо, щоб слуга і хазяїн більше ніколи не зустрілися. Філеас Фог теж думав про свого помічника, про його таємниче зникнення. Перебравши всі можливості, він дійшов висновку. Що бідолашний парубчина внаслідок якогось непорозуміння в останню хвилину, мабуть, сів на карнатик. Такої самої думки була й місіс Ауда. Вона щиро приймалася долею цього чесного слуги, якому вона була дуже вдячна. Можна було сподіватися на зустріч із паспорту в Йокагамі, і якщо карнатик доправить його туди, про це буде легко дізнатися. На десяту годину вечора вітер посвіжів. Можливо, обачливіше було б узяти один риф. Та лоцман, пильно оглянувши небо, вирішив залишити вітрила, як є. Втім, танкадера, що мала велике занурення, зберігала стійкість, ідучи під напнутими вітрилами, які в разі бурі можна було швидко згорнути. Опівночі Асфок і місіс Ауда спустилися в каюту. Фікс уже був там і лежав на одному з ліжок. Лоцман і матроси всю ніч залишалися на палубі. Уранці 8 листопада до сходу сонця шхуна вже пройшла понад 100 миль, лаг показував середню швидкість від 8 до 9 миль за годину. На Танкадері поставили всі вітрила, і при рівному бічному вітрі вона розвивала максимальну швидкість. Якщо вітер не змінить свого напрямку, судно всміхатиметься фортуна. Протягом усього дня Танкадера істотно не відхилялася від берега і течії, що сприяло її курсу. Вона пливла за п'ять миль від землі, що залишалася в неї по лівому борту, і часом, коли розсіювався туман, було видно на рівні обриси берега. Вітер дув із суходолу, тож море було не таким бурхливим, сприятлива обставина для шхуни, адже судна малого тоннажу найбільше потерпають від хвиль, які зменшують швидкість, чи, як кажуть моряки, вбивають її. До полудня вітер трохи ослаб і подув із північного сходу. Лоцман наказав поставити топсель, але за дві години змушений був прибрати його. Вітер знову посилився. На щастя, містер Фок і його молода супутниця виявилися нечутливими до морської хвороби і з апетитом наминали консерви з корабельними сухарями. Фікса також покликали розділити з ними трапезу. Він прийняв це за запрошення, попри своє внутрішнє невдоволення, адже добре знав, що шлунок, як і корабель, треба завантажувати баластом. Подорожувати та ще й харчуватися за кошт цього чоловіка було не в його правилах, однак він трохи поїв. По закінченні сніданку Фікс відчув себе зобов'язаним відвести містера Фога в бік і сказати: Пане, це слово палило йому губи, він ледве стримував себе, щоб не схопити цього пана за барки. Пане, продовжував він, ви були настільки люб'язні, що запропонували мені місце на цьому судні. Хоча мої кошти не дозволяють мені жити з таким розмахом, як ви, однак я хотів би заплатити свою частку. Облишмо розмову про це, пане, відповів містер Фок. Але я хотів би. Ні, пане, повторив Фок категоричним тоном. Це входить до загальних витрат. Фікс поклонився і замовк. Відтак пройшов на ніс шхуни і за весь день більше не вимовив ні слова. Судно швидко мчало вперед. Джон Бенсбі сподівався на успіх. Кілька разів він повторював містерові Фогу, що вони вчасно прибудуть до Шанхаю. Джентельмен коротко відповідав, що він на це і сподівається. Весь екіпаж маленької шхуни наполегливо працював, премія надихала цих сміливих людей. Як результат, усі снасті натягнуті як слід, вітрила поставлені добре, повороти кермового плавні, а всі маневри здійснювалися з такою ретельністю. Ніби шхуна брала участь у перегонах королівського яхт-клубу. До вечора лоцман за лагом визначив, що від Гонконга шхуна пройшла 220 миль, і Філеас Фок міг сподіватися, що після прибуття у Йокагаму йому не доведеться записувати у свій маршрут жодної хвилини запізнення. Таким чином, серйозна невдача, що вперше спіткала його після від'їзду з Лондона, не мала завадити його планам. Над ранок Танкадера пройшла протоку Фок'єн, що відокремлює великий острів формозу від китайського берега, і перетнула тропік рака. Море в цій протоці дуже небезпечне, тут багато нутровищ, утворених зустрічними течіями, шхуну сильно хитало, короткі хвилі перепиняли її шлях, на палубі було важко стояти. Удень вітер посилився, на небі з'явилися провісники шторму. До того ж, барометр пророкував швидку зміну погоди. Його добовий хід був неправильний і ртуть вередливо коливалася в трубці. На південному сході море здіймалося довгими хвилями, від яких віяло бурею. Напередодні сонце зайшло в червоному тумані, що висів над хвилями океану. Лоцман довго розглядав похмуре небо і цідив крізь зуби щось нерозбірливе. Опинившись поруч зі своїм пасажиром, він тихо запитав. Вашій милості можна все говорити? Все, відповів Філас Фок. Нас очікує шторм. Звідки він насувається, з півночі чи з півдня? спокійно запитав містер Фок. З півдня. Гляньте, який тайфун збирається. Що ж, тайфун із півдня наш попутник, відповів містер Фок. І якщо ви так на це дивитеся, мені нічого більше додати. Зауважив лоцман. Передчуття не обдурили Джона Бенсбі. За іншої, більш ранньої пори року, тайфун, як висловився один відомий метеоролог, пронісся б усього лише яскравим водоспадом електричних розрядів. Але в дні осіннього рівнодення можна було сподіватися жорстокої бурі. Лоцман заздалегідь вжив усіх запобіжних заходів. Він наказав прибрати всі вітрила і спустити реї на палубу. Також упустили стеньги. Люки наглухо задраїли, щоб жодна крапля води не могла потрапити у трьом судна. На щоглі зоставили одне трикутне вітрило з товстого полотна, щоб утримувати шхуну в попутному вітрі. Залишалося тільки чекати. Джон Бенсбі запропонував своїм пасажирам спуститися в каюту, але сидіти в тісному приміщенні, майже позбавленому свіжого повітря, було неприємно. Містер Фок, місіс Ауда, навіть Фікс не погодилися зійти з палуби. Близько восьмої години сильний шквал зі зливою налетіли на шхуну, танкадеру, немов пір'їнку, підхопив скажений вітер, силу якого неможливо точно передати. Порівняти його швидкість із чотирикратною швидкістю локомотива, що жене на всіх парах, лише наблизитися до істини. Протягом усього дня страшенні хвилі гнали судно на північ, зберігаючи на щастя високу швидкість. Разів із двадцять на нього могли обрушитися гори води, що здіймалися за його кормою, та спритний поворот стерна, за яким стояв сам лоцман, щоразу рятував корабель від катастрофи. Часом пасажирів із голови до ніг обливало хвилею, проте вони переносили це з філософським спокоєм. Фікс, звичайно, бурчав, але мужня Ауда, не відриваючи погляду від Філеаса Фога, чия холоднокровність надихала її, виявляла себе гідною його супутницею, не звертаючи уваги на пориви вітру, що налітав з обох бортів. Що ж до містера Фога, то можна було подумати, ніби тайфун теж входив у його обрахунки. Досі танкадера впевнено йшла на північ, але надвечір вітер повернув на три румби. І подув із північного заходу. Шхуну, що йшла тепер бортом до хвилі, страшенно трясло. Море билося об неї з такою силою, що можна було б побоюватися за її цілість, якби всі частини судна не були так міцно підігнані. До ночі буря лише посилилася, насувалася темрява, а з темнотою шторм дужчає. Джон Бенс бістривожився. Він подумав, чи не час пристати до берега? І порадився про це зі своїми матросами. Потім він підійшов до Філеаса Фога і сказав. Мені здається, ваша милосте, ми правильно вчинимо, якщо зайдемо в один із ближніх портів. Я такої самої думки, відповів містер Фог. Он як? вимовив лоцман. Але в який? Я знаю лише один порт, спокійно відповів Фог. І він називається Шанхай. Лоцман спершу не зрозумів цієї відповіді, що свідчила про незламну наполегливість і рішучість. Потім він вигукнув Ну що ж, гаразд, ваша милість має рацію. У Шанхай!» І Танкадера незмінно тримала курс на північ. То була справді жахлива ніч, тільки дивом маленька шхуна не перевернулася, двічі її накривало водою. Зауда почувалася вкрай виснаженою. Але жодного разу не поскаржилась. Кілька разів містер Фок кидався до неї, щоб захистити її від лютих хвиль. Настав день, буря все ще вирувала, але вітер удруге змінив напрямок і тепер дув із південного сходу. Ця зміна сприяла Танкадері, що знову рушила вперед бурхливим морем, де зіштовхувалися зустрічні хвилі. Якби судно не було таке міцне, ці хвилі розбили б його одним ударом. Час від часу серед пелихів туману зринав берег, та не було видно жодного судна, лише танкадера боролася з морем. До полудня з'явилися перші ознаки послаблення, до заходу сонця вони стали явними. Буря вщухла так само раптово, як і почалася. Знесилені пасажири могли нарешті попоїсти і трохи відпочити. Ніч минула відносно спокійно. Лоцман знову поставив вітрила, взявши на них два рифи. Шхуна набрала значної швидкості. На світанку наступного дня, 11 листопада, Джон Бенсбі, визначивши положення судна, заявив, що до Шанхая лишилося менше ста миль. Але ці сто миль треба було пройти за один день. До вечора містер Фок мусив прибути в Шанхай. Якщо він не хоче спізнитися до відходу пакетбота на Йокагаму. Коли б не буря, через яку згаяно кілька годин, шхона була б уже за 30 миль від порту. До полудня Танкадера була за 45 миль від шанхая, залишалося 6 годин до відходу пароплава на Йокогаму. На облавку почалося хвилювання. Усі прагнули будь-що прибути вчасно, усі, крім звичайно, філеаса Фога, Відчували, як їхні серця тривожно калатають. Маленькій шхуні треба було зберегти швидкість не менше дев'яти миль за годину, а вітер дедалі слабшав. Це був нестійкий бриз, примхливі пориви якого налітали звідкись із боку. Варто було їм припинитися, і море одразу ж угамовувалося. Однак судно було таке легке, високі вітрила з тонкого полотна так добре тримали вітер. Що Танкадера до шостої години вечора була вже за десять миль від гирла річки, на якій стоїть шанхай. Саме місто стояло приблизно за дванадцять миль угору за течією. О сьомій годині до Шанхая залишалося три милі. Страшний проклін зірвався з вуст лоцмана. Премія 200 фунтів стерлінгів, вочевидь вислизала з його рук. Він подивився на містера Фога. Той залишався спокійним, хоч на кін було поставлено всі його гроші. У цю мить удалині замаячив довгий чорний силует, увінчений хмарою диму. То був американський пакетбот, що відходив із порту в призначений час. Дідко. крикнув Джон Бенсбі, у розпачі випускаючи з рук стерно. Сигнал. спокійно наказав Філеас Фок. На носі Танкадери стояла маленька бронзова гармата. Вона слугувала для подачі сигналів під час туману. Гармату зарядили по саме жерло, та коли лоцман уже був готовий підпалити гніт, містер Фог наказав Спустити прапор. Прапор спустили до середини щогли. Це означало сигнал небезпеки, і можна було сподіватися, що американський пакетбот, помітивши його. Змінить курс, щоб підійти до шхуни. Вогонь. скомандував містер Фок. І пролунав постріл маленької бронзової гармати. Розділ 22, у якому паспорту пересвідчується, що навіть гостюючи в антиподів, не завадило б мати трохи грошей у кишені. 7 листопада, о пів на сьому вечора, Карнатик вийшов із Гонконга і на всіх парах попрямував до Японії. Він був ущерть наповнений багажем і мав перевезти безліч пасажирів. Лишалися вільними тільки дві каюти першого класу, каюти, які замовив містер Фог. Наступного ранку спантеличені пасажири другого класу побачили розпатлану людину з туманним поглядом, що непевною ходою вийшла з каюти і важко всілася на палубну лаву. Це був паспорту. І ось що з ним сталося. Щойно Фікс пішов із курильні, двоє слуг підняли обм'яклого паспорту і поклали його на ліжко, призначене для курців. Француз, якого настирлива ідея переслідувала навіть у вісні, десь за три години здолав дурманний вплив наркотику і прийшов до тями. Думка про невиконаний обов'язок вивела його із заціпаніння. Він полишив ложе п'янець і, ледь тримаючись за стіни, падаючи, піднімаючись, але вперто рухаючись уперед, немов під владою якогось інстинкту, виплантався із курильні, волаючи як навіжений. Карнатик! Карнатик! Пароплав уже димів, готовий відпливати. Паспорту залишалося зробити всього кілька кроків. Він кинувся через трап, ступив на борт і впав непритомний на бак, коли карнатик піднімав якір. Матроси для них такі сцени були не вдивовижу. перетягли бідного парубка в одну скаю другого класу, і паспорту прокинувся аж наступного дня за півтори сотні миль від китайського берега. Ось так паспорту цього ранку опинився на палубі карнатика і на повні груди вдихав свіже морське повітря. Саме воно остаточно привело його до тями. Він ледь зібрав свої думки докупи і, зрештою, пригадав усе, що сталося напередодні фіксове зізнання, курильню, вино. «Лебонь», – подумав він, я хильнув зайвого. Що скаже містер Фог? У всякім разі я не спізнився на пароплав, і це головне. Потім він подумав про Фікса. Сподіваюся, сказав він собі, що тепер ми позбулися його. Після такої пропозиції він не насмілиться переслідувати нас на карнатику. Поліцейський інспектор, детектив женеться за моїм паном, підозрюючи його в пограбуванні банку. Цього ще бракувало. Містер Фок такий самий злодій, як я убивця. Чи варто паспорту розповісти про все це своєму панові? Чи треба містеру Фогу знати про ту роль, яку відіграє у цій справі Фікс? Можливо, краще почекати повернення в Лондон і лише тоді розказати йому про те, як поліцейський агент зі столиці ганявся за ним навколо світу і разом із Філасом Фогом поглузувати з цього молодчика? Звичайно, так буде ліпше. На цим ще варто поміскувати. а зараз він просто попрямує до містера Фога. І попросить вибачення за свою непристойну поведінку. Паспорту підвівся з місця. По морю ходили хвилі, і пакетбот дуже хитало. Парубок, ще не цілком певно тримаючись на ногах, якось дістався до кают першого класу, що містилися на кормі. На палубі він не зустрів нікого, хто хоча б скидався на його пана або місіс Ауду. Еге, сказав сам собі паспорту, то місіс Ауда у цій порі ще спить. А містер Фог, очевидно, знайшов собі партнерів для вісту, і як зазвичай. З такими міркуваннями паспорту спустився в салон. Містера Фога там не було. Слузі залишалося тільки одне запитати в суднового скарбника, яку каюту займає містер Фог. Той відповів, що не знає пасажира з таким прізвищем. Даруйте, наполягав паспорту. Але я говорю про високого, спокійного, нетовариського джентльмена і про молоду жінку. На пакетботі немає жодної молодої жінки, відповів скарбник. Тримайте список пасажирів, переконайтесь у цьому самі. Паспорту пробіг очима список. Прізвища його пана там і справді не було. У паспарту аж в очах потемніло. Проте в нього майнула нова думка. Матері його ковінька, я ж перебуваю на карнатику, не стримався він. Так, відповів скарбник. І він прямує до Йокагами цілком правильно. Паспорту був злякався, чи не помилився він судном. але це справді карнатик, і його пана тут нема. Француз упав у крісло, ця звістка ніби громом його вразила, та раптом він згадав, що час від плиття Карнатика перенесли. І він, паспорту, мав попередити свого пана, але не зробив цього. Отже, через нього містер Фок і місіс Ауда спізнилися на пакетбот. Це, звичайно, його провина, але більшою мірою провина того зрадника, що підпоїв паспорту, аби розлучити його з містером Фогом і затримати того в Гонконгу. Нарешті він розгадав маневр поліцейського інспектора. І містер Фок, напевно, розорений, програв своє парі і, можливо, його арештували і кинули до буцигарні. При цій думці паспорту став рвати на собі волосся. Нехай лишень цей фікс потрапить йому до рук, він йому цього не подарує. Трохи оговтавшись від удару, паспорту, до якого знову повернулося самовладання, став обмірковувати своє становище. Йому не позаздриш. Наш француз прямував до Японії. Туди він дістанеться, але ж як звідтіля вибиратися. У його кишенях гуляв вітер, жодного шилінга, жодного пенні. На щастя, його проїзд і харчування були заздалегідь оплачені. Отже, у своєму розпорядженні він мав п'ять чи шість днів, аби прийняти якесь рішення. Скільки він з'їв і випив за цей переїзд, навіть важко описати він їв і за містера Фога, і за місіс Ауду, і за самого себе. Він їв так, ніби Японія, де він мав висадитися, була пустелею до знайдеш елементарних харчів. 13 листопада з ранковим припливом Карнатик увійшов у порт Йокагами. Це важливий тихоокеанський порт. Сюди заходять усі пароплави, як поштові, так і пасажирські, що здійснюють рейси між Північною Америкою, Китаєм, Японією і Малайським архіпелагом. Порт Йокагама міститься у бухті Ієддо, поблизу другої столиці Японської імперії, величезного міста Ієддо, колишньої резиденції сьогунів. Ієддо – суперник Кіото, де живе божественний імператор нащадок богів Мікадо. Карнатик пришвартувався до набережної Йокогами, неподалік від молу і митних складів, серед численних суден різних держав. Паспорту без особливого захвату ступив на землю доволі цікавої країни світанкового сонця. Йому залишалося тільки покластися на щасливий випадок, і він побрів навмання вулицями міста. Спочатку паспорту потрапив до європейського кварталу з невисокими оточеними верандами, будиночками, які правильними рядами тяглися вздовж вулиць, площ, доків, складів до самого порту. Тут, як у Гонконгу і Калькутті, населення складалося з представників усіх національностей американців, англійців, китайців, голландців, купців, готових усе продати і усе купити. Серед них наш француз почувався так, ніби потрапив до готентотів. Щоправда, паспорту міг звернутися в Йокогамі до англійського або французького консула, та його стримувала необхідність розповісти свою історію. Тісно пов'язану з ім'ям і справами його пана, і тому, перш ніж використати цю можливість, він вирішив спробувати всі інші можливості. Отже, пройшовши європейську частину міста і не побачивши по дорозі нічого для себе підходящого, він опинився у японській частині, вперто поклавши собі, що за потреби дійде і до ієддо. Тубільна частина Йокогами називається Бентен. На честь богині моря, шанованої на сусідніх островах. Тут він побачив чудові піхтові кедрові алеї, священні ворота вигадливої архітектури, містки, що зависли серед заростей у черету й бамбуку, храми, сховані під високими сумними віковими кедрами, святилища, у глибині яких мирно існували буддійські жерці, послідовники Конфуція, безкінечні вулиці, а на них рум'янолиці хлопчаків. Що посеред дороги бавляться з рудими, безхвостими, страшенно ледачими, зате вельми лагідними котами і куцоногими собачками. На вулицях вир перехожих. Процесії бонц, що монотонно б'ють у тамбурини, митні або поліцейські офіцери в гострих лакованих капелюхах із двома шаблями за поясом, солдати, одягнені в синій з білими смугами бавовняний однострій. І озброєні пістонними рушницями, охоронці мікаду в шовкових камзолах і кульчугах та безліч інших військових різних рангів, бо в Японії професію солдата поважають так само, як нею нехтують у Китаї. Усюди ченці, що збирають милостиню, прочани в довгому вбранні, і просто перехожі, низькорослі, з прямим чорним, як вороняче крило волоссям. Великоголові, вузькогруді й тонконогі, вони мають обличчя всіх відтінків від темномітного до матово білого, проте вони ніколи не бувають жовтими, як у китайців, від яких японці істотно відрізняються своєю зовнішністю. Серед візків, паланкінів, рикш коротенькими крочками дріботіли жінки, маленькі ніжки, яких були взуті в соломіні сандалії, полотняні туфлі або вишукані дерев'яні черевики. Більшість жінок не вирізнялася красою, очі в них були підведені, груди стягнуті, а зуби за тодішньою модою начорнені, зате всі вони не без елегантності носили національні костюми кімоно, щось подібне до халата, перехопленого широким шовковим шарфом, кінці якого були зав'язані позаду чудернацьким бантом, так що костюм сучасних паризьких модниць запозичений радше за все в японок. Паспорту кілька годин походжав серед цієї строкатої юрби, витріщався на цікаві товари крамниці базарів, де продавалося безліч усіляких брязкалець, золотих і срібних японських виробів. Бачив він і їдальні, прикрашені різнобарвними прапорцями й стрічками, куди він не мав можливості зайти. Траплялися йому і чайні будиночки, де відвідувачі чашками п'ють теплу, запашну воду з саке. Напоєм, одержаним у результаті бродіння рису. На його шляху були й курильні, де курять тонкий тютюн, а не опіум, якого майже не знають у Японії. Затим паспорту опинився в полі, серед великих рисових плантацій. Там цвіли чудові камелії, що росли не на кущах, а на деревах і дарували свої останні осінні пахощі, обгороджені бамбуком стояли яблуні. Вишні, сливи, місцеві жителі розводять ці плодові дерева головним чином заради їхніх квітів, а не заради плодів, і за допомогою маняк і тріскачок захищають їх від зграй горобців, ворон, голубів та інших ненажерливих птахів. На величних кедрах жили величезні орли. У листі кожної плакучої верби гніздилися чаплі, що журно стояли на одній нозі. Усюди були ворони, качки, яструби, дикі гуси і багато журавлів, яких японці величають панами і вважають символом щастя й довголіття. Тиняючись полем, паспорту надибав у траві кілька фіалок. От і добре, сказав він, вони замінять мені вечерю». Та, понюхавши квіти, він переконався, що вони вже не пахнуть. Не щастить, подумав він. Правда, парубок, залишаючи карнатик, заобачливо наївся під час сніданку, але після дня ходьби його шлунок геть спорожнів. Він устиг зауважити, що у м'ясних крамницях зовсім немає свинини, козлятини й баранини. А позаяк він знав, що забір гатої худоби, призначеної винятково для польових робіт, вважається в Японії святотатством, то вирішив, що м'ясо там їдять украй рідко. Він не помилився. Та за браком на він залюбки погодився б на добрячий шмат кабана чи лося, зголосився б і на куріпку чи перепілку, словом, не відмовився б від будь-якої живності або риби, яким зазвичай харчуються японці, додаючи до них трохи рису. Однак йому довелося змиритися з необхідністю забути про їжу принаймні до завтрашнього дня. Настала ніч, паспорту повернувся в тубільну частину міста. Він вештався вулицями, обвішаними різнобарними ліхтариками, озираючись на фіглярів і мандрівних астрологів, які збирають юрби довкола своїх підзорних труб. Потім він знову побачив рейд, освітлений вогнями рибальських човнів, з яких ловили рибу, приманюючи її світлом палаючих смолоскипів. Та зрештою вулиці спорожніли. На зміну натовпові з'явилися яконіни – вартові. Одягнені в чудові костюми і оточені юрбою солдатів, вони скидалися на послів. І паспорту, щоразу, бачачи блискучого патруля, жартома повторював Ну, от, ще один японський поСОЛ вирушає до Європи. Розділ двадцять третій. У якому ніс паспорту страшенно видовжується. Наступного ранку, виснажений і голодний, паспорту вирішив, що треба будь що поїсти, і що скоріше, то краще. Правда, була змога продати свого годинника, але він радше помер би з голоду, ніж погодився на це. Тепер або ніколи славному парубкові випадала нагода використати свій невельми молодійний, зате потужний голос, яким наділила його природа. Він знав кілька французьких і англійських пісеньок і вирішив спробувати заспівати їх. Японці, напевне, аматори музики, адже в них усе відбувається під звуки цимбал, тамтамів і барабанів, і вони не можуть не оцінити талант європейського віртуоза, гадав паспорту. Та чи не зарано влаштовувати концерт? Певно, розбуджені зрання слухачі не захочуть відплатити співакові монетками із зображенням Мікадо. Паспорту вирішив почекати кілька годин, дорогою він раптом подумав, що занадто добре одягнений для мандрівного співака, і замислив обміняти свій одяг на якийсь мотлох, більш підхожий для його нового образу. До того ж, в результаті такого обміну в нього має лишитися певна сума грошей, яку він одразу ж використає для вгамування свого апетиту. Вирішено зостається тільки виконати задумане. Після тривалих пошуків паспорту натрапив на місцевого лахмітника, з яким і поділився своїми ідеями. Європейський костюм сподобався лахмітникові, і незабаром паспорту вийшов від нього в поношеному японському вбранні, а на голові в нього красувався збитий на бакир, виленілий від часу тюрбан. Зате в його кишені дзвоніло кілька срібних монеток. Горазд, думав він. Уявімо, що сьогодні карнавал. Першим клопотом японізованого паспорту було увійти у скромний, на вигляд, чайний будиночок, де він із жадібністю наліг на шматок якоїсь дичини і рис. Тепер, подумав він як слід заправившись, треба бути розважливішим. Я вже не маю змоги перемінити це ганчір'я на щось ще більш японське. Отже, слід придумати як найшвидше поїхати з країни світанкового сонця. Про яку в мене назавжди залишиться дуже прикрий спогад. Паспорту вирішив розшукати пароплави, що відпливають до Америки. Він розраховував запропонувати свої послуги як кухаря або стюарта, не вимагаючи за це нічого, крім харчування і безплатного проїзду. Діставшись до Сан-Франциско, він точно знайде спосіб виплатитися з халепи. Зараз найважливіше подолати 4700 миль Тихого океану. Що відокремлюють Японію від нового світу? Паспорту був не з тих людей, що довго роздумають, і попростував у порт. Однак, у міру наближення до доків, його проєкт досі такий простий, дедалі більше видавався йому нездійсненним. З якого доброго дива на американському пароплаві знадобиться кухар чи стюард, і яку довіру може вселити він паспорту, вбраний у цей чудернацький костюм. Які рекомендації він спроможний представити, на кого послатися? Розмірковуючи про це паспорту, несподівано побачив величезну афішу, що тягав вулицями й окагами якийсь клоун. На ній було написано англійською. Японська акробатична трупа високоповажного Вільяма Батулькара. Остання вистава перед від'їздом до Сполучених Штатів Америки. Довгі носи. Під безпосереднім заступництвом Бога Тенгу! величезний успіх. Сполучені Штати Америки. вигукнув паспорту. Це саме те, що мені потрібно. Він потюпав за людиною афішею і незабаром прийшов у японське місто. За чверть години він стояв перед просторим балаганом, прикрашеним кількома смугами паперових стрічок, на стінах якого яскравими фарбами було намальовано цілу юрбу клоунів. Тут містився заклад високоповажного батулькара, свого роду американського барнума, директора трупи блазнів, жонглерів, акробатів, еквілібристів, гімнастів, які, якщо вірити Афіші, давали останню виставу перед від'їздом із країни світанкового сонця до Сполучених Штатів. Паспорту війшов і запитав містера Батулькара, той одразу ж з'явився. Чим можу допомогти? Запитав він паспорту, якого з першого погляду прийняв за тубільця. Чи не потрібен вам слуга? поцікавився паспорту. Слуга? перепитав батулькар, погладжуючи густу сиву бороду, що росла в нього на шиї під підборіддям. Я вже маю двох слуг слухняних і вірних, які ніколи мене не покинуть і служать задарма. Тільки за те, що я їх годую. Ось вони. Продемонстрував він свої здоровенні руки з товстими, як струни контрабаса жилами. Виходить, я не можу нічим вам бути корисний, нічим. «Ет, чорт забирай, а мені так хотілося виїхати разом із вами. Он воно що, сказав високоповажний батулькар. Ви я бачу такий японець, як я мавпа. З якого дива ви так вирядились? Усяке одягається, як може. Це правда, ви француз. Так, парижанин із Парижа, якщо так, ви напевно вмієте фіглярувати. Чорт забирай», – відповів паспорту. Його зачепило заживе, що його національність стала приводом для такого питання. Ми, французи, вміємо фіглярувати, але нічим не краще за американців. Справді, я не можу вас узяти за слугу, зате можу взяти клоуном. Розумієте, шановний, у Франції люблять іноземних блазнів. А за кордоном воліють французьких. Он воно як? Ви, сподіваюся, сильний. Так, особливо, коли підводжуся за столу. А співати вмієте? Так, відповів паспорту, який свого часу брав участь у кількох вуличних концертах. А чи зможете ви співати, стоячи долі головою так, щоб на підошві вашої лівої ноги крутилася дзига, а на підошві правої балансувала оголена шабля. Щепок, відповів паспорту, згадуючи свої юнацькі витівки. Ну от, у цьому і вся справа, підсумував високоповажний батулькар. Угоду підписали Нарешті паспорту знайшов собі діло, його запросили до знаменитої японської трупи. Щоправда, його це мало втішало, проте за тиждень він рушатиме до Сан Франциско. Вистава гучно оголошена високоповажним батулькаром. Починалася о третій годині, і незабаром грізні інструменти японського оркестру, барабани й тамтами вже гуркотіли біля дверей балагана. Ясна річ, паспорту не мав часу вивчити якусь роль, але він повинен був підпирати своїми дужими плечима велику людську піраміду, складену довгими носами бога тенгу. Цим цвяхом програми закінчувалася серія номерів вистави. Задовго до третьої години глядачі заповнили просторий балаган. Європейці й тубільці, китайці і японці, чоловіки, жінки і діти тіснилися на вузьких ослонах і в ложах проти сцени. Музиканти вийшли в глиб балагана, і оркестр у повному складі: гонги, тамтами, тріскачки, флейти, тамбурини і великі барабани, що сили гриміли. Це був звичайнісінький виступ акробатів. Проте треба визнати, що японці найкращі еквілібристи у світі. Один із жонглерів, озброєний віялом і маленькими клаптиками паперу, зображував тендітних метеликів, що пурхають над квітами, інший запашним димом своєї люльки швидко окреслював у повітрі блакитнуваті слова, з яких складалося вітання глядачам, третій жонглював запаленими свічками, гасив їх, коли вони пролітали біля його губ. Знову запалював одну об другу, не перерваючи ні на мить своїх спритних вправ. Нарешті ще один утинав усіляких трюків із дзигами в русі. Здавалося, ці дзискотливі іграшки оживали в його руках і жили якимось своїм особливим життям. Невпинно обертаючись, вони бігали по цибухах люльок, по вістрях шабель, по тонких, як волоси на дротах, що тягнуться від одного краю сцени до іншого. Вилазили на великі скляні посудини, стрибали по бамбукових східцях і розбігалися по всіх кутках, створюючи сполученням різних звуків найдивовижніші гармонійні ефекти. Фокусник жонглював ними, а вони все вертілися, ніби м'ячики. Він їх підкидав дерев'яними ракетками, як волани, а вони безугавно вертілися. Він ховав дзиги в кишеню, а коли діставав їх звідти, вони все ще вертілися. Аж доки вистачало накруту, і тоді займалися снопом бенгальських вогнів. Не будемо описувати всі чудеса еквілібристики, демонстровані акробатами і гімнастами трупи. Вправи на сходах із жердиною, кулою, діжками тощо були виконані з дивовижною точністю. Однак цвяхом програми все таки був виступ довгих носів, дивних еквілібристів, яких Європа ще не знає. Ці довгі носи становили особливу корпорацію, що перебувала під безпосереднім заступництвом бога тенгу. Одягнені в середньовічні костюми, вони носили за плечима по парі чудових крил, та головною їхньою відмінністю був довгий ніс, прикріплений на обличчі, і особливо те, як вони ним користувалися. Ці носи були з бамбуку завдовжки п'ять. Шість і навіть десять футів в одних прямі, в інших вигнуті, у когось гладенькі, у когось укриті бородавками. Вони були міцно прив'язані і всі свої акробатичні вправи артисти робили за допомогою них. З дюжину шанувальників бога Тенгу лягли на спину, а їхні товариші почали гру на їхніх носах, що стирчали, наче громовідводи, стрибаючи, перелітаючи з одного на другий. І витинаючи неймовірних штук, на закінчення спеціально оголосили особливий номер людська піраміда. Півсотні довгих носів мали зобразити колісницю Джагернаута та замість того, щоб побудувати піраміду, видершись один одному на плечі, артисти високоповажного батулькара використали для цієї мети свої носи. Один із тих, хто становив підпору колісниці. Нещодавно покинув трупу, і паспорту, як людина сильна і спритна, повинен був зайняти його місце. Звичайно, бідолашний парубок почувався досить кепсько, коли йому довелося, як у сумні дні юності, вбратися у прикрашений різнобарвними крилами середньовічний костюм, а до його обличчя приладнали шестифутового носа. Але, зрештою, цей ніс мав його нагодувати, і паспорту упокорився. Француз вийшов на сцену і став у ряд разом зі своїми товаришами, які мусили зображувати підпору колісниці джагернаута. Потім усі вони розтяглися на долівці і підняли носи до неба. Друга група еквілібристів помістилася на вістрях цих носів, потім видрилася третя, ще вище четверта, і незабаром жива споруда, що трималася лише на вістрі бамбукових носів. Здійнялася до самісінької стелі балагана. Оплески публіки дужчали, звуки оркестру наростали, неначе грім. Аж раптом піраміда захиталася, і рівновага порушилась. Один із нижніх носів, мабуть, схибив, вибув із гри, і вся споруда розсипалась, як картковий будиночок. То була провина паспорту. Який, покинувши своє місце, перелетів без допомоги крил через рампу і, піднявшись на галерею, упав до ніг одного з глядачів із лементом. Пане, пане, це ви? запитав той. Так, я. Ну, що ж, у такому разі ходімо на корабель. Містер Фок, а з ним місіс Ауда і паспорту, поквапилися до виходу з балагана. Але там їх зупинив розлючений батулькар, вимагаючи відшкодування збитків. Філас Фок стримав гнів високоповажного власника цирку, кинувши йому пачку банківських білетів. І пів на сьому, перед відплиттям американського бакетбота, містер Фок і місіс Ауда вступили на палубу судна в супроводі паспорту із крильми за спиною і шестифутовим носом, якого він так і не встиг зняти. Далі буде. Ставте свої подобайки і до зустрічі на каналі Світ Казок. Жуль Верн навколо світу за 80 днів Читає Вікторія Ткачук для каналу Світ Казок. Розділ 24-й у якому відбувається подорож через Тихий океан, те, що сталося неподалік від входу в Шанхайський порт, зрозуміло саме по собі. Сигнали Танкадери помітили з пакетбота, що йшов до Йокагами. Побачивши трохи спущений прапор, капітан скерував своє судно до маленької шхуни. Філеас Фог, відповідно до угоди, сплативши за свій проїзд. Швиденько передав Джонові Бенсбі 550 фунтів стерлінгів. Потім високоповажний джентльмен місіс Ауда і Фікс піднялися на палубу пароплава, що взяв курс прямо на Нагасакі і Йокагаму. Прибувши в Йокагаму вранці 14 листопада у призначений час, Філас Фок розпрощався з Фіксом, що пішов у своїх справах, і подався на карнатик. Там, на превелику радість місіс Ауди, а, можливо, і свою, з його вигляду неможливо це визначити, дізнався, що француз паспорту справді напередодні прибув до Йокагами. Філіас Фок, який того вечора мав відпливти до Сан-Франциско, одразу ж вирушив шукати свого слугу. Його звернення до французького і англійського консулів не дали результату. Марною виявилася сподіванка зустріти паспорту на вулицях міста. Фок уже був утратив надію знайти його. Як раптом, підкоряючись якомусь інстинктові, а може передчуттю, зайшов у балаган високоповажного батулькара. Звичайно, він не міг упізнати паспорту в його ексцентричному вбранні, але той, лежачи на спині, помітив свого пана серед глядачів на галереї. Побачивши його, він мимоволі смикнув своїм довгим носом, порушивши рівновагу всієї піраміди. Слухач уже знає, що було далі. Усе це паспорту почув із уст місіс Ауди, котра також розповіла йому, як вони пережили переїзд із Гонконга до Йокогами в товаристві якогось пана Фікса на шхуні танкадера. Почувши прізвище Фікса, паспорту навіть бровою не ворухнув. Він вважав, що не час розповідати містрові Фогу про те, що відбулося між ним і детективом. Тому, описуючи свої пригоди, він звинуватив у всьому себе. І просив вибачення за те, що застряг у Гонконгу, накурившись опіуму до втрати притомності. Містер Фокс спокійно вислухав цю розповідь і нічого не сказав. Потім він забезпечив свого слугу грошима, достатніми для того, щоб той міг придбати тут, на судні, простойний костюм. Не минуло й години, як паспарту, звільнившись від носа й крил, уже нічим не скидався на поклонника Бога Тенгу. Бакетбот, що курсував між Йокогамою і Сан-Франциско, належав Тихоокеанській поштовій компанії і називався Генерал Грант. Це був великий колісний пароплав тонажністю 2500 тонн. Він був добре оснащений і міг розвинути велику швидкість. Величезний балансир беззупинно піднімався і опускався над палубою судна. Один його кінець з'єднувався зі штоком поршня, а інший із кривошипом, що перетворював прямолінійний рух в обертальний і передавав його безпосередньо в вісі коліс. Генерал Грант мав три щогли і міг нести вітрила, велика поверхня яких значно збільшувала швидкість судна. Рухаючись зі швидкістю 12 миль за годину, Пакетбот повинен був перетнути Тихий океан за 21 день. Отже, Філ Фок міг розраховувати, що прибувши в Сан Франциско 2 грудня, він буде в Нью-Йорку 11-го, а в Лондоні 20-го, тобто на кілька годин раніше фатальної дати 21 грудня. На пароплаві було багато пасажирів англійці, американці, чимало китайських кулі, що мігрували в Америку. Було також кілька офіцерів індійської армії. Які проводили свою відпустку, мандруючи навколо світу. Подорож океаном минула без пригод. Пакетбот на потужних колесах із великою кількістю вітрил ішов рівно без хитавиці. Тихий океан виправдовував свою назву містер Фок був, як завжди, спокійний і наговіркий. Його молода супутниця відчувала, що її прихильність до цієї людини щодалі зростає, і не лише із вдячності. Мовчазний, але такий великодушний, Філеас Фокс справив на неї значно сильніше враження, ніж вона гадала, проте її почуття, здавалося, ані трохи не впливали на загадкову натуру містера Фога. Місіс Ауда тепер була щиро зацікавлена в планах нашого джентльмена, її тривожили всі перешкоди, що могли призвести до зриву задуманого вона часто розмовляла про це з паспорту, який чудово вмів читати її серце. Добрий парубок тепер сліпо вірив у свого пана і безперестанку розсипався у похвалах великодушності, шляхетності і самовідданості містера Фога. Заспокоюючи Ауду щодо результату подорожі, він переконував її, що найважчу частину шляху подолано вони вже минули екзотичні країни Китай і Японію, і знову вступають у межі цивілізованого світу. Щоб вчасно завершити цю неймовірну мандрівку довкола світу, залишилося тільки проїхати поїздом від Сан-Франциско до Нью-Йорка і океанським пароплавом від Нью-Йорка до Лондона. Через 9 днів після відбуття з Йокагами Філас Фок проїхав рівну половину земної кулі. Справді, генерал Грант 23 листопада перетнув 180-й меридіан. Той самий, на якому в південній півкулі розміщені антиподи Лондона. Правда, з 80 днів, що були в його розпорядженні, містер Фок витратив 52, і в нього в запасі лишалося всього 28 днів. Проте слід зауважити, що наш мандрівник перебував на середині шляху лише у відношенні різниці меридіанів, а насправді він уже подолав понад дві третини всієї відстані. Справді. Скільки вимушених зигзагів довелося йому проробити між Лондоном і Аденом, Аденом і Бомбеєм, Калькуттою і Сінгапуром, Сінгапуром і Йокагамою. Якщо рухатися навколо земної кулі по 50-й паралелі, на якій стоїть Лондон, то весь шлях дорівнював би приблизно 12 тисяч миль, тоді як Філеасові Фогу, змушеному зважати на примхі засобів пересування? Належало проїхати близько 26 тисяч миль, з яких на цей день, 23 листопада, залишалося близько 17 з половиною тисяч. Тепер перед ним простягався прямий шлях, і не було фікса, що міг би стати на заваді. Того дня, 23 листопада, паспорту почувався неймовірно щасливим. Слугач, напевно, пам'ятає, що цей упертюг доконечно побажав зберегти на своєму знаменитому фамільному годиннику. Лондонський час, вважаючи неправильним час усіх інших країн, де він побував. І от, 23 листопада, хоча він жодного разу не переводив стрілок свого годинника ні вперед, ні назад, він показав однаковий час із судновим годинником. Неважко здогадатися, як тішився паспорту. Йому дуже хотілося знати, що сказав би про це фікс, якби був тут. Цей шахрай наплів мені Нісенітниць про меридіани, про сонце і місяць правив паспорту. Та ба. Послухаєш цих людей, так одразу зіпсуєш свого годинника. Я завжди був певен, що рано чи пізно сонцю доведеться звірятися за моїм годинником. Паспорту й гадки не мав, що якби циферблат його годинника був розділений на 24 години, як на італійському баштовому годиннику, він не мав би жодних підстав тріумфувати. У той час, як судновий хронометр показував дев'яту ранку, стрілки його годинника показували б дев'яту вечора, тобто 21 годину по півночі попереднього дня, і різниця в часі була б саме така, яка існує між Лондоном і 180-м меридіаном. Та коли б Фікс і міг пояснити це суто фізичне явище, то, безсумнівно, паспорту все одно не зрозумів би і головне не сприйняв його. У всякому разі, якби детектив тієї миті з'явився на палубі, то ображений на нього паспорту, напевно, заговорив би з ним на зовсім іншу тему і у зовсім інший спосіб. А втім, де ж перебував у цей час Фікс? Саме на облавку генерала Гранта він і був. Справді, по приїзді в Йокагаму поліцейський інспектор залишив містера Фога, сподіваючись знову знайти його вдень, і негайно подався до англійського консула. Там він нарешті одержав ордер на арешт, що слідував за ним від самого Бомбея, і був виданий ще 40 днів тому. Цей ордер відправили з Гонконга тим самим Карнатиком, яким Фікс повинен був їхати. Можна собі уявити детективову досаду, адже ордер тепер уже не потрібен Фок перебував поза територією англійських володінь, відтепер для арешту злочинця. Необхідна була постанова про видачу його. Що ж, сказав собі фікс, трохи охолонувши від гніву, коли мій ордер не годиться тут, він буде корисний в Англії. Цей шахрай вважає, що він збив із пантелику поліцію і, очевидно, збирається повернутися на батьківщину, а я поїду за ним. Гроші. Дай Боже, щоб хоч щось від них лишилося. На всі ці приїзди, премії, судові процеси, штрафи, купівлю слона та інші дорожні витрати, наш молодчик уже викинув понад п'ять тисяч фунтів, але, зрештою, банк доволі багатий. Прийнявши таке рішення, Фікс негайно подався на пароплав генерал Грант. Він був на палубі, коли туди піднялися містер Фок і місіс Ауда. На свій превеликий подив Фікс побачив і паспорту в одязі провісника Бога Тенгу. Інспектор притьмом зачаївся в каюті, аби уникнути пояснень, що могли б усе зіпсувати. Розраховуючи на велику кількість пасажирів, детектив сподівався не потрапити на очі своєму ворогові, та, зрештою, лоб до лоба зіткнувся з ним на носі корабля. Без довгих пояснень паспорту схопив Фікса за горлянку. І, на превелике задоволення кількох американців, які одразу ж почали робити ставки на переможця двобою, дав нещасному детективу він непоганого прочухана, наочно довівши цілковиту перевагу французького боксу над англійським. Відвівши душу, паспорту відразу заспокоївся і відчув велике полегшення. Фікс підвівся, в досить жалюгідному стані і, глянувши на свого супротивника, холодно запитав: Ви закінчили? Поки що, тоді ходімо поговоримо. Щоб я. Це в інтересах вашого пана. Паспорту, немов загіпнотизований детективовим самовладанням, пішов за ним, і вони сіли на носі пароплава. Ви мене натовкли, почав Фікс. Гаразд. А тепер вислухайте. Дотепер я був недругом пана Фога, але віднині я на його боці. Нарешті. вигукнув паспорту. Ви його вважаєте чесною людиною? Нітрохи, холодно відповів Фікс. Я його вважаю шахраєм. Тихіше, заспокойтеся і дайте мені договорити. Поки пан Фок перебував у британських володіннях, я був зацікавлений у тому, щоб затримати його до прибуття ордера на арешт. Я робив для цього все. Я нацькував на нього жерців із бомбейської пагоди. Я напоїв вас у Гонконгу і розлучив із вашим паном. Я зробив так, що він спізнився на пакетбот, який прямував до Йокогами. Паспарту слухав, тримаючи кулаки на поготові. Тепер, провадив Фікс, пан Фокс, здається, повертається в Англію. Чудово. Я піду за ним. Але відтепер, з його дороги я усуватиму всі перешкоди з такою ревністю. З якою раніше їх примножував. Ви бачите, я змінив гру, бо це в моїх інтересах. Додам, що ваші інтереси збігаються з моїми, позаяк лише в Англії ви довідаєтеся, служите ви у злочинця чи в чесної людини. Паспарту дуже уважно вислухав Фікса і переконався, що той говорить щиро. Будьмо друзями? запитав Фікс. «Друзями – ні», – відповів паспарту. Союзниками, мабуть, але за однієї умови За найменшої спроби зрадити я скручу вам шию. Згада. спокійно відповів поліцейський інспектор. Через одинадцять днів, 3 грудня, генерал Грант увійшов у протоку золотих воріт і прибув у Сан Франциско. Містер Фок поки що не виграв і не програв жодного дня. Розділ двадцять п'ятий. Де побіжно описано місто Сан-Франциско у день мітингу. О сьомій годині ранку Фок, місі Сауда і Паспорту вступили на американський материк, якщо так можна назвати плавучу пристань, до якої пришвартувався пароплав. Ця пристань, що піднімається й опускається залежно від припливу і відпливу, полегшує навантаження і вивантаження суден. До неї пристають кліпери всіх розмірів, пароплави всіх національностей. А також багатоповерхові річкові судна, що курсують по річці Сакраменто і її притоках. Тут лежать гори різноманітних товарів, що відправляються в Мексику, Перу, Чилі, Бразилію, у Європу й Азію, а також на різні острови Тихого океану. Зрадівши, що нарешті він потрапив на американську землю, Паспортуз здумав висадитися на берег за допомогою сальто мортали найвищого гатунку. Та, стрибнувши на пристань, мало не провалився, бо її поміст виявився гнилим. Збентежений настільки невдалим вступом на новий материк, француз розпачливо заверещав, чим сполохав цілу зграю бакланів і пеліканів, завсідників плавних пристаней. Містер Фокс, зійшовши на берег, одразу ж довідався, коли вирушає найближчий поїзд до Нью-Йорка. Він відходив у шостій годині вечора. Отже, у головному місті Каліфорнії містерові Фогу випадало провести цілий день. Він найняв екіпаж і сів у нього разом із місіс Аудою. Паспорту вмостився на козлах, і екіпаж, три долари за рейс, попрямував до міжнародного готелю. Зі свого високого сидіння француз із цікавістю оглядав велике американське місто, широкі вулиці, низькі, витягнуті в правильну лінію будинки. Церкви й храми у стилі англосаксонської готики, гігантські доки, склади схожі на палаци, одні дерев'яні, інші цегляні. По вулицях рухалися незліченні екіпажі, омнібуси, трамваї, а на тротуарах юрмилися перехожі американці, європейці, траплялися також китайці та індіанці, всі ті, з кого складалося двохсоттисячне на населення Сан-Франциско. Паспорту дивувало все довкола. Він прибув до легендарного міста, яке до 1849 року було центром бандитів, паліїв, убивць, котрі стікалися сюди як в землю, обітовану на пошуки золота. Тут усе збіговисько грало в карти на золотий пісок, тримаючи в одній руці ножа, а в другій револьвера. Але добрі старі часи в минулому. Тепер Сан Франциско мало вигляд великого торговельного міста, вежа міської ратуші, на якій стояли вартові, височіла над усіма вулицями й проспектами, що перетиналися під прямим кутом, між ними подекуди зеленіли сквери, а далі розкинулося китайське місто, наче його перенесли сюди в іграшковій скринці прямо з під небесної імперії. Тут не було більше ні Сомбреро. Ні червоних сорочок, які колись носили золотошукачі. не було також індіанців, прикрашених пір'ям, замість усього цього чорні фраки і шовкові циліндри, невід'ємний атрибут численних джентльменів, яких мучить жага діяльності, деякі вулиці і серед них Монтгомері стріт, яку можна порівняти лише з лондонською ріджент Стріт, Італійським бульваром у Парижі і нью-йоркським Бродвеєм. Рясніли чудовими магазинами, у вітринах яких були виставлені товари зі всіх куточків світу. Коли паспорту потрапив до міжнародного готелю, йому здалося, що він і не залишав Англії. Весь нижній поверх готелю був відведений під величезний бар, щось подібне до буфета, відкритого безкоштовно для всіх відвідувачів, в'яленим м'ясом, устричним супом, бісквітом. Сиром Честер можна було пригоститися задарма, платили тільки за напої Ель, Портвейн, Херес, якщо хтось бажав освіжитися. Такий порядок здався паспорту цілком американським. Ресторан готелю був вельми комфортабельний, містер Фок і місіс Ауда зайняли столик, і офіціанти подали їм на манюсіньких тарілочках розкішний сніданок. Після сніданку філа з фокусу супроводі місіс Ауди. Вийшов із готелю і подався до англійського консула, щоб завізувати свій паспорт. На тротуарі він зустрів свого слугу, котрий запитав, чи не треба перед поїздкою залізницею запастися карабінами Інфельда або револьверами Кольта. До паспорту дійшли чутки, що індіанці, племені, Сіу і Поані, подібно до іспанських грабіжників, зупиняють поїзди. Містер Фок відповів, що це зайва осторога. Але надав паспорту волю діяти, як йому заманеться. Потім наш джентльмен продовжив свій шлях до англійського консульства. Філас Фок не ступив і двохсот кроків, як випадково зіткнувся з Фіксом. Детектив удав неймовірне здивування, як він разом із містером Фогом перетнув Тихий океан, і вони жодного разу не зустрілися. У всякому разі, Фікс вважає за честь знову побачити джентльмена, якому він зобов'язаний, і через те, що справи змушують його вирушати до Європи, він залюбки подорожуватиме у такому приємному товаристві. Містер Фок відповів, що йому це надзвичайно лестить, і Фікс, який не хотів випускати з поля зору нашого джентльмена, попросив у нього дозволу разом оглянути це привабне місто. Фок погодився. І ось місіс Ауда, Філеас Фок і Фікс помандрували вулицями Сан-Франциско. Незабаром вони опинилися на Монтгомері Стріт, де зібрався величезний натовп, на тротуарах, посеред бруківки, на трамвайних рейках, незважаючи на рух екіпажів і обнібусів, на порогах крамниць, у вікнах квартир і навіть на дахах будинків скупчилося безліч народу. Серед цієї юрби снували люди афіші, вітер розвівав прапорці прапори, з усібіч долинали вигуки. Нехай живе Кемерфільд, слава Менді бою! Це був якийсь мітинг. Так принаймні вирішив фікс. Він поділився своїм припущенням із містером Фогом і додав: Нам, мабуть, краще триматися осторонь від цієї тисняви, пане, а то ще гляди, можна отримати кулаком. Ви маєте рацію. Відповів містер Фок, і кулаки завжди залишаються кулаками, навіть коли йдеться про політику. Інспектор вважав за потрібне всміхнутися на це зауваження, і, щоб краще бачити все, що відбувається, але не штовхатися в юрбі, місіс Ауда, Філас Фок і Фікс піднялися на верхній майданчик сходів, що вели на терасу над Монтгомері Стріт. Перед ними на протилежному боці вулиці. Між вугільним складом і крамницею торговця гасом просто неба височіла трибуна, до якої, вочевидь, і тягнулися численні потоки людей. З якого ж приводу, з якою метою відбувався цей мітинг, Філас Фок не мав про це жодного здогаду, чи справа стосувалася призначення якогось важливого військового або цивільного чиновника, про вибори губернатора штату або члена конгресу. Судячи з надмірного збудження, що охопило місто, можна було припустити і те, і інше. Натовп пожвавився, усі руки здійнялися догори. Деякі з них, стиснені в кулак, швидко піднімалися й опускалися серед невгамовних криків, явного свідчення загального запалу. Юрба вирувала і хвилювалася, прапори на мить зникали і знову з'являлися, пошматовані на клапті. Занепокоєння докочувалося до сходів, і вся маса людських голів подавалася то вперед, то назад, як морські хвилі під натиском шквалу. Кількість циліндрів зменшувалася на очах, а ті, що ще залишалися на головах, втратили свою нормальну висоту. Здається, помітив Фікс, цей мітинг присвячений якомусь злободенному питанню. Мене не здивує, коли виявиться, що вони знову обговорюють алабамську справу. Хоча їй так уже вирішено. Можливо, коротко відповів містер Фок. У всякому разі, продовжував Фікс, тут є двоє лідерів високоповажний Кемерфілд і високоповажний Менді Бой. Спираючись на руку Фога, місіс Сауда із цікавістю спостерігала бурхливу сцену, що відбувалася на вулиці. Щойно Фікс зібрався з'ясувати в сусідів причину цього народного хвилювання. Аж раптом рух у юрбі пожвавився. Привітальні крики і лайки стали ще голосніші. Держаки прапорів перетворилися в наступальну зброю, усі руки стислися в кулаки. З дахів карет і омнібусів, яким перепинили рух, почалася справжня перестрілка. Чоботи й черевики описували в повітрі довгі траєкторії, і серед вигуків почулося кілька револьверних пострілів. Сутичка докотилась до сходів і поширилася на нижні щаблі. Було видно, що одна з партій відступала, та глядачі не розуміли, хто перемагає Менді Бой чи Кемерфільд. Гадаю, нам варто піти звідси, зауважив Фікс, якому зовсім не хотілося, щоб його підопічний ускочив у халепу чи став жертвою випадкового удару. Якщо до цього хоч якось причетна Англія і в нас упізнають англійців, то обов'язково втягнуть у бійку. Англійський громадянин. Почав був філас Фок, проте не встиг закінчити фразу. За ним на терасі пролунали жахливі вигуки Слава, слава. Хай живе Мендібой. То був новий загін виборців, що поспішав на підмогу, обходячи з флангу прихильників Кемерфільда. Містер Фок, місіс Ауда і Фікс опинилися між двох вогнів, відступати було пізно. Натовп людей, озброєних кастетами й тростинами зі свинцевими головками, був нестримний. Нашого джентльмена і Фікса, що захищали леді, дуже пом'яли. Як завжди, флегматичний містер Фок спробував був відбиватися кулаками. Та марно. Широкоплечий, червонопикий здоровило, з рудою бородою, очевидно, ватажок цієї банди заніс свого страшного кулака над містером Фогом, і тому було б не переливки, якби не фікс. Який самовіддано прийняв удар, призначений для іншого. Величезна гуля одразу ж виросла в нього на голові під шовковим циліндром, що вмить перетворився на берет. — Янкі, процідив містер Фок, окинувши свого супротивника прозирливим поглядом. Англієць, відповів той. Ми з вами ще зустрінемося. Коли буде ваша ласка, ваше ім'я? Філас Фок, а ваше? Полковник Стем Проктор. Затим людська хвиля пронеслася далі. Фікса збили з ніг, коли він устав, весь його одяг був пошматований, зате він сам серйозно не постраждав. Його дорожнє пальто роздерли на дві нарівні частини, а штани скидалися на ті, що носять відповідно до тубільної моди деякі індіанці, спершу видерши всю їхню задню частину. Та головне не постраждала місіс Ауда, лише фіксові нам'яли боки. Дякую вам. Сказав містер Фок детективові, коли вони вибралися з юрби. То пусте, відповів Фікс. Проте ходімо. Куди? У магазин готового одягу. Справді, такий візит був дуже до речі. Костюми Філаса Фога і Фікса перетворилися на лахміття, наче обидва джентльмени билися на боці вельми шановних Кемерфільда чи Менді Боя. За годину, належно вбравшись і придбавши нові головні убори, вони повернулися до міжнародного готелю. Паспорту вже очікував там на свого хазяїна, озброєний півдюжиною шестизарядних револьверів центрального бою. Коли він помітив Фікса пліч опліч із містером Фогом, його обличчя спохмурніло. Але місіс Ауда стисло розповіла йому про те, що сталося, і паспорту заспокоївся. Очевидно, Фікс перестав бути ворогом і став союзником. Він вчасно додержував свого слова. Після обіду викликала екіпаж, що мав відвести наших мандрівників і їхній багаж на вокзал. Сідаючи в екіпаж, містер Фок запитав Фікса, ви більше не бачили цього полковника-проктора? Ні, відповів Фікс. Я повернуся в Америку і знайду його, холодно мовив джентельмен. Не личить британському громадянинові дозволяти так із собою поводитись. Поліцейський інспектор усміхнувся і змовчав. Певно, містер Фок належав до тієї категорії англійців, які не схвалюють дуелі в себе на батьківщині. Однак, у разі потреби захистити свою честь, готові битися за кордоном. За чверть шоста мандрівники прибули на вокзал, де вже очікував поїзд, готовий до відправлення. Заходячи до вагона, містер Фок запитав у провідника Послухайте, друже, що це сьогодні відбувалося в Сан Франциско? Мітинг, пане, відповів провідник. Проте мені здалося, що на вулицях були заворушення. Ні, то був звичайний виборчий мітинг. «Імовірно, вибирали головнокомандувача? запитав містер фок. Ні, пане мирового суддю. Вислухавши цю відповідь, містер Фок мовчки війшов у вагон. Замить поїзд мчав уперед. Розділ 26, де описано подорож експресії Тихоокеанської залізниці Від океану до океану. Так називають американці велику залізничну колію, що перетинає Сполучені Штати в найширшому місці їхньої території. Насправді Тихоокеанська залізниця розгалужується на дві частини центральну тихоокеанську між Сан-Франциско й Огденом, і об'єднану тихоокеанську між Огденом та Омахою. Там сходяться п'ять окремих ліній, що зв'язують омаху з Нью-Йорком. Таким чином, Нью-Йорк і Сан-Франциско з'єднані суцільною металевою стрічкою завдовжки 3786 миль. Між Омахою і Тихим океаном залізничну колію прокладено місцевістю, яку доволі часто навідують індіанці й дикі звірі, цю величезну територію близько 1845 року почали заселяти мормони після вигнання їх із Іллінойсу. У старі часи навіть за найсприятливіших обставин. На переїзд між Нью-Йорком і Сан-Франциско, витрачали півроку, нині досить семи днів. 1862 року, незважаючи на протести депутатів південних штатів, які жадали, щоб шлях проходив південніше, залізницю намітили між 41-ю і 42-ю паралелями. Покійний президент Лінкольн особисто заклав початок шляху в місті Омасі, що в штаті Небраска. Роботу розпочали негайно і виконували з чисто американською діловитістю, що не терпить ні бюрократизму, ні паперової тяганини. Швидкість будівництва не повинна була позначитись на міцності споруд, у прерії укладали по півтори милі колії щодня. По рейках, покладених напередодні, локомотив доставляв рейки потрібні на завтра, і просувався далі у міру будування дороги. Вагон, у якому розмістився Філа Асфок, являв собою щось на зразок довгого омнібуса, що лежав на двох чотириколісних платформах, рухливість яких давала змогу легко долати криві невеликого радіуса. У вагоні не було купе. Перпендикулярно до його осі розміщувалися два ряди крісел, між ними залишався вільний прохід, що вів до туалетної кімнати і вбиральні, які були в кожному вагоні. По всій довжині потяга вагони були з'єднані між собою помостами, тож пасажири могли вільно переходити з одного кінця поїзда в інший. У їхньому розпорядженні були вагони ресторани, вагони тераси, вагони-салони, вагони, вагони кав'ярні. Бракувало тільки вагонів театрів. Та згодом з'являться і такі. Поміж вагонами безперестану снували газетярії, продавці книжок, напоїв, сигар. Їстівних припасів та інших товарів, покупців їхнього краму вистачало. Потяг вирушив зі станції Окленд у шостій годині вечора. Настала ніч темна й холодна, небо затягло хмарами, що загрожували будь-якої миті прорватися сніговою заметіллю. Поїзд ішов із середньою швидкістю. Якщо врахувати зупинки, то він рухався не швидше 20 миль за годину. Проте, ідучи таким ходом, він міг перетнути територію Сполучених Штатів. У встановлений срок. Пасажири у вагоні розмовляли мало, усі починали потроху дрімати. Паспорту сидів поряд із поліцейським інспектором, однак обидва мовчали. Після описаних вище подій їхні взаємини помітно охололи, не відчувалося ні колишньої симпатії, ні дружби. Фікс не змінив своєї поведінки. Проте паспорту поводився вкрай стримано і, за найменшої підозри, готовий був задушити свого екс приятеля. За годину після відправлення поїзда пішов сніг. Але, на щастя, дрібний тож не зважав рухові, з вікон вагона тепер було видно лише непроглядну безкрайню білу завісу, на тлі якої пара від локомотива здавалася сіруватою. О восьмій годині у вагон увійшов провідник і оголосив пасажирам, що час лягати спати. То був спальний вагон, і за кілька хвилин він справді перетворився на дортуар. Спинки крісел відкидалися за допомогою хитромудрих пристроїв, з'являлися чудово набиті матраци, за кілька секунд виникли кабінки, і кожен пасажир незабаром одержав у своє розпорядження зручну постіль, захищену від нескромних поглядів щільною фіранкою. Простирадла були білосніжні, подушки м'які, залишалося тільки лягти спати, що всі зробили, почуваючись, немов у каюті комфортабельного пакетбота. А потяг тим часом щодуху мчав через штат Каліфорнія. Між Сан-Франциско і Сакраменто рельєф місцевості досить рівний. Ця частина залізниці називається центральною тихоокеанською дорогою. Вона починається від Сакраменто і прямує на схід, де перетинається з лінією, що йде від Омахи. Від Сан-Франциско до столиці Каліфорнії дорога йде прямо на північ, уздовж ріки American River, що впадає у затоку Сан-Пабло. 120 миль між цими великими містами потяг подолав за 6 годин, і до півночі, коли пасажири ще бачили перший сон, він прибув у Сакраменто. Отож вони не мали змоги чимось помилуватися в цьому великому місці столиці штату Каліфорнія, не побачили вони ні його прекрасних набережних, ні широких вулиць, ні чудових готелів, ні скверів, ані церков. Від'їхавши із Сакраменто і минувши станції Джанкшен, Роклін, Оберн та Колфакс, поїзд заглибився в гірський масив С'єра Невада. О сьомій ранку він пройшов через станцію Сиско. За годину спальня знов перетворилася на звичайний вагон, і мандрівники мали змогу милуватися з вікон прекрасною панорамою цього гористого краю. Колія, підкоряючись примхам с'єри, то здіймалася гірськими схилами. То ніби зависала над прірвою, то примхливо звивалася, уникаючи крутих поворотів, то прямувала у вузькі ущелини, звідки, здавалося, не було виходу. Дорогою майже не було мостів і тунелів. Залізниця йшла вздовж схилів гір, не завжди додержуючись найкоротшого шляху і не вступаючи в боротьбу з природою. О дев'ятій годині через долину Карсон потяг уїхав у штат Невада. Незмінно прямуючи на північний схід. У півдні він відійшов від Рено, де була 20 хвилина зупинка, під час якої пасажири встигли поснідати. Від цього пункту колія пролягає вздовж річки Гумбольд і кілька миль йде на північ, потім повертає на схід і не відходить від берега аж до гір Гумбольта, що майже біля східного краю штату Невада, де річка бере свій початок. Поснідавши, містер Фок, місіс Ауда і їхні супутники знову зайняли місця у вагоні. Зручно вмостившись, вони милувалися розмаїтими краєвидами, що ми хотіли за вікном, великою прерією, на обрії якої окреслювалися гори і пінявими бурхливими струмками. Іноді вдалині виднілися великі череди бізонів, немов жива гребля. Ці численні армії жуйних часто стають непереборною перепоною для руху поїздів. Часом вони по кілька тисяч щільними рядами тягнуться у поперек колії багато годин поспіль. Тоді потягові доводиться зупинятись і чекати, поки шлях звільниться. Так сталося й цього разу. Близько третьої години дня череда з десять чи з усіх дванадцять тисяч гулів перегородила дорогу. Паротяг, сповільнивши швидкість, спробував був за допомогою своєї шпори розбити з флангу цю величезну колону, та, зрештою, був змушений зупинитися перед щільною масою тварин. Бізони, яких американці помилково називають буйволами, ступали спокійним ходом, час від часу голосно мукаючи. Зростом вони вище за європейських биків, хвіст і ноги в них короткі, за шийок виступає, утворюючи мускульний горб. Роги цих тварин широко розставлені, з голови, шиї, плечей звисає довга грива. Годі було й думати про те, щоб зупинити їх. Обравши певний напрямок, бізони йдуть ним, незважаючи на перепони, ніяка гребля не змогла б стримати цей живий потік. Висипавши на помости між вагонами, пасажири спостерігали це цікаве видовище. Але той, хто, здавалося, поспішав більше за всіх, Філеас Фок, залишався на місці. І з філософським спокоєм очікував, поки бізони зроблять ласку і звільнять йому шлях. Паспорту, затримка, спричинена натовпом тварин, довела до сказу. Він ладен був розрядити в них весь арсенал своїх револьверів. Що за країна? кричав він. Звичайні бики зупиняють потяги і йдуть, як на параді, не переймаючись тим, що затримують рух. Хай йому біс. Хотів би я знати, чи передбачив містер Фок у своїх планах цю перешкоду. І чого тільки чекає машиніст. Пустив би локомотив прямо на цих дурних тварин. Та машиніст навіть не намагався прорватися крізь живу стіну і чинив цілком розумно. Звичайно, паротяг задавив би кількох передніх бізонів, але, попри всю свою потужність, він зрештою зійшов без рейок, і поїзд неминуче зазнав би катастрофи. Найкраще було терпляче чекати, а потім, збільшивши швидкість, спробувати надолужити втрачений час. Парад бізонів тривав довгих три години і шлях звільнився лише ближче до ночі. Тоді як останні ряди бізонів ще переходили рейки, перші вже зникли за обрієм. О восьмій годині поїзд пройшов у гір Гумбольта і пів на десяту в'їхав на територію штату Юта. У районі Великого Солоного озера цікавій країні мормонів. Далі буде. Дякую вам за ваші вподобайки. Підписуйтесь на канал Світ Казок і до зустрічі. Жуль Верн навколо світу за 80 днів. Читає Вікторія Ткачук для каналу Світ Казок. Розділ 27 у якому паспорту зі швидкістю 20 миль за годину вивчає історію Мормонів. Уночі з 5 на 6 грудня поїзд прийшов із півсотні миль у південно-східному напрямку. Затим таку саму відстань на південний схід і наблизився до великого солоного озера. Близько 9 години ранку паспорту вийшов на майданчик між вагонами подихати свіжим повітрям. Погода була холодна, небо сіре, проте сніг більше не йшов. Сонячний диск, що прорізав завіс у туману, був схожий на величезну золоту монету, і паспорту взявся обчислювати, скільки в ньому могло бути фунтів стерлингів, як раптом від цього вельми корисного діла його відірвала поява Доволі дивного персонажа. Суб'єкт, що сів у потяг на станції Євко, був високим чоловіком зі смаглявим обличчям і чорними вусами. На ньому були чорні панчохи, чорний шовковий капелюх, чорний жилет і чорні панталони, біла краватка та лайкові рукавички. Він чимось скидався на священника. переходячи з вагона у вагон. Він на кожних дверцятах приклеював написані від руки оголошення. Паспорту підійшов до одного з них і прочитав, що поважний старець Вільям Гіч, мормонський місіонер, користуючись своєю присутністю в поїзді номер 48 між 11 годиною і полуднем у вагоні номер 117 прочитає лекцію, присвячену мормонізму. Джентельменів охочих освітитися з питань таїнств релігії святих останніх днів, він запрошує прослухати її. Що ж, треба буде піти, вирішив про себе паспорту, який знав про мормонів лише те, що їм дозволено багатоженство. Новина швидко облетіла потяг, у якому їхало близько сотні пасажирів, з них понад 30 охочих послухати лекцію до 11 години розмістилися на лавках вагона номер 117. Паспарту сидів у першому ряду віруючих, ні його пан, ні Фікс не обтяжували себе відвідуванням лекції. У призначений час старець Вільям Гіч підвівся і вкрай роздратованим голосом, ніби йому хтось заздалегідь суперечив, закричав Я вас запевняю, що Джо Сміт мученик, що його брат Гайрем теж мученик. І що переслідування федеральним урядом пророків також зроблять мучеником Брая Юнга. Хто насмілиться заперечити? Ніхто не ризикнув сказати щось проти місіонерові, збудження якого контрастувало з його спокійним від природи виразом обличчя. Без сумніву, його гнів пояснювався тією обставиною, що тогочасний мормонізм доволі жорстоко переслідували. Справді. Урядові Сполучених Штатів не без зусиль вдавалось упокорювати цих норовливих фанатиків. Приміром, штат Юта було підпорядковано федеральним законам після того, як за обвинуваченням у багатоженстві і підбурювані до заколоту кинули до в'язниці Брайма Юнга. Відтоді учні пророка подвоїли свої зусилля і, поки, не вдаючись до відкритих дій, словесно боролися проти ухвал конгресу. Ось чому старець Вільям Гіч вирбував прихильників навіть у поїздах, і з навіженими жестами і завиваннями він розповідав своїм слухачам історію мормонізму з біблійних часів. Як в Ізраїлі мормонський пророк з Йосипового покоління проголосив принципи нової релігії і передав їх своєму синові морому. Як через сотні років цю визначну книгу, написану єгипетськими письменами, переклав фермер зі штату Вермонт Джозеф Сміт Молодший, що в 1825 році став пророком, сповненим одкровення, як небесний посланець з'явився перед ним у лісі і передав йому послання Всевишнього. У цю хвилину кілька слухачів, яких мало цікавили такі давні історії, вийшли з вагона. Однак Вільям Гіч розповідав далі, як Сміт молодший, заручившись підтримкою батька, двох братів і кількох учнів, заснував релігію святих останніх днів, яку шанують не тільки в Америці, а й в Англії, скандинавських країнах і Німеччині, і серед послідовників якої є не лише ремісники, а й люди вільних професій. Як була створена колонія в Огайо, як у заснованому ними місті Кіркленді збудували храм вартістю 200 тисяч доларів, як Сміт став заповзятливим банкіром і одержав від простого демонстратора Мумій папірус, написаний рукою Авраама й інших визначних єгиптян. Оповідь трохи затяглася, і ряди слухачів дедалі ріділи. У вагоні лишилося тепер не більше двох десятків людей. Не переймаючись утечою слухачів, старець досить докладно розповів, як 1837 року Джо Сміт збанкрутував, як розорені пайовики вимостили його дьогтем і виваляли в пір'ї, як через кілька років він знову з'явився з більшими статками і славою, адже став головою тритисячної процвітаючої громади в Індепенденсі у штаті Міссурі і як переслідуваний ненавистю язичників. Змушений був тікати на далекий захід. Зосталося всього 10 слухачів і серед них чесний паспорту, який слухав, розвісивши вуха. Отже, він довідався, як після тривалих переслідувань Сміт знову з'явився в Ілінойсі, і в 1839 році на берегах Місісіпі заснував місто Новулябель, населення якого сягнуло 25 тисяч душ. Як Сміт став мером Верховним суддею і головнокомандувачем. Як 1843 року він висунув свою кандидатуру на пост президента Сполучених Штатів. Як, зрештою, в Карфагені його заманили в пастку, кинули в темницю і замаскована банда вбила його. На цю мить Паспорту був сам самісінький у вагоні, і старець, дивлячись йому в обличчя, гіпнотизував його своїм голосом. Нагадуючи, як через два роки після вбивства Сміта, його спадкоємець, небом натхненний пророк Браям Юнг, залишив місто нову і влаштувався на берегах Солоного озера. І тут, на чудовій землі, серед родючих долин, що лежать на шляху руху переселенців із Юти в Каліфорнію, він заснував нову громаду, яка завдяки мормонському принципу багатоженства неймовірно розрослася. Отже! Підсумував Вільям Хіч. Саме через це заздрість Конгресу спрямована проти нас. Ось чого федеральні війська топчуть землю Юти, а нашого вождя, пророка Брая Маюнга, незаконно кинули до в'язниці. Чи поступимося ми силі? Ніколи. Вигнані з Вермонту, Іллінойсу, Огайо, Міссурі, Юти. Ми знайдемо нові вільні землі, де розкинемо наші намети. А ви, мій вірний учню, звернувся старець до свого єдиного слухача, кидаючи на нього гнівний погляд. Чи розіпнете ви свій намет під нашим прапором? Ні, хоробро відповів паспорту і кинувся навтьоки, залишивши одержимого віщувати на самоті. Під час цієї проповіді потяг ішов швидким ходом. І до пів на перш дня досяг північно-західного краю солоного озера. Звідси мандрівники мали змогу споглядати це величезне внутрішнє море, що так само називають мертвим морем, куди впадає американський Йордан. Це прекрасне озеро, обрамлене мальовничими дикими стрімчаками, широкі основи яких укриті білою соляною поволокою. Його неозоре водне дзеркало займало колись ще більший простір. Згодом, у міру збільшення нашарувань, поверхня озера зменшилася, зате глибина його зросла. Солоне озеро сягає близько 70 миль завдовжки і 35 миль завширшки, розлилося на висоті 3800 футів над рівнем моря. Воно істотно відрізняється від асфальтового озера, глибина якого більша на 1200 футів. У його воді значний відсоток солі і близько чверті розчинених твердих речовин. Битома вага води 1170, якщо брати вагу дистильованої води за тисячу. Риби не можуть жити в цьому озері. Ті з них, які потрапляють сюди з Йордану, Вебера й інших річок, швидко гинуть. Однак твердження, ніби густина води в озері настільки велика, що людина не може в нього пірнути, помилкове. Навколо озера лежать прекрасно оброблені землі, поза як мормонами завзяті землероби. Всюди розкинулися ранчо, кошари, поля ячменю й вівса, кукурудзи, розкішні луги, огорожі з шипшини, зарості акації й молочаю. Так виглядав би цей край через півроку влітку, але в той час земля була запорошена тонким шаром снігу. О другій годині дня пасажири висадилися на станції Огден. Потяг рушав далі тільки о шостій вечора. І в містера Фога, місі Сауди і обох їхніх супутників, було доволі часу, аби невеликою залізничною гілкою помандрувати з Огдена до міста святих. Двох годин їм цілком вистачило для огляду цього звичайного американського міста, збудованого за єдиним стандартом Сполучених Штатів, у формі величезної шахівниці з довгими лініями, і, за висловом, Віктора Гюго. Сумною похмурістю прямих котів. Засновник міста Святих не зміг перебороти властивого англосаксам потягу до симметрії. У цій дивній країні все робиться махом міста, будинки, дурниці. О третій годині дня наші мандрівники вже прогулювалися вулицями міста, що стояло між рікою Йорданом і нижніми відногами ногами Восачського хребта. Тут було небагато церков. Його найбільш монументальні споруди будинок пророка, резиденція самоврядування і арсенал. Окремі будинки були зведені з блакитнуватої цегли, з верандами й галереями і оточені садами, де росли пальми, акації і ряжкові дерева. 1853 року довкола міста вимурували стіну з глини і кругляка. На головній вулиці, де облаштували ринок, височило кілька прикрашених прапорами готелів. Серед них готель Солоного озера. Містрові Фогу і його супутникам місто видалося малонаселеним. вулиці були майже порожні, крім храмової частини. Жінок у поселенні було досить багато, що пояснюється складом мормонської родини. Проте не слід вважати, що всі мормони багатоженці вони вільні чинити так, як вважають за потрібне, але треба відзначити, що майже всі жительки штату Юта прагнуть вийти заміж. Бо за віруваннями мормонів, незаміжнім жінкам небо на тому світі не дарує благодаті. Ці нещасні істоти не виглядають ні щасливими, ні задоволеними. Деякі з них, безумовно багатші, носили чорні шовкові жакети, а на головах каптури або скромні шалі. Інші були одягнені в ситцеві сукні. Паспорту, як затятий холостяк, з острахом дивився на цих мормонок. Покликанням яких було догоджати одному мормонові в числі кількох душ. Із властивим йому здоровим глуздом він уявив собі цього нещасного чоловіка. Його лякала сама думка вести одразу стількох дам через усі труднощі земного існування аж до мормонського раю, де чоловікові призначено назавжди залишатися в компанії з ними та зі славетним смітом. Який своєю присутністю має прикрашати це місце вічного блаженства. Така перспектива мало тішила паспорту, і йому навіть здавалося, може, він і помилявся, що мешканки Грейт Лейк Сіті кидали на нього дещо схвильовані погляди. На щастя, у містах святих паспорту був недовго, майже о четвертій годині наші мандрівники повернулися на вокзал і знову зайняли місця у своєму вагоні. Пролунав свисток. Але тієї миті, коли поїзд почав пришвидшуватися, почулися крики зупиніть! Зупиніть! Потяг, що почав набирати швидкість, не зупиняють. Джентльмен, що кричав, був спізнілий мормон. Він мчав щодуху. На щастя, для нього вокзал не мав ні дверей, ні бар'єрів. Він перебіг дорогу, стрибнув на підніжку останнього вагона і, важко дихаючи, упав на лавку. Паспорту, що схвильовано стежив за цими гімнастичними вправами, з цікавістю розглядав спізнаного. Він дізнався, що цей громадянин Юти втік із дому після сімейної сцени. Коли Мормон трохи оговтався, паспорту якомога чимніше розпитав його про кількість дружин. Судячи з поспішної втечі джентльмена, парубок припускав, що в того їх мало бути принаймні двадцять. Одна, пане. вигукнув Мормон, здіймаючи руки до неба. Тільки одна, але й цього цілком достатньо. Розділ 28, де паспорту не вдається бодай когось змусити прислухатись до здорового глузду. Полишивши велике солоне озеро і станцію Огден, поїзд протягом години йшов у північному напрямку до річки Вебер. Після відходу із Сан Франциско він подолав близько 900 миль. Потім знову повернув на схід. І рушив через Восачкий гірський масив, помережений ярами і долинами. Будівництво ділянки шляху між ним і Скелястими горами далося американським інженерам дуже важко. Саме на цій ділянці кожна миля колії коштувала американському урядові 48 тисяч доларів, тоді як миля дороги на рівнині обходилася лише в 16 тисяч доларів. Зате, як уже згадувалося, інженери не боролися з природою, вони намагалися перехитрити її, обходячи перешкоди. Так протягом усього шляху між океанами вони прорили тільки один тунель завдовжки 14 тисяч футів. Біля Солоного озера залізниця досягла своєї найвищої точки, звідти вона окреслювала дуже витягнуту криву, що спускалася в долину бітер крик. А потім знову піднімалася до вододілу між Атлантичним і Тихим океанами. Річок у цьому гірському районі не бракувало, Потягу доводилось перетинати мости через Мадді, Грін Рівер та інші. У міру наближення до мети паспорту ставав дедалі нетерплячішим. Фіксові також хотілося швидше минути цей важкий відрізок шляху. Він боявся затримок, нещасних випадків і більше, ніж сам містер Фог. Жадав ступити на британську територію. О 10 й годині вечора потяг ненадовго зупинився на станції Бриджер і далі, пройшовши ще з 20 миль, в'їхав у штат Вайомінг, стародавню Дакоту, прямуючи долиною річки Біттер, звідки витікає частина вод, що утворюють басейни річки Колорадо. Наступного дня, 7 грудня, поїзд зробив 15 хвилинну зупинку на станції Грін Рівер. За ніч випав рясний сніг з дощем, утім він уже майже розтав і не міг завадити рухові поїзда. Одначе кепська погода дуже непокоїла паспорту, адже снігові замети могли поставити під загрозу всю подорож. І чого це містрові Фогу заманулося подорожувати взимку? міркував паспорту. Не міг він хоча б дочекатися літа, коли більше шансів на успіх. Тоді як славного парубка турбував лише стан неба і зниження температури, місіс Ауда тривожилася зовсім з іншого приводу. Річ у тім, що на станції Грін Рівер з вагонів вийшло кілька пасажирів, що прогулювалися на платформі, чекаючи відходу поїзда. Серед них жінка помітила і полковника Стемпа Проктора, того самого американця, який так грубо обійшовся з містером Фогом під час мітингу в сан франциско Місіс Сауда не хотіла, щоб її упізнали, і швидко відступила в глиб вагона. Ця обставина дуже схвилювала її. Вона встигла прихилитися до людини, яка, незважаючи на безпристрасність, щодня доводила їй свою найглибшу відданість. Звичайно, Ауда сама ще не усвідомлювала всієї глибини почуття, що зародилося в ній до її рятівника. Називала це почуття вдячністю, але непомітно для неї воно переросло у щось більше. Тому серце її стислося, коли вона впізнала чоловіка, в якого містер Фок збирався рано чи пізно зажадати пояснення за його поведінку. Очевидно, полковник проктор потрапив у цей поїзд випадково, та він їхав у ньому, і треба було завадити Філеа собі фогу, зустрітися зі своїм супротивником. Коли потяг рушив і джентльмен задрімав, місія Сауда за першою слушною нагоди розповіла фіксові і паспорту про те, що трапилося. Цей проктор у нашому поїзді, вигукнув Фікс. Утім, не тривожтеся, пані. Перш ніж зустрітися з паном з містером Фогом, йому доведеться мати справу зі мною. Мені здається, найсильніше він образив саме мене. Крім того, я сам візьмуся за нього, хоч він і полковник, додав паспорту. Містере Фікс, заперечила місіс Сауда, «Містер Фог не дозволить нікому мститися за себе. За його словами, він здатен повернутися в Америку, щоб знайти кривдника, і якщо він побачить полковника проктора, нам не уникнути прикрих наслідків цієї зустрічі. Залишається пильнувати, щоб вони не зіштовхнулися. Маєте рацію, пані, ця зустріч може все занапастити, погодився Фікс. Переможець або переможений, містер Фокс пізниться і. І це буде на руку джентльменам із реформ клубу, підхопив паспорту. За чотири дні ми будемо в Нью-Йорку. Якщо тільки впродовж цих чотирьох днів містер Фок не виходитиме з вагона, можна сподіватися, що випадок не зведе його з цим клятим американцем, Побий його грім. Так що ми зуміємо завадити. На цьому бесіда урвалася. Містер Фок прокинувся і став дивитись у вікно, запорошене снігом. Трохи згодом паспорту тихо. Так що ні його пан, ні місіс Ауда не чули, запитав детектива. Ви справді збираєтеся за нього битися? Я зроблю все, щоб доставити його живим у Європу, відповів Фікс, сповнений твердої рішучості. Паспорту відчув, як по тілу в нього пробігли мурашки, але його впевненість у порядності свого пана не похитнулася. Та в який спосіб можна було втримати містера Фога в купе. І запобігти його зустрічі з полковником проктором. Звичайно, це було зовсім нескладно, наш джентльмен мало рухався і був спокійний за вдачею. До того ж, детектив знайшов чудовий вихід, за кілька хвилин він звернувся до Філасафока. У поїзді жахливо тягнеться час, пане. Так, відповів джентльмен. А втім, він рухається. На кораблі ви, здається, зазвичай грали у віст. Продовжував Фікс. Так, мовив Філасфок, але тут це важко здійснити. Я не маю ні карт, ні партнерів. О, карти ми знайдемо легко. В американських потягах продається все, що завгодно. Що ж до партнерів, то коли місіс Ауда? Звичайно, жваво відгукнулася жінка. Я граю у віст, адже це входить до програми англійського виховання. «А Я насмілюся вважати себе непоганим гравцем, зауважив Фікс. Отже у трьох із дурним...» Залюбки, пане, відповів Асфок, утішений тим, що навіть у поїзді може пограти в улюблений віст. Паспарту поквапився сходити до стюарта і незабаром повернувся з двома колодами карт фішками, жетонами і обтягнутою сукном дошкою. Усе розклали, почалася гра. Місіс Ауда грала у віст доволі вправно і навіть заслужила комплімент від суворого філасафога. Детектив був просто блискучим гравцем і виявився гідним суперником нашого джентльмена. Ну, отепер ми його втримаємо, зрадів паспорту. Він не зрушить з місця. Об одинадцятій годині ранку поїзд досяг вододілу між двома океанами. Це був Бриджерський перевал. На висоті 7524 англійських футів над рівнем моря, він вважався однією з найвищих точок залізничної колії, що проходить через Калясті гори. Приблизно за 200 миль від перевалу, нарешті, на мандрівників чекали широкі рівнини, що простягаються аж до Атлантичного океану, які природа ніби зумисно створила для залізничної колії. Гірськими схилами в напрямку Атлантичного океану. Текли численні річки, притоки або притоки приток Норд Плат Рівер. Весь обрій на північ і схід заступало величезне півколо північної частини скалястих гір, увінчених піком Ларамі. Між цими горами і залізницею лежали великі, добре зрошувані долини. Праворуч колії здіймалися перші відного гірського масиву, що, повертаючи на південь, досягав початку річки Арканзас, однієї з найважливіших приток Міссурі, пів на першу перед пасажирами промайнув Форт Галек, що домінує над цією місцевістю. Ще кілька годин і скелясті гори залишаться позаду. Можна було сподіватися, що рух поїзда через цей важкий перевал закінчиться без пригод. Сніг ущух, стало холодніше і сухіше. Великі птахи, сполохані локомотивом, розліталися в різнобич. Жоден дикий звір, вовк чи ведмідь не показувався на рівнині то була неозора гола пустеля. Після вельми вишуканого сніданку, поданого у вагон, містер Фок і його партнери наново взялися за свій безкінечний віст. Зненацька пролунав пронизливий свисток, потяг зупинився. Місіс Аудайфікс занепокоїлась, Фікс або містер Фок не надумав зійти з поїзда. Але наш джентльмен задовольнився словами паспорту. Погляньте, що там таке. Француз вискочив із вагона. Десь із сорок пасажирів уже вийшли з поїзда на рейки. Серед них був і полковник Стемп Проктор. Потяг стояв перед семафором, червоний сигнал якого перепиняв шлях. Машиніст і кондуктор, що теж спустилися на насип, про щось жваво споричалися з колійним обхідником якого начальник сусідньої станції Медисенбу відрядив на зустріч поїзду. Дехто з пасажирів також устряг у суперечку. Серед них був і полковник проктор. Він, як завше, голосно говорив, підсилюючи слова наказовими жестами. Наблизившись паспорту, почув, як сторож казав: Проїхати неможливо. Міст через Медисен був хисткий і не витримає ваги потяга. Підвісний міст, про який йшлося, з'єднував береги потоку за милю звідти. За словами колійного обхідника, він ось ось упаде, бо порвалися кілька тросів, на яких він висів. Обхідник не перебільшував, стверджуючи, що міст не витримає ваги поїзда. Варто зауважити, що коли вже безтурботні американці стають обережними, то лише безумець не наслідуватиме їхній приклад. Не наважуючись повідомити містерові Фогу про останні події. Паспорту слухав, сціпивши зуби з кам'яним, як у статуї обличчям. Ще цього бракувало, кричав полковник проктор. Сподіваюся, ми не залишимося пускати куріння в снігу. Полковнику, звернувся до нього кондуктор. На станції Омаха надіслали телеграму з проханням направити зустрічний поїзд, та він навряд чи прийде в медицин раніше, ніж за шість годин. Шість годин. Вигукнув паспорту. Так, підтвердив кондуктор. І за цей час ми тільки но встигнемо пішки діти до станції. Пішки. хором зойкнули всі пасажири. А далеко йти до цієї станції? запитав один із них. Це за дванадцять миль по той бік річки. Дванадцять миль по снігу. голосно обурився проктор. Полковник вибухнув градом прокльонів лаючи, на чому світ стоїть залізничну компанію і кондуктора. Розлютований паспорту ладен був учинити так само, тепер перед ним постала перепона, яку не здолати навіть усіма банківськими білетами його пана. Втім, незадоволені були всі, крім запізнення, вони мали пройти пішки такий довгий шлях рівниною, засипаною снігом. Біля потяга здійнявся гвалт. Залунали гучні вигуки й крики, які природно могли б привернути увагу Філеаса Фога, якби цього джентльмена не поглинула гра. В усякому разі, треба було доповісти про ситуацію, і паспорту, похнюпившись, подався був до вагона, аж раптом машиніст поїзда справжній янки на прізвище Форстер зауважив: Панове, мені здається, є можливість проїхати. По мосту запитав один із пасажирів. Так, по мосту. На нашому потязі? поцікавився полковник. На нашому потязі. Паспорту зупинився і нашорошив вуха. Але ж міст може впасти, застаріг кондуктор. Байдуже, відповів форстер. Я гадаю, якщо пустити поїзд на максимальній швидкості, є певні шанси проскочити. Хай йому біс, вихопилося в паспорту. Однак декому з пасажирів ця пропозиція сподобалася. Особливо вона припала до душі полковникові проктору. Цей нерозсудливий чоловік вважав план машиніста цілком здійсненним. Він навіть нагадав, що деякі інженери взагалі пропонували обходитися без мостів, пускаючи поїзди через річки на граничні швидкості. Зрештою, всі пасажири, зацікавлені у швидкій переправі, пристали на бік машиніста. П'ятдесят шансів за те, що ми успішно переїдемо. вигукнув хтось із них. Шістдесят, перебив його інший. Вісімдесят дев'яносто зі ста. Паспарту оторопів, хоча він і сам був готовий на все, бо тільки переправитися через медисенбоу. Але така спроба здавалася йому надто вже американською. Усе ж можна зробити значно простіше, а вони про це й не думають, міркував він і звернувся до одного з пасажирів. Пане, спосіб, запропонований машиністом, здається мені ризикованим, проте. Вісімдесят шансів, відповів пасажир і відвернувся. Я це знаю, провадив паспорту, звертаючись до іншого джентльмена, та варто лише подумати. Нічого думати, відповів американець, знизуючи плечима. Адже машиніст гарантує можливість переїзду. Звичайно, але обачніше, не вгавав паспорту. Обачніше, заволав полковник проктор, якого це випадково почуте слово вивело з себе. Вам же кажуть, на граничній швидкості. Розумієте? На граничній швидкості. Я знаю, я розумію, повторював паспорту, якому не давала закінчити думку. Але було б ліпше, раз вам не подобається слово обачніше. Що, як, чого він лізе зі своїм ліпше? Закричали зусібіч. Бідолашний не знав, кому відповідати. Ви що боїтеся? запитав полковник Проктор. Я боюся, обурився паспорту. Ну, гаразд, я доведу вам усім, що француз не боязкіший за американця. По вагонах, по вагонах. закричав кондуктор. Так, по вагонах, повторив паспорту. По вагонах і якомога швидше. Проте мені ніхто не заборонить вважати, що було б розумніше спочатку перейти по мосту пасажирам, а вже потім пустити поїзд. Та ніхто так і не почув цього мудрого зауваження, котре однаково не визнали б справедливим. Пасажири повернулися у вагони, паспорту зайняв своє місце, не сказавши нікому про те, що сталося. Гравці були цілком захоплені вістом. Пролунав пронизливий свисток локомотива. Машиніст дав задній хід, відвів потяг майже на цілу милю назад, відступаючи, ніби стрибун, що хоче якомога більше розігнатись. Потім пролунав другий свисток, і потяг помчав уперед. Він ненастанно набирав швидкість, поки вона не досягла крайньої межі. Чути було тільки ревіння локомотива, поршні якого робили 20 ходів за секунду. Колісні осі димілися, незважаючи на добре змащення. Поїзд гнав зі швидкістю 100 миль за годину. Він летів, ледь торкаючись рейок. Швидкість ніби зменшувала його вагу. І він промчав через річку, промайнув, як блискавка, не помітивши мосту. Потяг наче перестрибнув із одного берега на інший, і машиністові вдалося зупинити паротяг лише на відстані п'яти миль за станцією. Та щойно поїзд перетнув річку, як міст остаточно розсипався і з гуркотом упав у швидкі води Медисен Боу. Далі буде. Дякую вам за ваші вподобайки. Підписуйтесь на канал Світ Казок і до зустрічі. Жуль Верн Навколо світу за 80 днів Читає Вікторія Ткачук для каналу Світ Казок. Розділ 29, у якому йдеться про події, що трапляються лише на залізницях Сполучених Штатів Америки. Того вечора поїзд без перешкод продовжував путь. Пройшов повз форт Соудерс, Минув перевал Чайєн, і досяг перевалу Еванс. У цьому місці залізниця досягає найвищої точки 8 фута над рівнем моря. Звідси мандрівники спускалися безкраїми, розпрямленими самою природою рівнинами аж до берегів Атлантичного океану. Тут від головної магістралі відходить залізнична гілка на Денвер Ситі, столицю Колорадо. Ці землі багаті на золотоносні жили і срібло. У місті Денвер тоді налічувалося вже понад 50 тисяч жителів. До цього часу від Сан-Франциско потяг пройшов 1382 милі. За всіма розрахунками, до Нью-Йорка залишилося найбільше чотирьох діб дороги, Фог їхав точно за розкладом. За ніч вони залишили ліворуч від себе табір Волбах. Паралельно залізничній колії протікала річка Лоджпол, розділяючи штати Вайомінг і Колорадо. Об 11-й годині поїзд був у штаті Небраска. Пройшовши неподалік від Сергвіка, він наблизився до Джулсберга, що на південному рукаві Плат Рівер. Саме тут, 23 жовтня 1867 року, відбулося відкриття. Тихоокеанської залізниці, будівництво якої очолював генерал Додж. Тут зупинилися два потужні локомотиви, що привезли ешелон із дев'яти вагонів із запрошеними гістьми, серед яких був віце-президент Томас Дюрант. Тут пролунали привітальні кличі, тут племена Сіу і Поані зобразили битву індіанців, тут вибухали вогні фейерверків. Тут, нарешті, похідна друкарня надрукувала перший номер газети Залізничний піонер. Так відзначили відкриття цієї величезної залізничної колії, що мала перетинати пустелю і стати провісником цивілізації і прогресу, зблизити ще не засновані тоді селища й міста. Свисток Паротяга, могутніший за кітару Амфіона, мав незабаром пробудити їх до життя. З надр американської землі, о 8 годині ранку проїхали Форт Макферсон. 357 миль відокремлювали тепер наших мандрівників від Омахи. Колія йшла лівим берегом з вивистого південного рукава Плат Рівер. О 9 годині потяг прибув у велике місто Норт Плат, що лежить між двома рукавами цієї важливої протоки річки Міссурі. Які впадають у неї трохи вище омахи. Поблизу Нортплата Плата, обидва рукави зливаються у загальний потік. Пройдено 101-й меридіан. Містер Фок і його партнери поновили гру. Ніхто з них не скаржився на довгу дорогу, ніхто навіть дурень. Фікс почав із того, що виграв кілька гіней, які тепер програвав. Він був захоплений грою не менше за містера Фога. Весь ранок нашому джентльменові щастило, Козирі, й онери так і сипалися йому до рук. І саме тієї хвилини, коли, підготувавши сміливу комбінацію, він уже зібрався був ходити винами, за його спиною раптом пролунав голос Я пішов би дзвінками. Містер Фок, місіс Ауда і Фікс підвели голови. Біля них стояв полковник Проктор. Стемп, проктор і Філас Фок одразу ж упізнали один одного. А, це ви, містер англієць, закричав полковник. Так це ви збираєтеся піти винами? Я саме так і походжу, холодно відповів містер Фок, викидаючи вину в десятку. «А я вважаю, що треба ходити дзвінками, дратувався полковник. Він смикнувся схопити покладену карту і додав. Ви нічого не тямите у цій грі. Можливо, я виявлю більшу майстерність в іншому, мовив Філеас Фок, підводячись. Маєте цілковите право перевірити нащадку Джона Буля, відповів Нечема. Місіс Ауда сполотніла. Вся кров у неї прилинула до серця. Вона схопила Філаса Фога за руку, але той обережно вивільнив її. Паспарту готовий був кинутися на американця, що зухвало дивився на свого супротивника. Але тут піднявся Фікс і, підійшовши до полковника проктора, сказав Не забувайте, що вам доведеться мати справу зі мною, пане. Ви мене не лише образили, а й ударили. Даруйте, містер Фікс, але це стосується лише мене, заперечив містер Фок. І він стверджував, що я помиляюся, призначаючи хід винами, а це означає, що полковник знову мене образив, і за це він відповість. Коли завгодно, йде завгодно, кинув американець. І будь-якою зброєю. Марно місіс Сауда намагалася стримати містера Фога. Детектив також не мав успіху в намаганні обернути гнів проктора на себе. Паспорту ладен був викинути полковника за двері, але стримався, скоряючись знакові свого пана. Філас Фок вийшов на поміст між вагонами, американець пішов за ним. Пане, я дуже поспішаю до Європи, і будь-яка затримка може серйозно зашкодити моїм інтересам, сказав містер Фок своєму супротивникові. Це мене не обходить, відповів полковник проктор. Пане, після нашої зустрічі в Сан-Франциско, вельми поштиво продовжував містер Фок, я збирався повернутися в Америку і розшукати вас, щойно покінчу справи в Європі. Справді, чи влаштує вас зустрітися через шість місяців? А чого не через шість років? Я сказав через шість місяців і точно прибуду в призначений термін. Це все виверти!» Закричав Стем проктор. Зараз або ніколи. Гаразд, відповів містер Фок. Ви їдете в Нью-Йорк? Ні. — у Чикаго? Ні. — в Омаху. Вас це не обходить. Чи знаєте ви Палм Крик? Ні, відповів містер Фок. Це наступна станція. Потяг буде там за годину. Він зупиниться на десять хвилин. Десяти хвилин цілком достатньо. Щоб обмінятися кількома пострілами з пістолета. Гаразд, нехай буде так, погодився містер Фок, я зупинюся в палм крик. Я гадаю, що ви там і залишитеся, зухвало сказав американець. Хто зна, пане, відповів містер Фок і повернувся до вагона незворушний, як завше. Там він насамперед заспокоїв місіс Ауду. Сказавши, що ніколи не слід боятися забіяк. Потім він попросив Фікса бути його секундантом у майбутній дуелі. Фікс не міг відмовити, і Філас Фокс спокійно поновив гру і безпристрасно походив винами. Об одинадцятій годині свисток паротяга сповістив про наближення до станції Палмкрик. Містер Фок підвівся і у супроводі Фікса вийшов на поміст. За ним ішов паспорту з парою пістолетів. Бліда, як смерть, місіс Ауда залишилася у вагоні. Цієї ж миті відчинилися двері сусіднього вагона, і на помості з'явився полковник-проктор у супроводі свого секунданта, американця такого самого штибу, як і він. Та щойно супротивники намірилися зійти на перун, кондуктор закричав Тут не можна виходити. Чому? запитав полковник. Ми спізнилися на двадцять хвилин, і потяг тут майже не стоятиме? Але я повинен тут битися із цим паном. Дуже прикро, відповів кондуктор, але ми зараз рушаємо, от і дзвінок. Справді, пролунав удар дзвона, і потяг знову рушив. Мені шкода, панове, сказав кондуктор. За інших обставин я був би готовий зробити вам послугу. Але, між іншим, якщо ви не встигли обмінятися пострілами тут, хто вам заважає зробити це в дорозі? Це, мабуть, не до вподоби моєму супротивникові, глузливо мовив полковник проктор. Навіть дуже до вподоби, заперечив Фок. Ми справді в Америці, подумав паспорту, кондуктор поїзда поводиться як джентльмен із вищого світу. І він пішов за своїм паном. Обидва дуелянти і їхні секунданти на чолі з кондуктором пройшли через увесь поїзд у задній вагон. Де було не більше десятка пасажирів. Кондуктор шанобливо попросив їх на кілька хвилин звільнити вагон, щоб дати можливість двом джентльменам уладнати справу честі. Ще пак пасажири залюбки поступилися цим джентльменам і одразу ж висипали на майданчик. Вагон завдовжки з 50 футів був досить зручний для майбутньої дуелі. Обидва супротивники могли вільно рухатися назустріч один одному між ослонами. І скільки завгодно стріляти. Ще ніколи дуель не організовувалась так просто. Містер Фок і полковник Проктор увійшли у вагон, озброєні шестизарядними револьверами у кожного по два. Секунданти, залишившись зовні, замкнули двері. За першим свистком паровоза супротивники мали стріляти. Потім, через дві хвилини, секунданти ввійдуть у вагон. І заберуть те, що залишиться від обох джентльменів. Справді, чи могло щось бути простіше? Це було так просто, що Фікс і паспорту відчували, як їхні серця готові розірватися від хвилювання. Усі чекали означеного свистка, як зненацька почувся дикий лемент услід за ним пролунали постріли, але не з вагона, де мала відбутися дуель. Стрілянина почалася десь біля паротяга і йшла вздовж вагонів. Перелякані крики й постріли долинали із середини поїзда. Полковник проктор і містер Фок із револьверами в руках притьмом вискочили з вагона на майданчик і кинулися вперед, звідки чулося найбільше пострілів та зойків. Вони збагнули, що на потяг напав загін індіанців племені сіу. Уже не вперше войовничі індіанці захоплювали поїзди. Зазвичай вони, не дожидаючи зупинки потяга, заскакували на підніжки. І вдиралися до вагонів, як циркові наїзники, що підхоплюються на галопуючого коня. Кількість нападників, як правило, не перевищувала сотні. Індіанці мали рушниці, мандрівники, також майже всі озброєні, відповідали на рушничні постріли револьверною стріляниною. Найперше індіанці кинулися до паротяга, машиніста й кочегара оглушили ударами кастетів. Вождь племені, сіо, хотів був зупинити поїзд. Але, не тямлячи в керуванні, повернув ручку регулятора у зворотний бік і піддав пари, так що локомотив погнав уперед на шаленій швидкості. Тим часом нападники заповнили вагони. Як розлючені мавпи, вони стрибали по дахах, вдиралися в двері вікна і билися з пасажирами в рукопаш. Зламавши багажний вагон, вони розграбували його, викинувши на колію весь уміст. Лемент і стрілянина не вщухали, мандрівники мужньо боронилися. Окремі забарикадовані вагони витримували облогу, наче справжні пересувні форти, що мчать зі швидкістю 100 миль за годину. Місіс Ауда від початку нападу поводилася дуже хоробро. З револьвером у руці вона мужньо захищалася і стріляла крізь розбите скло, щойно у вікні з'являлася голова індіанця. За два десятки вбитих червоношкірих звалилися на колію, і колеса поїзда чавили нападників, що зривалися з помостів на рейки, мов черв'яків. Кілька пасажирів, серйозно поранених кулями чи оглушених кастетами, лежало на ослонах вагонів. Нападові треба було покласти край, і якщо не зупинити поїзд, то боротьба, що тривала вже десять хвилин, неминуче призведе до перемоги індіанців. Справді. До станції Форт Керней залишалося не більше двох миль. Там розташовувався американський військовий пост, та якби потяг проскочив форт, то аж до наступної станції індіанці залишалися б на ньому хазяями. Поруч із містером Фогом бився кондуктор. Підкошений кулею він падаючи крикнув Якщо через п'ять хвилин не зупинити поїзд, нам кінець. Він зупиниться, сказав Філеас Фок, кидаючись до дверей. Залиштеся, пане, за це візьмуся я. гукнув паспорту. Філеасфок не встиг отримати хоробру услугу, що, відчинивши двері, непомітно для індіанців сковзнув під вагон. Боротьба тривала, над головою паспорту свистіли кулі, проте він, зі спритністю й гнучкістю колишнього гімнаста, чіпляючись за ланцюги, буфери й важелі гальм, вправно пробирався під вагонами. І нарешті досяг голови поїзда. Ніхто його не помітив, та й не міг помітити. Зависнувши на одній руці між багажним вагоном і тендером, другою він скинув запобіжні ланцюги. Через невпинну тягу йому ніяк не вдавалося зняти сполучний гак, поки, нарешті, поштовх паротяга допоміг йому це зробити, після чого відчеплені вагони почали помалу сповільнюватись. Тоді як локомотив із новою силою помчав уперед. За інерцією, ешелон ще кілька хвилин продовжував рухатися, та пасажири скористалися вагонними гальмами, і поїзд, нарешті, зупинився менш як за сто кроків від станції Керней. Солдати форту, почувши стрілянину, кинулися назустріч потягу. Індіанці не стали на них чекати і розбіглися, перш ніж поїзд устиг зупинитися. Коли мандрівники на пороні станції зробили переклик, виявилося, що не вистачає кількох людей, і серед них відважного француза, якому всі завдячували своїм порятунком. Розділ 30-й. Дефілеасфок усього лише виконує свій обов'язок. Паспорту іще двоє пасажирів зникли. Можливо, вони загинули під час сутички. Може, їх полонили індіанці. Ніхто наразі цього не знав. Багато пасажирів було поранено, але жодного смертельно. Найсерйознішого поранення зазнав полковник проктор, який мужньо боровся, допоки не впав, діставши кулю в пах. Разом з іншими пораненими його перенесли на станцію, де всім потерпілим надали невідкладну допомогу. Місіс Ауда не постраждала Філас Фок, хоча й не шкодував себе, а проте не отримав жодної подряпини. Фікс відбувся легким пораненням у руку, а паспорту зник, і великі сльози не стікали щуках жінки. Усі пасажири вийшли з потяга, колеса вагонів були закривавлені, на спицях і ободах висіли безформні шматки м'яса. На сніжній рівнині, наскільки сягало око, виднілися криваві сліди. Решта індіанців тікали на південь, у напрямку Репаблікен Рівер. Містер Фок стояв нерухомо, склавши руки на грудях, він приймав важливе рішення. Місіс Ауда стояла поряд і мовчки дивилася на нього. Він зрозумів її погляд. А що, коли його слуга потрапив у полон, чи не повинен він, Фок, ризикнути всім, щоб вирвати його з лап індіанців. Я знайду його живим чи мертвим, просто сказав він місіс Ауді. «О, містере, містере, Фок. Заголосила жінка, схопивши руки свого супутника і обливаючи їх слізьми. Живим, додав містер Фок, якщо ми не гаятимемо жодної хвилини. Приймаючи таке рішення, Філас Фок жертвував усім. Він ішов на цілковите банкрутство. Варто йому затриматися на один день, і він міг спізнитися на пакетбот, що відходив із Нью-Йорка, а це неминуче тягло за собою програш парі. Однак, усвідомлюючи свій обов'язок, він не вагався. До нього підійшов капітан, командир форту Керней. Його сотня солдатів готова була обороняти вокзал у разі атаки. Пане! звернувся до нього містер Фок. Троє пасажирів зникли. Убиті? — запитав капітан. Убиті або потрапили в полон, відповів Філас Фок. Треба це з'ясувати. Чи збираєтесь ви переслідувати індіанців? Це досить серйозне питання, пане, відповів капітан. Адже індіанці можуть піти навіть за річку Арканзас. Я не маю права покинути доручений форт». Пане, йдеться про життя трьох людей, продовжував Філа Асфок. Це так. Та чи можу я ризикувати п'ятдесятьма, щоб урятувати трьох? Я не знаю, чи можете, але ви повинні, пане. Пане, відповів капітан, ніхто тут не має права вказувати мені на мій обов'язок. Гаразд, холодно сказав Філа Асфок, я піду сам. Ви, пане, вигукнув Фікс, який щойно підійшов. Ви самотужки хочете переслідувати індіанців. Я не можу допустити, щоб загинула людина, якій всі ми зобов'язані життям. Я піду. Ні, ви не підете сам. Мимоволі вигукнув схвильований капітан. Ні, ви смілива людина. Чи знайдеться серед вас тридцять добровольців? крикнув він, звертаючись до солдатів. Уся рота ступила вперед. Капітанові залишалося тільки вибирати. Виділили тридцять солдатів. Старого сержанта призначили командиром. Дякую, капітане, мовив містер Фок. Чи дозволите мені йти з вами? запитав фікс у нашого джентльмена. Як забажаєте, пане, відповів йому Філас Фок. Утім, коли хочете зробити мені ласку, то краще залишиться з місіс Аудою, якщо зі мною трапиться біда. Обличчя поліцейського інспектора раптово зблідло. Відпустити людину, за якою він так заповзято й наполегливо стежив, відпустити його самого в цю пустелю, Фікс пильно поглянув на містера Фога. І, попри всі свої підозри, попри боротьбу, що ворвала в його душі, опустив очі долі перед спокійним і відкритим поглядом джентльмена. Я залишаюся, сказав він. За кілька митей містер Фок потис руку леді, передав їй свій дорогоцінний саквояж і пішов разом із сержантом та його невеличким військом. Однак, перш ніж рушити в дорогу, він сказав солдатам: Друзі, якщо ми врятуємо бранців, ви отримаєте тисячу фунтів. Було кілька хвилин по першій. В одній з привокзальних кімнат місіс Ауда, очікуючи розвитку подій, на самоті міркувала профіласа Фога, про його прямоту й великодушність, врівноваженість і мужність. Містер Фог поставив на карту все своє майно. І тепер, в ім'я обов'язку, без вагань, без зайвих слів, наразив на небезпеку і своє життя. В її очах він поставав героєм. Поліцейський інспектор Фікс мав протилежну думку і ледь стримувався від хвилювання. Він нервово міряв кроками перон, його перший порив розвіявся, і він знову набув власної подоби. Фок пішов. Детектив зрозумів, як необачно він учинив, давши йому піти, як він стежив за цим чоловіком по всій земній кулі і раптом відпустив його самого. Вся його натура збурилась, він звинувачував себе, лаяв, як лаяв би інспектор столичної поліції, детектива Йолопа, що купився на хитрий виверт злодія. Дурило, ідіот. повторював про себе Фікс. Той інший, напевно, вже розповів йому, хто я такий. Він пішов і більше не повернеться. Де я його тепер відшукаю? Як я, детектив Фікс, міг дозволити так себе обдурити, коли в моїй кишені ордер на його арешт? Дурень, стовідсотковий дурень! Поки поліцейський інспектор картав себе, години повільно спливали. Він не знав, як учинити. Часом він хотів розповісти про все місіс Ауді, однак добре розумів, як жінка сприймає його зізнання, що робити. Він сам ладен був вирушити за цим фогом, його не так уже й важко знайти по слідах на снігу. Та незабаром сліди замело. Тоді Фікс упав у розпач, він навіть відчув сильне бажання облишити всю цю гру. Невдовзі у нього з'явилась нагода залишити станцію Керней. І продовжити подорож, сповнену невдач. Справді, близько другої години пополудні, коли трусив лапатий сніг, зі сходу раптом долинув протяжливий звук свистка. Величезна тінь, що передувала снопу дого світла, повільно пронизувала туман і, збільшуючись, утворювала химерні обриси. Тим часом зі сходу не чекала ніякого поїзда. Підмога, котру викликали телеграфом, так рано не могла прибути. А потяг із Омахи до Сан-Франциско мав прибути сюди лише взавтра. Зрештою, все з'ясувалось. З безперервним свистом до станції повільно наближався той самий паротяг, що відірвався від ешелону, і на шаленій швидкості помчав уперед із непритомними кочагаром і машиністом. Так він пролетів кілька миль, але потім, через брак пального, вогонь у топці згас, тиск пари зменшився. І за годину, поступово сповільнюючи хід, локомотив зупинився за 20 миль від станції Керней. Машиніст і кочугар були живі і після тривалої непритомності прийшли до тями. Паротяг стояв. Коли машиніст побачив, що вони серед пустелі і без вагонів, він зрозумів, що сталося, яким чином було відчеплено ешелон, йому були невтямки. Але він не мав сумнівів, що поїзд залишився позаду. І зазнає лиха. Машиніст не вагався, він знав, що робити. Продовжувати шлях у бікомахи, м, зрозуміло, було б набагато безпечніше, ніж повертатися назад до потяга, який, можливо, ще грабували індіанці. Пан або пропав. У ще підкинули дров і вугілля, вогонь знову розгорівся, тиск пари зріс, паротяг рушив заднім ходом, і близько другої години дня підійшов до станції Керней. Саме він і свистів у тумані. Пасажири були в захваті, побачивши локомотив, знову на чолі поїзда. Вони нарешті мали змогу продовжувати путь. Коли паротяг підійшов до станції, місіс Ауда вийшла на платформу і запитала кондуктора Ви їдете? Негайно пані, а полонені, наші нещасні супутники. Я не можу порушувати розклад, відповів кондуктор. Ми і так спізнилися на три години. А коли прибуває наступний поїзд із Сан Франциско. Завтра ввечері. Завтра ввечері. Але це буде занадто пізно. Треба почекати. Ніяк не можна, заперечив кондуктор. Якщо ви бажаєте продовжувати шлях, прошу вагон. Я не поїду, відповіла жінка. Фікс чув цю розмову. За кілька метрів до цього, коли не було жодної можливості виїхати, він уже майже вирішив полишити станцію «Керний». Однак тепер, коли потяг стояв тут і Фіксові лишалося хіба що зайняти своє місце у вагоні, якась непереборна сила прикувала його до землі. Цей станційний перон пік йому в ноги, та він не міг зрушити з нього. В голові знову розгорілася боротьба, невдача наповнювала його люттю, він вирішив боротися до кінця. Між тим пасажири поранені, серед них і полковник Проктор, стан якого був дуже тяжким. Сіли у вагони. Перегрітий котел шумів, з клапанів всичала пара. Нарешті, машиніст дав свисток, потяг рушив і швидко зник за обрієм, змішуючи свій білий дим із вихором сніжної заметілі. Поліцейський інспектор Фікс залишився. Минуло кілька годин. Погода була кепська, мороз душчав. Фікс нерухомо сидів на вокзальній лавці. Місіс Ауда, незважаючи на сильний вітер, Раз у раз виходила з кімнати, наданої в її розпорядження. Вона доходила до краю платформи, напружено вдивлялася крізь заметіль у мрячну далину і намагалася вловити бодай якийсь звук. Та марно. Вона повертала назад, змерзла від холоду, щоб знову вийти, і знову даремно. Вечоріло. Маленький загін не повертався. Де він був зараз? Чи наздогнав індіанців? Чи відбулася сутичка, чи, може, солдати зблукали в тумані і йшли навмання? Капітан форту Керней мав стурбований вигляд, хоча й намагався не виявляти свого занепокоєння. Настала ніч, сніг усе ще падав, і стало ще холодніше. Навіть наймужніший не міг би без жаху вдивлятися в цю непроглядну пітьму. У долині панувала цілковита тиша ні птах, ні звір. Не порушували мертвого спокою, усю ніч місіс Ауда тинялася по загубленій у прерії платформі, її душу сповнювали лиховісні перечуття, у серці панувала невимовна туга, уява відносила її далеко звідси і малювала тисячу небезпек. Що вона вистраждала за ці довжелезні години, неможливо передати? Фікс закам'яніло сидів на тому самому місці, проте він також не спав. Якийсь чоловік на хвильку підійшов і заговорив до нього, але поліцейський агент заперечно похитав головою, і той пішов. Так минула ніч. На світанку тьмяний диск сонця піднявся над туманним обрієм. Тепер уже можна було роздивитись місцевість на дві милі навколо. Філеас Фок вирушив із загоном на південь. Однак на півдні було безлюдно, настала сьома година ранку. Надзвичайно стривожений капітан не знав, що робити, чи повинен він послати новий загін на допомогу першому, чи може пожертвувати новими людьми, коли залишалося так мало шансів на порятунок добровольців. Проте він недовго вагався, жестом покликав до себе одного з лейтенантів і наказав йому розвідати південний напрямок. Але тієї миті почулися постріли. Може, то був сигнал. Солдати вибігли з форту і за півмилі помітили маленький загін, що вертав у повному складі. Містер Фок ішов попереду, біля нього паспорту і двоє інших звільнених пасажирів. За десять миль на південь від форту Керней відбулася сутичка. Незадовго до прибуття загону паспорту і його два товариші. Вже напали на індіанську варту, і француз устиг повалити трьох ударами кулака, коли на допомогу прийшов його господар із солдатами. Усіх і врятованих, і рятівників вітали радісними вигуками. Філас Фог роздав воякам обіцяну на нагороду. Мушу визнати, що я досить дорого коштую своєму панові, не без підстав подумав паспорту. Фікс мовчки дивився на містера Фога. І важко було зрозуміти почуття, які боролися в душі детектива. Що ж до місіс Ауди, то вона вхопила руку містера Фога і стисла її у своїх долонях, не здатна вимовити жодного слова. Щойно паспорту опинився на станції, одразу ж заходився шукати потяг. Він сподівався, що ешелон уже готовий до відправлення в омаху і можна буде надолужити втрачений час. Поїзд! Де ж поїзд? закричав він. Пішов, відповів Фікс. А коли наступний? запитав Філеас Фок. Тільки сьогодні ввечері. А, спокійно мовив джентльмен. Жуль Верн навколо світу за 80 днів. Розділ тридцять перший, у якому детектив Фікс занадто переймається інтересами містера Фога. Філас Фог спізнювався на двадцять годин. Паспарту, невільна причина цього запізнення був у розпачі. Він точно розорив свого пана. До містера Фога підійшов поліцейський інспектор і запитав, дивлячись на нього в упор. Ви справді дуже квапитеся?» Справді, відповів Філасфок. Даруйте за мою наполегливість, продовжував Фікс. Вам треба прибути в Нью-Йорк 11-го числа до 9-ї години вечора, тобто до відходу пакетбота на Ліверпуль. Конче треба. І якби вашу подорож не затримав напад індіанців, ви були б у Нью-Йорку 11-го вранці. Так, за дванадцять годин до відходу пакетбота. Гаразд, ви спізнилися на двадцять годин. Двадцять мінус дванадцять буде вісім. Треба виграти ці вісім годин. Хочете спробувати це зробити? Пішки? запитав містер Фок. Ні, на санях, заперечив Фікс. На санях із вітрилом. Одна людина запропонувала мені цей спосіб пересування. Фікс мав на увазі того незнайомця, що підходив до нього вночі на вокзалі. Тоді Фікс відхилив його пропозицію. Філеас Фок нічого не відповів, та коли Фікс указав йому на чоловіка, що прогулювався перед будівлею вокзалу, наш джентльмен підійшов до нього. За хвилину Філеас Фок і американець на прізвище Мадж увійшли в Сарай біля стіни форту Керней. Там містер Фок побачив доволі оригінальний екіпаж, щось на зразок платформи, встановленої на двох довгих колодах, трохи заокруглених спереду, як полози гринджол. На ній вільно могли поміститися п'ятеро чи шестеро людей. До передньої частини платформи була прикріплена висока щугла з величезним косим вітрилом. В основу цієї щогли, міцно прилаштованої металевими вантами, упирався залізний бушприт, що слугував для встановлення великого клівера. У задній частині сани було щось подібне до стерна, що давало змогу управляти цим пристроєм. Отже, це були сани, оснащені, як шлюб, узимку на замерзлій рівнині, коли поїзди часто зупиняються через снігові замети. Ці сани служать для швидкого переїзду з однієї станції на іншу. Їхня вітрильність доволі велика, набагато більша, ніж у гоночних яхт, позаяк гринджолам не загрожує небезпека перекинутися, і за попутного вітру вони ковзають порівнині навіть із більшою швидкістю, ніж кур'єрський потяг. За мить містер Фок і власник цього сухопутного корабля уклали угоду. Вітер був сприятливий, західний. Ще й досить сильний. Сніг затвердів, і матч брався за кілька годин доправити містера Фога до станції Омаха. Звідти потяги відходили часто і чимало ліній вели до Чикаго та Нью-Йорка. З'являлася можливість надолужити втрачений час, а тому баритися не випадало. А щоб жінка уникла незручностей подорожі просто неба, до того ж холодний вітер мав стати ще нестерпнішим. У наслідок швидкого руху містер Фок запропонував місіс Ауді залишитися на станції Керней під охороною паспорту. Парубійко повинен був доставити леді в Європу більш зручним маршрутом і в більш прийнятних умовах. Місіс Ауда відмовилася, бо не хотіла розлучатися з містером Фогом, а це дуже втішило паспорту. Він ні за що в світі не хотів залишати свого пана. Особливо вдвох із фіксом. Що думав у цей час поліцейський інспектор, сказати важко, чи похитнулося його переконання у провині містера Фога, коли той повернувся на станцію Керней? А може, він вважав його надзвичайно сміливим шахраєм, який сподівався, що, повернувшись до Англії після навколосвітньої подорожі, він буде там у цілковитій безпеці. Імовірно, Фікс справді змінив свою думку про Сафога, та його рішення виконати свій обов'язок залишилося твердим, тому він більше за всіх поспішав повернутися в Англію. О восьмій годині ранку сани були готові до від'їзду. Мандрівники їх важко було назвати пасажирами, розмістилися в них, щільно закутавшись у свої дорожні ковдри. Два величезних вітрила були напнуті. І сани під натиском вітру заковзали по сніговій корі зі швидкістю 40 миль за годину. Відстань між фортом Керней і Омахою по прямій по польоту джоли, як кажуть американці, не більше 200 миль, і якби вітер залишався попутним, її можна подолати за 5 годин. Якщо нічого не стане на заваді, то о першій годині дня сани мають досягти омахи. Який це був переїзд? Мандрівники сиділи, тісно притулившись одне до одного, і не могли розмовляти. Від холоду, що через швидкий рух лише посилювався, у них забивало дух, сани ковзали рівниною з такою ж легкістю, як судно по водній гладіні, без найменшої хитавиці. Коли вітер дужчав, здавалося, що вони летять понад землею на своїх вітрилах. Як на величезних широких крилах, матч твердо тримав курс спритними рухами стерна, направляючи сани по прямій лінії. Було напнуто всі вітрила, переставили клівер, підняли стенігу і поставили топсель. Разом вони збільшували швидкість руху. Неможливо було з математичною точністю обчислити цю швидкість, та вона, безперечно, становила не менше 40 миль за годину. Якщо нічого не зламається, ми прибудемо вчасно, зауважив Мадж. а приїхати вчасно Маджеві дуже хотілося, позаяк містер Фог, вірний своїй системі, пообіцяв йому велику премію. Рівнина, що її навпростець перетинали сани, була пласкою, як море, вона скидалася на величезний замерзлий ставок. Залізницю на цій території прокладено з південного заходу на північний захід через Гранд Айленд, Колумбус, велике місто штату Небраска, Скулер, Фремонт і Омаху, і воно невідступно тягнеться вздовж правого берега Плат Рівер. Сани скорочували цей шлях, проходячи по хорді дуги, що окреслює залізниця. Мач не боявся, що їх затримає плат Рівер. Яка перед Фремонтом утворює невелике коліно адже річка замерзла. Відтак, упродовж усього шляху, не було жодної перепони, і Філа Аспок міг побоюватися тільки двох обставин: що зламаються сани, чи зміниться або стихне вітер. Проте вітер не слабшав, навпаки. Він дув із такою силою, що гнулася щогла зміцнена металевими вантами. Ці троси, схожі на струни якогось величезного інструмента, годіли од вітру, ніби чиясь невидима рука водила по них смичком, і сани летіли під жалібну мелодію надзвичайної сили. Ці троси звучать у квінту й в октаву, зауважив Філа Асфок. Це єдина фраза, яку він вимовив за всю дорогу. Місіс Ауда була щільно закутана в дорожні ковдри й хутра. Що, наскільки це було можливо, захищала її від холоду. Паспарту жадібно вдихав морозне повітря, і обличчя його було червоне, як диск призахідного сонця в тумані. І з властивим йому непохитним оптимізмом він знову сподівався на успіх. Отже, замість того, щоб приїхати в Нью-Йорк уранці, вони приїдуть увечері, аби тільки їм застати пакетбот, що йде на Ліверпуль. Паспарту навіть хотілося потиснути руку своєму союзникові фіксу. Він пам'ятав, що вітрильні сани роздобув саме він, і що лише завдяки детективові його пан може вчасно прибути в омаху. Проте, керуючись якимось передчуттям, він стримався і не змінив свого звичного настороженого ставлення до фікса. У всякому разі, паспорту знав, що він ніколи не забуде одного жертви, на яку без вагань пішов його пан. Аби вирвати його з рук індіанців в племені Сіу. Для цього містер Фок ризикував своїм майном і самим життям. Ні, його слуга цього ніколи не забуде. Поки кожен із мандрівників розмірковував про своє, сани просто летіли над безкрайнім сніговим килимом. Іноді вони перетинали невеликі річки притоки або притоки приток Літл Блу Рівер. Та люди не помічали цього, бо поля й водні потоки вкривав той самий білий килим. Рівнина була пустельною, вона розкинулася між Тихоокеанською залізницею і гілкою, що йде від форту Керней до Сан-Джозеф, і ніби утворювала великий незаселений острів. Ані села, ні станції, ні навіть форту. Зрідка вигулькували лише самотні, вкриті снігом криві деревця, що гнулися від вітру. Іноді над рівниною злітали зграї диких птахів. Часом голодні, худі койоти кидалися на вздогін за саньми, сподіваючись якоїсь поживи. Паспарту з револьвером у руці був на поготові стріляти в найближчих із них. Якби із саньми щось сталося, мандрівникам було б непереливки від цих лютих хижаків. Але сани трималися міцно, стрімко мчали вперед і незабаром зграя виючих звірів залишилася далеко позаду. О півдні Марч, за певними ознаками, помітив, що вони минули Плат-Рівер. Він нічого не сказав, зате тепер був певен, що до Омахи залишається не більше двадцяти миль. І справді, менше ніж за годину вправний водій кинув стерно. І став на швидку прибирати вітрила. За інерцією сани проковзали ще з півмилі і нарешті зупинилися. Манч, указавши наряд укритих снігом дахів, сказав Ось ми й приїхали. Приїхали. Приїхали на станцію, звідки численні потяги щодня вирушають на схід Сполучених Штатів. Паспорту і Фікс, зіскочили на землю і розправили свої онімілі кінцівки. Потім вони допомогли сани Місі Сауді і містерові Фогу. Джентльмен щедро заплатив Маджеві, а паспорту дружньо потис його руку. Після цього всі поквапилися на вокзал. В Омасі, важливому центрі штату Небраска, власне, і закінчується Тихоокеанська залізниця, що з'єднує басейн Місісіпі з Тихим океаном. Від Омахи вже починається нова лінія. Чикаго, рок айлендська дорога, що тягнеться на схід, і до Чикаго налічує 50 станцій. Потяг прямого сполучення був готовий відправлятися. Філеас Фок і його супутники ледве встигли сісти у вагон. Міста Омаха вони зовсім не бачили, але паспорту не дуже про це шкодував. Він розумів, що тепер не час оглядати місто. З високою швидкістю поїзд пролетів штатом Айова. Через міста Каунсел Блавс, Демойн та Айова Ситі. Вночі біля Давенпорта він перетнув Місісіпі і через Рок Айленд увійшов у штат Іллінойс. Наступного дня, 10 грудня, о 4 годині вечора потяг прибув у Чикаго. Це місто вже піднялося з руїн і ще гордовитіше розкинулося на берегах казкового озера Мічиган. 900 миль відокремлюють Чикаго від Нью-Йорка. Потягів тут було багато, і містер Фок пересів одразу з одного на інший. Швидкохідний локомотив лінії пітсбург форт Вейн-Чикаго помчав на всіх парах, ніби розуміючи, що високоповажному джентльманові не можна гаяти часу. Він блискавкою промайнув штати Індіана, Огайо, Пенсильванія, Нью-Джерсі. Проїжджаючи міста з античними назвами, у багатьох із яких уже були вулиці і кінна залізниця, проте ще не було будинків. Нарешті замайорів Гудзон. І 11 грудня об 11.15 ночі потяг зупинився на вокзалі, розміщеному на правому березі річки, саме навпроти пристані пароплавів лінії компанії Кунандлайн. Пароплав «Китай», що прямує до Ліверпуля. Знявся з якоря 45 хвилин тому. Розділ 32, де 2 ДЕ вступає у безпосередню боротьбу з невдачею. Разом із Китаєм здавалося щезли всі надії Філеасафога. Справді, жоден із пакетботів, що курсують між Європою й Америкою. Чи судно французької трансатлантичної компанії, чи корабель компанії White Star Line, чи ж пароплав компанії «Іммен» або Гамбурзької лінії йому не підходив, пароплав Переїр французької трансатлантичної компанії. Чудові судна якої за швидкоплавністю не поступаються будь які інші лінії, а за комфортабельністю навіть перевершують їх, відходив лише за два дні. 14 грудня. До того ж, як і кораблі гамбургської компанії, він прибував не безпосередньо в Ліверпуль чи Лондон, а заходив у Гавр, і цей додатковий переїзд від Гавра до Саутгемптона затримав би філа Сафога і остаточно зруйнував би усі його старання. Щодо пакет ботів імен, один із яких місто Париж відходив наступного дня, то про них не варто було й думати. Ці судна призначені переважно для перевезення емігрантів, їхні машини слабкі, і більшу частину шляху вони долають під вітрилами, тож їхня швидкість незначна. На дорогу з Нью-Йорка до Англії вони витрачають більше часу, ніж залишалося в розпорядженні містера Фога, щоб виграти парі. Про все це наш джентльмен довідався зі свого путівника Бред Шоу, де було докладно описано всі океанські пароплавні лінії. Паспорту це просто приголомшило сама лишень гадка, що вони спізнилися на пакетбот усього на 45 хвилин, не давала йому спокою, і він сам у всьому винен. Замість того, щоб допомагати своєму панові, він тільки додавав перешкод на його шляху, згадуючи всі халепи цієї подорожі, підбиваючи рахунки, сплачені лише з його вини, думаючи про величезне парі. Про значні видатки на подорож, що втратила тепер будь який сенс, і розорила містера Фога, бідолашний парубок став безбожно себе лаяти. Однак Філас Фог жодним словом не дорікнув йому, залишаючи пристань, звідки відходили пакет боти Трансатлантичних ліній, він тільки сказав своїм супутникам Ходімо, взавтра щось вирішимо. Містер Фог, місіс Ауда фікс і паспорту. Переправилися через Гудзон на невеликому пароплаві і сіли у фіакер, що доставив їх у готель Сент Ніколас на Бродвеї. Там вони винайняли кілька номерів і переночували. Філесові Фогу, який завжди міцно спав, ця ніч здалася доволі короткою, а для місіс Ауди та її супутників, котрим хвилювання не давало заснути, навпаки, безкінечно довгою. Настало 12 грудня, від сьомої години ранку 12 грудня до восьмої години 45 хвилин вечора, 21 грудня, залишалося 9 діб 13 годин і 45 хвилин. Якби Філаасфок відплив напередодні на Китаї одному з найшвидших трансатлантичних пароплавів компанії Cunard Line він прибув би до Ліверпуля, а потім до Лондона вчасно. Містер Фок вийшов із готелю, наказавши своєму слузі чекати його і попередити місіс Ауду, щоб вона будь-якої миті була зібрана для від'їзду. Він подався на берег гудзону і серед суден, що стояли на пристані, старанно шукав готові до відплиття. На багатьох кораблях уже підняли прапори. Із ранковим припливом вони збиралися вийти в море. З величезного чудового Нью-Йоркського порту щодня в усі кінці світу вирушають багато десятків кораблів, але здебільшого це були вітрильні судна, і вони не годилися для містера Фога. Остання спроба нашого джентльмена загрожувала зазнати невдачі, як раптом він помітив судно, що стояло на якорі перед Бетері. За один кабельтов від берега це був торговельний гвинтовий пароплав витонченої форми, з його труби валував густий дим, що вказувало на швидке від плеття судна. Філеас Фок найняв човна, сів у нього і за кілька змахів весел опинився біля трапа Генрієтти, пароплава із залізним корпусом, але дерев'яними надбудовами. Капітан Генрієти був на облавку, Філеас Фок піднявся на палубу і попросив викликати його, той не змусив на себе чекати. Це був чоловік років п'ятдесяти, справжній морський вовк, як видно, сварливий і не вельми приємний у спілкуванні. Вирячені очі зеленавого кольору, руде волосся, кремезна фігура, він нічим не скидався на людину з вищого світу. Ви капітан? запитав містер Фок. Так, я. Я Філеас Фок із Лондона. А я Ендрю Спіді з Кардіфа. Ви незабаром відпливаєте? За годину і прямуєте у бордо. Який у вас вантаж? Саме каміння в трюмі, ніякого вантажу, йду з баластом. У вас є пасажири? Немає пасажирів, ніколи не буде пасажирів. Громісткий галасливий товар, чи добре йде ваше судно? Одинадцять, дванадцять вузлів, Генрієта – знаменитий корабель. Чи згодні ви перевести мене в Ліверпуль, мене і ще трьох людей? У Ліверпуль, а чого не в Китай? Я сказав у Ліверпуль. Ні, не хочете? Ні, я збираюся в Бордо, і я піду в Бордо. Ні за які гроші, ні за які гроші. Капітан вимовив це тоном, що не терпить заперечень. Але власники Генрієти, почав був Філеас Фок. Власники це я, відповів капітан. Судно належить мені. Тоді я його зафрахтую. «Ні». І я купую його, ні. Філеас Фок і бровою не ворухнув, однак його становище було серйозне. Нью-Йорк – це не Гонконг, а капітан Генрієти. Не власник Танкадери, дотепер гроші нашого джентльмена долали всі перешкоди, цього разу вони виявилися безсилі. Зрештою, треба конче знайти спосіб переправитися через Атлантичний океан на судні, інакше довелося б летіти на повітряні кулі, що було небезпечно та й взагалі нездійсненно. Проте містере Фогу, здається, спало на думку щось інше, і він сказав капітанові гаразд, чи згодні ви доставити мене в бордо? Ні, навіть якщо ви заплатите 200 доларів, я пропоную вам дві тисячі. З кожного? З кожного. І вас четверо, четверо. Капітан Спіді узявся терти собі чоло з такою силою, ніби хотів здерти з нього шкіру. Одержати вісім тисяч доларів, не ухиляючись від свого маршруту. Заради цього вартувало відкинути вбік свою відразу до вантажу, що іменується пасажирами. Втім, пасажири по дві тисячі доларів уже не пасажири, а дорогоцінний товар. Я відпливаю о 9 годині, коротко сказав капітан Спіді. І якщо ви і ваші супутники, о дев'ятій годині ми будемо на судні. Настільки ж лаконічно відповів Філас Фок, була восьма година 30 хвилин ранку. Залишивши Генрієтту, містер Фок вийшов на берег, найняв карету і повернувся в готель, щоб забрати місіс Ауду, паспорту і невідлучного Фікса, якому він люб'язно запропонував поїхати разом із ними. Все це було зроблено зі спокоєм, який наш джентльмен не втрачав ні на мить. До моменту відплиття Генрієти всі четверо пасажирів були на облавку. Коли паспорту довідався, у яку копійчину виліться їм цей останній переїзд, у нього прохопилося протяжливе О! І цим було все сказано. Детектив Фікс вирішив, що англійському банкові. Не виплатитися з цієї справи без значних збитків. Справді, до кінця подорожі, за умови, що філас Фок не викине ще кілька пачок асигнацій у море мішок із банкнотами мав полегшати більш як на 7 тисяч фунтів стерлінгів. Далі буде Жуль Верн. Навколо світу за 80 днів. Розділ 33 Де ДЕ Фог виявляється на висоті. За годину Генрієта пройшла повз плавучий маяк, що вказує вхід у Гудзон. Обігнула мис Санді Гук і вийшла у відкрите море. Удень вона минула Лонг Айленд і швидко помчала на схід. Наступного дня, 13 грудня, о півдні на місток піднявся чоловік, щоб визначити координати судна. Слухач, напевно, вважає, що то був капітан Спідді. Зовсім ні, це був Філас Фог, есквайр. Що ж до капітана Спідді, то він замкнувся на ключ у своїй каюті і несамовито лютував. Втім, його оскаженіння цілком можна було виправдати. Усе сталося дуже просто. Філас Фок хотів їхати в Ліверпуль, капітан не хотів його туди везти. Тоді Філас Фок погодився пливти до Бордо. Але за 30 годин свого перебування на кораблі він так уміло застосував банківські білети, що весь екіпаж, матрос і кочагари, команда, відверто кажучи, вельми ненадійна, адже погано ладнала з капітаном, пристала на бік нашого джентльмена. Ось чому Філа Фок керував із містка замість Ендрю Спідді. Ось чому Ендрю Спідді сидів під замком у своїй каюті. І нарешті ось чому Генрієта ішла на Ліверпуль. З того як Філас Фок вів корабель, було видно, що колись він був моряком. Чим це закінчилося, слухач довідається згодом. Поки ж місіс Ауда дуже непокоїлася, хоча й не давала взнаки. Фікс спочатку зовсім розгубився, паспорту ж ця пригода видалася просто дивовижною. Капітан Спіді заявив, що Генрієта робить від 11 до 12 вузлів, і справді її середня швидкість була саме такою. За дев'ять днів, тобто з 12 по 21 грудня, Генрієта могла досягти берегів Англії, якщо лишень. І тут, як завжди, виникало безліч усіляких, якщо Якщо море буде відносно спокійним, якщо вітер не зміниться, якщо не зламається судно, Генрієта зможе подолати три тисячі миль, які відокремлюють Нью-Йорк від Ліверпуля. Щоправда, історія з Генрієтою разом зі справою про викрадення банківських білетів могла завести нашого джентльмена трохи далі, ніж він прагнув. Перші дні плавання минали в чудових умовах. Море було доволі спокійним, вітер постійно дув на північний схід. Поставили вітрила, і Генрієта йшла, як справжнє трансатлантичне судно. Паспорту був у захваті. Останній подвиг містера Фога, на наслідки якого француз заплющував очі, викликав у нього захоплення. Ніколи досі екіпаж не бачив такої жвавої і веселої людини. Він по дружньому теревенив із матросами і дивував їх своїми цирковими фокусами, кидав їм дотепні компліменти і пригощав найкращими напоями. На його думку, вони несли службу як джентльмени, а кочегари підтримували вогонь у топках як герої. Його добрий гумор передавався всім. Паспорту забув минуле, всі невдачі й небезпеки, він думав тільки про близьку мету. І кипів од нетерпіння, як підігріта котлами Генрієта. Часто француз походжав навколо Фікса і багатозначно позирав на нього, але мовчав, бо між колишніми друзями вже не було тієї близькості, що раніше. А Фікс, чесно кажучи, нічого вже не розумів захоплення Генрієти, підкуп, екіпажу, фок, що керує кораблем, ніби справдешній моряк, усе це його приголомшило – він не знав, що й думати. Хоча, зрештою, джентельмен, що почав із крадіжки 55 тисяч фунтів стерлінгів, цілком міг скінчити викраденням судна. І Фікс природно дійшов висновку, що Генрієта під проводом Фога йде зовсім не в ліверпуль, а кудись в інше місце, де злодій, обернувшись на пірата, почуватиметься в безпеці. Треба зізнатися, що таке припущення було цілком правдоподібним. І детектив почав серйозно шкодувати, що вляпався у цю справу. Капітан Спіді продовжував шаленіти у своїй каюті і паспорту, у якому було доручено його годувати, попри всю свою силу, робив це дуже обережно. Містер Фок ніби забув про капітанове існування. 13-го Генрієта оминула Нюфаундлендську банку. Перехід цієї частини океану дуже важкий тут, особливо взимку. Часто бувають тумани і шквали. Ще напередодні барометр різко впав, віщуючи близьку зміну погоди. І справді, за ніч температура знизилася, стало холодніше, і подув південно-східний вітер. Це було серйозною перешкодою. Містер Фок, аби не змінювати курс, наказав прибрати вітрила і додати пари. Однак через неспокійне море судно сповільнило рух, високі хвилі розбивалися об його форштевень. Почалася сильна кільова хитавиця, що також зменшувала швидкість. Вітер холоднішав і загрожував перетворитися на ураган. Ставало очевидним, що Генрієта незабаром не зможе витримати натиску хвиль, а втеча від бурі обіцяла всілякі негаразди. Обличчя паспорту темніло одночасно з небом два дні він переживав смертельне занепокоєння. Та Філас Фок був сміливим моряком. Знав, як боротися зі стихією, і йшов уперед, не зменшуючи пари. Коли Генрієта не могла здолати хвилі, вона йшла крізь неї і проходила, хоча палубу й заливало водою. Іноді, під натиском водяних гір, що піднімали корму судна, гвинт виринав над водою і лопаті скажено оберталися в повітрі. Але, попри все, судно рухалося вперед. На щастя, вітер не досяг небезпечної сили. То був не ураган, що мчить зі швидкістю 90 миль за годину, а просто дуже свіжий вітер. Та, на жаль, він наполегливо дув із південного сходу і не дозволяв поставити вітрила, а їхня допомога була б дуже доречна. 16 грудня минуло 75 днів від моменту від'їзду з Лондона. Загалом Генрієта поки що не НАТО спізнювалася. І особливо тривожитися не випадало. Найважчий відрізок шляху був позаду, і залишалося пройти ще трохи більше половини всієї відстані. Влітку можна було бручатися за успіх, однак узимку все залежало від примг погоди. Паспорту не висловлював своєї думки. У глибині душі він сподівався, що як не захоче служити вітер, то можна сподіватися на пару. Цього ж дня на палубу вийшов механік. Розшукав містера Фога і став із ним щось жваво обговорювати. Невідомо чому, ймовірно, через передчуття француза охопила незрозуміла тривога. Він охоче віддав би одне вухо, щоб почути другим розмову на містку. Все таки йому вдалося розібрати кілька слів і серед них питання містера Фога. Ви впевнені у своїх словах? Упевнений, пане, відповів механік. Не забувайте, що від виходу у море працюють усі котли. На дорогу від Нью-Йорка до Бордо, тихим ходом запасів вугілля вистачило б, але до переходу на всіх парах від Нью-Йорка до Ліверпуля його замало. Я подумаю, відповів містер Фок. Паспарту все збагнув. Його охопила смертельна паніка, закінчувалося вугілля. Ну, подумав він, якщо мій хазяїн упорається із цим. То він просто велика людина. Зіштовхнувшись із фіксом, він не міг стриматися, аби не втаємничити його у справи. То ви вважаєте, мовив крізь зуби детектив, що ми йдемо в Ліверпуль? Хай вам біс, куди ж іще недомок, процідив поліцейський інспектор і відійшов, знизуючи плечима. Паспорту хотів би добряче відплатити за цю характеристику. Однак, подумавши, що бідолашний фікс, імовірно, дуже засмучений через свою невдачу, що ця безглузда, кругосвітня гонитва дуже зачепила його самолюбство, парубок вирішив пробачити образу. На що ж, сподівався Філеас Фок? Важко здогадатися, однак, здається, цей флегматичний джентльмен прийняв якесь рішення, бо того самого вечора покликав механіка і сказав йому, Підтримуйте вогонь і йдіть на всіх парах, доки вистачить запасів пального. За кілька хвилин із труб Генрієти завалували густі палихи диму. Судно йшло на всіх парах, та через два дні, 18-го числа, механік оголосив, що вугілля залишилося менше, ніж на добу. Не зменшувати вогню, наказав містер Фок. Навпаки, збільшити тиск пари. Близько полудня, визначивши широту й довготу судна, містер Фок покликав паспорту і велів йому провести капітана Спідді. Слуга вислухав цей наказ із таким виглядом, ніби йому доручили спустити з ланцюга тигра, і, йдучи з містка, пробурчав Ох, і сказиться ж він. Справді, за кілька хвилин у Веремії криків і прокльонів, у рубку влетіла бомба. Цією бомбою був капітан Спіді. Бомба явно готова була вибухнути. Де ми?» – з порога загорланив капітан, захлинаючись люттю. Складалося враження, що доброго капітана зараз ухопить апоплексичний удар. Деме? повторив він, багряний від гніву. За 770 миль від Ліверпуля, відповів містер Фок із непорушним спокоєм. Пірат! прохрипів Ендрю Спіді. Я наказав покликати вас, пане морський розбійник, щоб попросити вас продати мені корабель, продовжував Філеасфок. Ні, тисяча чортів, ні. Річ у тім, що я змушений буду спалити його. Спалити мій корабель. Так, принаймні дерев'яні частини, тому що в нас не вистачає пального. Спалити мій корабель. Заволав капітан Спіді, втративши здатність до чіткої мови. Корабель вартістю 50 тисяч доларів. Ось вам 60 тисяч, відповів Філас, простягаючи капітанові пачку банківських білетів. Це магічним чином вплинуло на Ендрю Спіді. Жоден американець не може байдуже дивитися на 60 тисяч доларів. Капітан умить забув свій гнів, ув'язнення й ненавість, якої горів до Філеаса Фога. Судно було вже двадцять років, тож таку угоду треба було вважати знахідкою. Бомба вже не могла вибухнути, Філеасфок вирвав із неї гніт. А залізний корпус нехай залишиться в мені, сказав капітан значно м'якшим тоном. Та корпус і машина. Згодні? Згодний. І Ендрю Спіді вирвав пачку банкноти з рук філаса Фога, перелічив їх і запхнув до кишені. Під час цієї сцени паспорту весь сполотнів. Фікса ледь не вхопив удар. Витрачено близько 20 тисяч фунтів, а цей Фог ще віддає власникові судна корпус і машину, тобто майже все, що є вартісного в сутні. Щоправда, викрадена з банку сума становила 55 тисяч фунтів. Не дивуйтеся, сказав містер Фок Ендрю Спіді, коли той сховав гроші. Я втрачу 20 тисяч фунтів стерлінгів, якщо не прибуду до Лондона 21 грудня о 8 годині 45 хвилин вечора. А через те, що в Нью-Йорку я спізнився на пакетбот і ви відмовлялися вести мене в Ліверпуль. І дуже добре зробив. П'ятдесят тисяч чортів. вигукнув Ендрю Спіді. Бо я заробив принаймні сорок тисяч доларів. Потім він спокійніше додав: Знаєте, що, капітане? «Фог!» Безперечно, капітане Фог! у вас є щось від янки. Після цих слів, які він вважав компліментом, Ендрю Спіді хотів був вийти, але Філеас Фок зупинив його. То тепер корабель належить мені. Звичайно, від кіля до клотиків, але ясна річ, тільки дерево. Гаразд, накажіть розібрати всі внутрішні перегородки і топіть ними. Можна собі уявити, скільки знадобилося сухого дерева, аби підтримувати достатній тиск пари. Цього дня рубка, каюти, нижня палуба, усе пішло в паленище. Наступного дня, 19 грудня, спалили рангоут і його запасні частини, знесли щогли і розрубали їх сокирами. Екіпаж працював із неймовірним завзяттям. Паспорту рубав, різав, пиляв, словом, трудився за десятьох. Здавалося, руйнівний дух пронісся над кораблем. На завтра, вранці, 20 грудня, фальшборт і всі надводні частини судна. А також більшу частину палуби було спалено. Генрієту так обкарнали, що та скидалась на плавучий понтон. Того дня стало видно ірландський берег і маяк Фастенет. Однак о 10-й годині вечора судно було лише на траверсі Квінстауна. Щоб прибути в Лондон, у розпорядженні філасафога залишалося всього 24 години. За цей час, навіть ідучи на максимальній швидкості, Генрієта могла досягнути лише Ліверпуля, а у відважного джентльмена вже не було чим підтримувати пари. Мені вас справді шкода, пане, сказав капітан Спіді, який перейнявся планами містера Фога. Все проти вас. Ми ще тільки у Квінстауні. А, зауважив містер Фог, То це його вогні? Так. Можемо ми війти в гавань? Не раніше ніж за три години, тільки під час припливу. Що ж, почекаємо, спокійно відповів містер Фок. Дивлячись на його обличчя, не можна було сказати, що він має намір почати останню битву з ворожою долею. Квінстаун невеликий порт на ірландському узбережжі, де трансатлантичні пароплави вивантажують пошту зі Сполучених Штатів. Звідти кур'єрськими потягами її доправляють у Дублін, а потім на швидкоплавних кораблях перевозять у Ліверпуль, таким чином, на 12 годин випереджаючи найшвидші пакетботи океанських компаній. Ось ці 12 годин, що їх у такий спосіб викроює американська пошта, хотів виграти Асфок. Замість того, щоб прибути на Генрієті у Ліверпуль наступного дня ввечері. Він мав намір потрапити туди о півдні, а отже, приїхати в Лондон до восьмої години 45 хвилин вечора. Близько першої ночі, під час припливу Генрієта увійшла у порт Квінстаун, і Фок міцно потис руку капітана Спіді, що залишився на своєму обдертому судні, яке, однак, коштувало щонайбільше половину тієї суми, яку він за нього вже отримав. Пасажири висадилися на берег. У цю хвилину Фікс пережив найсильніше бажання заарештувати містера Фога. Проте він цього не зробив. Чому? Яка боротьба тучилася в ньому? Чи змінилася його думка про містера Фога? Чи зрозумів він нарешті, що помилявся? Так чи інак, але Фікс не попрощався з нашим джентльменом. Разом із ним, місіс Аудою і паспорту, який ще не встиг перевести дух, він опів на другу ночі. Сів у Квінстауні в потяг, на світанку прибув у Дублін і одразу ж пересів разом з усіма на один із поштових пароплавів. Справжній сталевий таран був оснащений такою потужною машиною, що міг нехтувати хвилями і прорізував їх наскрізь. Об 11.40 21 грудня, Філе Фок був на Ліверпульській набережній. Він перебував усього за шість годин від Лондона. Несподівано до нього підійшов Фікс, поклав йому руку на плече і пред'явив свої повноваження. Ви пан Філас Фок?» Так, пане іменем королеви вас заарештовано. Розділ 34, у якому паспорту має можливість зле пожартувати. Філас Фок сидів у в'язниці. Його замкнули у поліцейському відділку при ліверпульській митниці, де він повинен був заночувати, очікуючи на переведення в Лондон. У момент арешту паспорту хотів кинутися на детектива, але його стримали полісмени. Місіс Ауда, яка нічого не знала, була приголомшена брутальністю і нічого не могла збагнути. Паспорту пояснив їй, у чому річ містера Фога. Цього порядного і хороброго джентльмена, якому вона завдячувала своїм життям, арештували як злодія. Жінка протестувала проти такого припущення, вона обурювалася, плакала, розуміючи, що ніяк не може допомогти своєму рятівникові. Що ж до Фікса, то він заарештував нашого джентльмена, бо цього вимагав його обов'язок байдуже, винен той чи ні. Правосуддя розбереться. Жахливий здогад спав тоді на думку паспорту, що саме він винен у тому, що сталося. Справді, навіщо він приховав від містера Фога всю цю історію? Чому, довідавшись, хто такий Фікс і яку мету він переслідує, не попередив свого пана? Знаючи про це заздалегідь, Філеас Фог зумів би надати фіксові докази своєї невинуватості. Він тоді б точно не возив за свій рахунок цього клятого детектива. Першим клопотом якого було заарештувати містера Фога, тільки но вони ступлять на землю Сполученого Королівства. Міркуючи про свою безтурботність і необачність, бідолашний глибоко картав себе. Він плакав, на нього жаль було дивитися він ладен був розбити собі голову. Попри холоднечу, місіс Ауда і паспорту залишилися біля входу до митниці. Ні він, ні вона не хотіли йти звідти. Не побачивши містера Фога ще раз, а наш джентльмен остаточно і безповоротно збанкрутував, і це сталося тієї миті, коли він уже майже досяг мети. Цей арешт занапастив його. Прибувши в Ліверпуль об 11.40, 21 грудня, він ще мав у своєму розпорядженні 9 годин 5 хвилин, адже повинен був з'явитися в реформ клубі. О восьмій сорок п'ять до Лондона всього шість годин ходу, і якби хто зумів зараз проникнути до митниці, то побачив би містера Фога, що заціпеніло сидів на дерев'яній лаві, як завше, спокійний і незворушний. Не можна стверджувати, що він примирився з долею, та навіть цей останній її удар не міг його схвилювати, принаймні зовні. Можливо, всередині в нього нуртувала лють. Тоді рано чи пізно вона мала прорватися назовні, нам це невідомо. Однак Філеас Фок був, як завжди, спокійний і чекав чого? Чи жевріла в його душі бодай якась надія, чи вірив він іще в успіх, коли за ним зачинилися в'язничні двері? Хай там як містер Фок дбайливо поклав годинника на стіл і стежив за рухом стрілок. З його вуст не вирвалося жодного слова. Однак його погляд був якимось особливо напруженим. У всякому разі, становище вкрай жахливе, і для того, хто не міг читати думки Філеаса Фога, воно зводилося до такого якщо Фог – чесна людина, він розорений. Якщо він злодій, його впіймано. Чи думав він про порятунок, чи шукав виходу із в'язниці, чи збирався тікати? Може й так. Принаймні він чогось раптом підвівся з місця і обійшов кімнату, але двері були міцно замкнені, вікно надійно загратоване. Він знову сів, дістав із гаманця свій маршрут, і на тому рядку, де стояло 21 грудня, субота Ліверпуль, додав «80-й день, 11 година, 40 хвилин ранку. Після цього він продовжував чекати. Годинник на будинку митниці пробив першу. Містер Фок помітив, що його годинник поспішав на дві хвилини. Друга година. Якби він зараз сів у кур'єрський потяг, то в реформ клуб міг би ще прибути вчасно. Чоло його трохи спохмурніло. У другій годині 33 хвилини хвилини знадвору долинув якийсь галас. Рипнули двері, почулися голоси паспорту й Фікса. В очах містера Фога сяйнув вогник. Двері поліцейського посту відчинилися. І він побачив місіс Ауду, паспорту й детектива. Фік засапався, волосся його було розкуйовджене, він ледь міг говорити. Е, пане. бурмотів він. Пане, даруйте, нещасний збіг. Уже три дні, як арештовано злодія. Ви вільні. Філа Сфок був вільний. Він підійшов до детектива, пильно поглянувши йому в обличчя. Він зробив перший і, ймовірно, останній швидкий рух у своєму житті, відвів обидві руки назад і потім із точністю автомата вдарив кулаком злощасного інспектора. Гарний удар, чорт, забирай, вигукнув паспорту, і, як справжній француз, дозволив собі злий жарт. Чудовий урок англійського боксу. Збитий з ніг Фікс не вимовив жодного слова. Він отримав по заслугах. Містер Фок, місіс Ауда і паспорту швидко залишили митницю. Вони вскочили в карету і за кілька хвилин були вже на вокзалі. Філаас Фок запитав про експрес до Лондона. Було 40 хвилин на третю. Експрес на Лондон відійшов 35 хвилин тому. Тоді Філас Фок замовив спеціальний поїзд. На станції було кілька паротягів великої потужності, проте за умовами залізничного руху. Екстрений поїзд не міг відійти раніше третьої години дня. Рівно о третій годині Філа Фок, кинувши кілька слів машиністові щодо премії, у товаристві молодої жінки і свого вірного слуги, помчав у напрямку до Лондона. За п'ять з половиною годин треба було подолати відстань між Ліверпулем і Лондоном. Це було б цілком реально, якби шлях виявився вільний. Але дорогою траплялися вимушені затримки. І коли наш джентльмен прибув на лондонський вокзал, усі столичні годинники показували за десять хвилин дев'яту. Філаасфок здійснив подорож навколо світу. Але прибув у Лондон на п'ять хвилин пізніше призначеного строку. Він програв, розділ тридцять п'ятий. У якому паспорту не змушує двічі повторювати наказ, відданий йому містером Фогом. Мешканці вулиці севілі Роу дуже здивувалися б наступного дня, якби їм сказали, що Філас Фог повернувся до свого будинку. Двері й вікна були зачинені, зовні також не було помітних змін. Справді, вийшовши з вокзалу, Філеас Фок наказав паспорту закупити харчів і попрямував додому. Наш джентельман зі звичною безпристрасністю пережив удар долі. Він банкрут, і все через цього критина, поліцейського інспектора, впевнено подолати всю відстань, перебороти тисячу перешкод, не злякатися тисячі небезпек, знайти навіть час для кількох добрих справ і раптом відступити перед грубою силою, яку не можна було передбачати й перемогти. Це було справді жахливо. Від значної суми, яку він прихопив із собою на початку подорожі, залишалися жалюгітні копійки. Весь його статок становив тепер 20 тисяч фунтів стерлінгів, що лежали в банку братів Берингів. але ці гроші він повинен був сплатити своїм колегам по реформ клубу. Після таких витрат він не розбагатів би навіть у тому разі, якби виграв парі, та навряд чи він сподівався розбагатіти. Позаяк належав до людей, що закладаються лише заради честі, але програне парі зовсім розоряло його. Як не як він прийняв рішення наш джентльмен знав, що йому залишається робити. Одну з кімнат будинку на севіль Роу надали в розпорядження місіс Ауди, жінка була в розпачі. За кількома фразами містера Фога, вона збагнула, що він обмірковує якийсь недобрий план. Усі знають, до чого іноді можуть дійти у держимі настирливою ідеєю англійці мономани, тому паспорту крадькома пильно стежив за своїм паном. Та, перед усім Француз піднявся у свою кімнату і загасив газовий ріжок, що горів 80 днів. У ящику для листів він знайшов рахунок газової компанії і вважав, більш ніж за своєчасним припинити цю витрату, що стосувалася його особисто. Минула ніч. Містер Фок ліг спати, але чи заснув він? Місіс Ауда й на мить не заплющила очей. Паспорту, як вірний пес, усю ніч сторожував біля дверей хазяїна. Наступного ранку містер Фок покликав його і коротко наказав приготувати сніданок для місіс Ауди. Сам він обмежиться чашкою чаю і підсмаженим хлібом. Нехай місіс Ауда дарує за те, що він не вийде до сніданку й до обіду. Бо він має намір упорядкувати свої справи. Увечері він просить її приділити йому кілька хвилин для розмови. Паспорту залишалося тільки виконувати денний розпорядок, проте він дивився на свого, як завжди, незворушного пана і не міг наважитися вийти з кімнати. В нього було важко на серці. Його мордували до совісті, бо він більше за всіх звинувачував себе у непоправному лихові. Якби він попередив містера Фока, якби він розкрив фіксові плани, містер Фок, звичайно, не потяг би за собою детектива в Ліверпуль, і тоді паспорту не міг більше стриматися. Пане, пане Фок, прокляніть мене. закричав він. Це моя провина що? Я нікого не звинувачую, спокійно відповів містер Фок. Ідіть. Паспорту вийшов із кімнати і попрямував до леді, щоб повідомити їй про наміри свого пана. Пані, сказав він, сам я нічого не можу вдіяти. Я не маю ніякого впливу на пана Фога. Може, ви. Та який я можу мати вплив, відповіла місіс Ауда. Містер Фог не з тих людей, що піддаються впливові. Він ніколи не розумів почуття моєї безмежної вдячності. Чи зазирнув він хоч раз у моє серце? Друже мій, його не можна залишати ні на мить. Ви кажете, що він висловив бажання поговорити зі мною сьогодні ввечері. Так, пані, очевидно, він має намір подбати про ваше майбутнє в Англії. Почекаємо, мовила жінка і замислилась. Отже, будинок на севіль Роу цієї неділі видавався безлюдним. Уперше за все своє життя в цьому будинку Філасфок не пішов у клуб. Коли на парламентській вежі пробило пів на дванадцяту. І навіщо нашому джентльмену йти до реформ клубу? Там його більше ніхто не чекав. Раз він не з'явився в клубі вчора, у фатальну суботу, 21 грудня, о 8 годині 45 хвилин вечора, він програв парі. Йому навіть не треба було йти до свого банкіра, аби взяти в нього 20 тисяч фунтів стерлінгів для розплати. Його суперники мали підписаний ним чек. І достатньо було пред'явити його, щоб перевести гроші Філеаса Фога на їхній рахунок. Отже, в містера Фога не було потреби виходити з будинку, і він не вийшов. Він залишився у своїй кімнаті і взявся впорядковувати свої справи. Паспарту без безперестанку бігав нагору і вниз сходами будинку на севіль Роу. Час для бідолашного парубка тягнувся безкінечно. Він підслуховував біля дверей свого пана. І зовсім не вважав це непорядним. Він дивився у замкову щілину і уявляв, що має на це цілковите право. Паспорту щохвилини чекав катастрофи, іноді він згадував про Фікса, але його думка про детектива різко змінилася. Він більше не звинувачував поліцейського інспектора, Фікс помилився щодо містера Фога, як і решта, але, вистежуючи й заарештовуючи його, вважав, що виконує свій обов'язок. У той час, як він по Спарту. Ця думка гнітила його, і він вважав себе останнім покидьком. Коли слузі не змога було залишатися на самоті, він стукав до місіс Ауди, входив до неї в кімнату, мовчки сідав у кутку і дивився на жінку, занурену в свої думки. Пів на восьму вечора містер Фок поцікавився у місіс Ауди, чи може вона прийняти його. І незабаром вони залишилися віч на віч у її кімнаті. Філас Фок узяв стілець і сів біля каміна проти молодої жінки. На його обличчі нічого не можна було прочитати. Після повернення містер Фок залишився таким самим, як був до від'їзду. Вони просиділи мовчки хвилин із п'ять. Потім він підвів очі на місіс Ауду і сказав: Пані, чи зможете ви пробачити мені, що я привіз вас в Англію? Чи вибачаю? Містере Фок, я. пролепетала леді, серце якої шалено калатало. Дозвольте мені завершити, продовжував містер Фок. Коли я вирішив вивезти вас із небезпечної для вас країни, я був багатий і розраховував надати у ваше розпорядження частину свого майна. Ви жили б тоді вільно і щасливо. Тепер я розорений. Я це знаю, містере Фок. Відповіла Ауда, і в свою чергу запитаю вас, чи пробачаєте ви мені, що я пішла за вами, і хто знає, можливо, цим спричинила до вашого знищення. Пані, ви не могли залишатися в Індії, і ваша безпека вимагала, щоб ви поїхали якнайдалі від цих фанатиків, аби вони не схопили вас. Отже, містер Фок, продовжувала в місіс Ауда, мало того, що ви врятували мене від жахливої смерті. Ви ще вважали себе зобов'язаним забезпечити моє існування на чужині? Так, пані, відказав містер Фок. Проте обставини обернулися проти мене. Все таки я прошу дозволити мені надати до ваших послуг те, що в мене залишилося. Але, містер Фок, що ж буде з вами? запитала місіс Ауда. Мені, пані, відповів холодно джентльмен, нічого не треба яким ви уявляєте ваше майбутнє? Таким, як має бути, мовив містер Фок. У всякому разі, вела далі місіс Ауда, така людина, як ви, не може потрапити в скруту. Ваші друзі. У мене немає друзів, пані. Ваші рідні? У мене немає рідних. Коли так, мені вас дуже шкода, містере Фок, адже самотність надто сумна річ. Як? Невже немає нікого, з ким ви могли б поділитися своїм горем, адже кажуть, що вдвох і злидні не страшні? Так, пані, кажуть. Містере Фок, сказала жінка, підводячись і простягаючи йому руку, хочете мати відразу і родичку, і друга? Хочете, щоб я стала вашою дружиною? При цих словах містер Фок також підвівся зі свого місця. Якесь незвичне світло блиснуло в його очах. Губи його наче трохи затремтіли. Місіс Ауда пильно дивилася на нього щирість, прямота, твердість і ніжність шляхетної жінки, готової на все, щоб урятувати того, кому вона всім зобов'язана, спочатку здивували, потім глибоко вразили його. На мить він заплющив очі, ніби уникаючи її погляду і побоюючись, що він проникне далі, ніж треба. Потім він знову відкрив їх. Я кохаю вас, просто сказав він. Присягаюся вам усім святим на світі я кохаю вас, і я весь ваш. Леле. вирвалося у місіс Ауди, і вона притисла руку до серця. Містер Фок подзвонив паспарту. Той одразу ж з'явився. Філас Фок продовжував тримати у своїй руці руку Ауди. Паспарту все збагнув, і його широке обличчя засяяло, як тропічне сонце в зеніті. Містер Фок запитав його, чи не пізно ще повідомити преподобного сем'ю Оля Вілсона із приходу Мері Лебон. Паспорту щасливо всміхнувся. Ніколи не пізно, сказав він. Було п'ять хвилин на дев'яту. Отже завтра, у понеділок, додав паспорту. Завтра в понеділок? запитав містер Фок, глянувши на жінку. Завтра, у понеділок, відповіла місіс Ауда. Паспарту вибіг з кімнати. Розділ 36, у якому Філеас Фок знову стає цінністю. Настав час сказати, який переворот відбувся в суспільній думці Сполученого Королівства. Коли поширилась звістка про арешт справжнього злодія якогось Джемса Стренда, затриманого в Единбурзі 17 грудня, за три дні до цього Фога вважали злочинцем, якого невтомно переслідує поліція. Тепер це був найчасніший джентльмен, що з математичною точністю здійснює свою ексцентричну подорож навколо світу. Який галас здійнявся в газетах! Усі забуті парі, що укладалися за або проти містера Фога, знову воскресли, ніби за помохом чарівної палички. Всі колишні угоди знову стали дійсними. Ім'я Філааса Фога знову стало котируватися на біржі. П'ять колег нашого джентльмена по реформ клубу провели останні три дні неспокійно. Цей Філас Фог, про якого вони й думати забули. Знов дав про себе знати, де він тепер. 17 грудня, у день арешту Джемса Стренда, минуло 76 днів із часу від'їзду Фока з Лондона, а від нього не було жодної звістки. Його спіткала невдача чи він відмовився від боротьби, або усе ще рухається ним же обраним маршрутом, чи з'явиться він у суботу, 21 грудня, рівно о 8 годині 45 хвилин вечора. Як утілення точності на порозі салону реформ клубу неможливо описати хвилювання, що панувало ці три дні в англійському суспільстві. В Америку, в Азію полетіли депеші з запитами про Фога. вранці і ввечері ходили оглянути будинок на Севіль Роу. Нічого. Поліція не знала, що сталося з детективом Фіксом, який так невдало кинувся помилковим слідом. Проте це не заважало людям знову закладатися на дедалі більші суми. Філеас Фок, як скаковий кінь, робив останній поворот. Проти нього ставили вже не по сто, а по двадцять, по десять, по п'ять проти одного, а старий паралітик лорд Олбермейль тримав за нього парі на рівних умовах. Отож, у суботу ввечері на палмел і на сусідніх вулицях зібралося чимало люду. Юрба Маклерів невтомно стовбичила коло будівлі реформ клубу. Рух ускладнився. Всюди сперечалися, кричали, повідомляли курс До стоту, як повідомляють курс англійських цінностей на біржі. Полісмени ледве стримували натовп, і в міру наближення встановленого часу приїзду Фога зростало загальне хвилювання. Цього вечора всі п'ятеро партнерів нашого джентльмена зібралися задовго до дев'ятої години вечора у великому салоні реформ клубу. Обидва банкіри Джон Селіван і Семюел Фалентин, інженер Ендрю Стюарт, Готьє Альф, один із адміністраторів англійського банку і броварник Томас Фленаган усі чекали з очевидним занепокоєнням. Коли настінний годинник показав двадцять п'ять хвилин на дев'яту, Ендрю Стюарт підвівся і сказав. Добродії, за двадцять хвилин мене термін, призначений нами і містером Фогом. У котрій годині прибув останній потяг із Ліверпуля? запитав Томас Фленаган. О сьомій годині двадцять три хвилини, відповів готьє Ральф, а наступний приходить тільки десять хвилин на першу ночі. Отже, панове. Продовжував Ендрю Стюарт, якби Філа Асфок приїхав цим потягом, він був би вже тут. Ми можемо вважати парі виграним. Зачекаймо, не будемо судити завчасно, заперечив Семюал Алфалендин. Ви ж знаєте, що наш колега винятковий оригінал. Він діє з прописною точністю в усьому. Він ніколи не приходить ні занадто пізно, ні занадто рано. І я не здивуюся, якщо він з'явиться тут в останню хвилину. А я, докинув, як завжди, нервовий, Ендрю Стюарт, навіть якщо побачу його, то не повірю. Справді, сказав Томас Фленаган, проєкт філасафога був безглуздий, хоч би якою була його точність, він все таки не міг уникнути неминучих у такій тривалій подорожі затримок. А затримка лише на два чи три дні мала остаточно занапастити всю справу. Зауважте, до речі, що ми не удержували звісток від містера Фога, додав Джон Сельван. А проте в багатьох пунктах його маршруту є телеграф. Він програв, панове, вигукнув Ендрю Стюарт. Він сто разів програв. Ви знаєте, між іншим, що Китай єдиний пакетбот, на який він міг сісти в Нью-Йорку, аби вчасно потрапити в Ліверпуль, прибув учора. Ось список його пасажирів надрукований у шипінг газет. Імені Філаса Фога там немає, за найсприятливіших умов наш колега перебуває тепер десь в Америці. Я вважаю, що він спізниться принаймні 20 днів проти призначеного строку, і п'ять тисяч фунтів старого лорда Орбермейля підуть за вітром. Це очевидно, погодився Гутьє Ральф. Завтра нам залишиться тільки пред'явити братам Беренгам чек містера Фога. Годинник на стіні салону показав восьму годину сорок хвилин. Ще п'ять хвилин, сказав Ендрю Стюарт. П'ять членів реформ клубу перезирнулися. Цілком, ймовірно, їхні серця закалатили швидше, адже навіть для гарних гравців ставка була доволі високою. Та вони не хотіли виявляти свого хвилювання і пристали на пропозицію Сем'юеля Фалентена сісти за гральний стіл. Я не віддав би своєї частки порі навіть у тому разі, якби за 4 тисячі фунтів мені запропонували 3999», – зауважив сідаючи Ендрю Стюарт. Стрілка годинника показувала 8 годину 42 хвилини. Гравці взяли карти, але щомиті їхній погляд спрямовувався на годинник. Можна сміливо стверджувати, що, хоч якою великою була їхня впевненість у виграші, Ще ніколи хвилини не тяглися для них так довго. Восьма година сорок три хвилини, сказав Томас Фленаган, знімаючи колоду, запропоновану йому Готьє Ральфом. Хвилина мовчання у великому салоні було тихо, але з вулиці долинав гул юрби, з якого іноді виділялися різкі вигуки. Маятник на стінного годинника відбував секунди математично точно. Кожен гравець міг полічити його удари, що чітко лунали у вухах. Восьма година сорок чотири хвилини, сказав Джон Селіван голосом, у якому вчувалося мимовільне хвилювання. Ще одна хвилина і парі буде виграно. Ендрю Стюарт і його партнери більше не грали. Вони кинули карти на стіл, вони лічили секунди, на сороковій секунді нічого. На п'ятидесятій усе ще нічого. На п'ятдесят п'ятій секунді з надвору долетів галас, подібний до гуркоту грому, почулися оплески, крики слава і навіть прокльони. Все це злилося в загальний невгамовний репет. Гравці підвелися зі своїх місць. На п'ятдесят сьомій секунді двері салону відчинилися. І не встиг годинниковий маятник гойднутися в шістдесяте, як на порозі постав «філеас Фок у супроводі оскаженілої юрби, що ввірвалася за ним у клуб. От і я, джентльмени, вимовив він спокійним тоном. Розділ 37, який доводить, що, здійснивши навколосвітню подорож. Фок не виграв нічого крім щастя. Так, це був Фок власною персоною. Слухач пам'ятає, що о восьмій годині, п'ять хвилин вечора, приблизно через добу, після прибуття наших мандрівників у Лондон, пан доручив паспорту повідомити преподобного Сем'ю Вільсона про шлюб, що мав відбутися наступного дня. Паспорту із захватом кинувся виконувати це доручення. Він швидко йшов до будинку преподобного Сем'йола Вільсона, але не застав його. Зрозуміло, паспорту залишився почекати і чекав із добрих 20 хвилин. Словом, о 8 годині 35 хвилин він вийшов із будинку преподобного отця. Але в якому вигляді, розпатлений, без капелюха, він біг, біг так, як ще жодна людина не бігла вулицею. Він мчав по тротуару як смерч, збиваючи перехожих на своєму шляху. Через три хвилини він уже був у будинку на Севіль Роу і, задихаючись, увірвався в кімнату містера Фога. Він не міг вимовити жодного слова. Що сталося? запитав містер Фог. Пане. бурмотів паспорту, шлюб неможливий. Неможливий? Так, завтра неможливий. Чому? Бо завтра неділя. Понеділок, заперечив містер Фок. Ні, сьогодні субота. Субота? Це неможливо. Так, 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 закричав паспорту. Ви помилилися на день. Ми приїхали на 24 години раніше, але тепер залишається тільки 10 хвилин. Паспорту схопив свого пана за комір і силоміць потяг за собою. Фок, не встигший оком зморгнути, захоплений своїм слугою, опинився на вулиці, скочив у кеп, обіцяв сто фунтів кучереві, збивши по дорозі двох собак, і, зачепивши п'ять карет, прибув до реформ клубу. І коли він з'явився у великому салоні, настінний годинник показував восьму годину сорок п'ять хвилин. Філас Фок здійснив подорож навколо світу за 80 днів. Філас Фок виграв у парі 20 тисяч фунтів стерлінгів. Одначе яка така точна, акуратна людина могла помилитися на цілу добу? Як він міг думати, що прибув до Лондона в суботу, 21 грудня? Коли насправді він приїхав у п'ятницю, 20 грудня, усього лише через 79 днів після свого від'їзду. Причина цієї помилки дуже проста. Філеас Фок, сам того не відаючи, виграв цілу добу порівняно зі своїми записами, бо, подорожуючи навколо світу, він рухався на схід. І навпаки, він втратив би цілу добу, якби рухався в протилежному напрямку, тобто на захід. Справді, просуваючись на схід, філасфок ішов назустріч сонцю, і отже дні для нього стільки разів зменшувалися на 4 хвилини, скільки градусів він проїжджав у цьому напрямку. Тому що окружність земної кулі ділиться на 360 градусів. Ці 360 градусів помножені на 4 хвилини дають рівно 24 години, тобто добу, яку й виграв Філеас Фок. Інакше кажучи, тоді як Філеас Фок, рухаючись на схід, бачив 80 разів проходження сонця через меридіан, його колеги, що залишилися в Лондоні, бачили тільки 79 таких проходжень. Ось чому саме в цей день, у суботу, а не в неділю, як гадав Філеас Фок, вони очікували його в салоні реформ клубу. І якби чудовий годинник паспорту, що незмінно показував лондонський час, крім годин і хвилин, показував би ще й дні, тоді ця обставина була б відома. Отже, Філеас Асфок виграв 20 тисяч фунтів стерлінгів. Та через те, що він використав у дорозі близько 19 тисяч, грошовий результат парі був незначний. Утім, як уже було сказано, наш дивак не шукав грошей, він прийняв умови цього парі, як приймають умови змагання, він навіть розділив тисячу, що залишилося між чесним паспорту і нещасним фіксом, на якого не міг гніватися. Однак із грошей, призначених паспорту, він для порядку все-таки вирахував вартість газу, що горів із вини француза 1920 годин. Того ж вечора, як зазвичай спокійний і безпристрасний містер Фок звернувся до місіс Ауди. Ви як і раніше згодні на наш шлюб, пані. Містере Фок, відповіла місіс Ауда, мені здається, це я маю поставити вам таке запитання. Ви були банкрутом. Тепер ви знову багаті. Даруйте, пані, це майно належить вам. Якби ви не подумали про цей шлюб, мій слуга не пішов би до преподобного сем'ю Аля Вільсона, я не був би попереджений про свою помилку і. Любий, містере Фог», – сказала жінка, люба Аудо, відповів Філас Фог. Ясна річ, весілля відбулося через сорок вісім годин. Паспорту, гордий, пишно вбраний і сяючий, був свідком збоку нареченої. Хіба врятувавши її, він не заслужив на таку честь? Наступного дня на світанку паспорту гучно постукав у двері свого пана. Двері відчинилися і безпристрасний джентльмен з'явився на порозі. Що сталося, паспорту? запитав він. Пане, я тільки зараз до Петро. Що саме? Ми б могли здійснити подорож навколо світу всього лише за 78 днів. Безсумнівно, відповів містер Фок, не проїжджаючи через Індію. Та якби я не потрапив до Індії, я не врятував би місіс Ауду. Вона не стала б моєю дружиною і. І містер Фок приспокійно зачинив двері. Отже, Філеас Фок виграв парі. Він за 80 днів об'їхав навколо світу. Він використовував для цього всі засоби пересування: пакетботи, залізницю, екіпажі, яхти, торговельні судна, сани і навіть слона. Ексцентричний джентльмен виявив під час цієї подорожі дивну точність і холоднокровність. Ну а далі. Що він виграв у результаті своєї поїздки? Що привіз він із собою? Дехто скаже нічого. Так, нічого, якщо не рахувати чарівної дружини, що зробила його найщасливішою людиною на землі. А хіба заради цього не варто об'їхати навколо світу? Кінець. Дякую вам за ваші вподобайки. Підписуйтесь на канал Світ Казок і до зустрічі!